Павло Бондаренко. Година чорного причастя. Повість. Читає Галина Шумська. Лідер найбільшого у місті кримінального угруповання став жертвою чарів. Дружина потерпілого, а також його друг і помічник звертаються за допомогою до приватного детектива. Сергію Градову, який 10 років пропрацював у відділі боротьби з незаконним обігом наркотиків, пропонують знайти без розголосу чаклуна і тих, хто замовив чари. Не переступаючи власні принципи, Сергій Градов веде шалену боротьбу уже і за своє життя. Випробовується людський характер. Постійно присутній запах смерті, кориці й ладану. Розставивши акценти у цій химерній справі, втративши найкращого друга, головний герой опиняється в жалобному експресі без часу, з відчуттям того, що попереду тільки минуле. Мій потяг підходив до кінцевої зупинки. Жалобний експрес – єдиний на увесь світ, що в ньому не було часу. Ані минулого, ані майбутнього. А теперішнє застигло, немов чорно-біла світлина допотопного фотоапарата. Мертвий час, мертві очі, мертві думки, холод віконного скла. Тривожно лунко перестукувалися вагонні колеса, і в цьому стукоті розпалений мозок ловив зловісний моторошний ритм. Так-так-так, так-так-так. Сонце, мов потопаючий корабель, повільно заходило за обрій. Я не хотів цього ритму. Я втікав від нього. Я витягав зав'язле в ньому тіло, залиплу у гірку клейковину душі. І витягти, звільнитися не міг. Так-так-так, так-так-так. Холодне скло, стрілки, рейки, які йшли у ніщо і закінчувалися чорною кригою охололого всесвіту. Сам на сам з минулим, котре чаїлось у перестуку коліс. Не сховатися, не уникнути цього минулого, тому що воно – суть майбутнє, як лінія, що замикається в коло, як час, замурований у циферблат. Він секундною стрілкою втікає від полуночі, ще не знаючи, що попереду в нього тільки полуніч. Глупа полуніч, що виє голодом і жахом, і єдиним рухом ікластих щелеп пожирає, ковтає, неначе шматок рафінаду, все живе. Я знав, що попереду в мене тільки минуле. Мій потяг підходив до кінцевої зупинки. Я відчув ці пахощі, заледве хлопці увійшли в мій кабінет. За ті 10 років, що я їх провів у відділі боротьби з незаконним обігом наркотиків, я багато разів вдихав ці пахощі. Тож тепер не міг їх сплутати ні з чим іншим. Були це пахощі небезпеки й смерті, якими просякнуто й одяг, і душі цих людей. Двоє молодиків, міцні, мов близнюки, одягнені в дорогі шовкові сорочки й костюми від Вороніна. Вони приязно посміхалися
та від цього пахощі не робилися слабшими. Пахло корицею, ладаном, а до них примішувався незнайомий аромат, від якого лунко провалювалося серце. Прибульці швидко, але уважно оглянули мій кабінет, і я помітив, як вуста одного з них, того, котрий був за старшого, хлопця років 25, торкнула ледь помітна посмішка. Щойно він зауважив довгу подряпину на бувалому в бувальцях столі, пил, який в'ївся у настільний вентилятор ще радянського виробництва, та давно непрані фіранки на вікнах. Молодшому не було, мабуть, і 22, але його очі були як дві краплі води, схожі на очі старшого. В них давно і міцно угніздилися самовпевненість, зарозумілість і почуття переваги над усіма, хто стоїть нижче за нього, чи то в плані фізичному, чи в матеріальному. Зараз це все було зверху прикрито маскою показної ввічливості, але прикрито невміло і досить недбало. «Добрий день», – привітався той, що був старшим. «Градов, це ви будете?» Я мовчки кивнув і, відкинувшись на спинку стільця, запитально подивився на обох. «Вам щось потрібно?» «У нас до вас справа, Сергію Івановичу». «Он як?» «Ну, не у нас конкретно. Взагалі-то вас хотів бачити наш бос. Ви повинні поїхати з нами ненадовго». Якусь хвилину я розглядав їх обох, намагаючись пригадати, чи не зустрічав цих типів раніше. Те, що вони бандити, сумніву не викликало. У своєму житті я бачив їх чимало. А от чому вони навідались до мене? Тільки вчора я закінчив чергову дріб'язкову справу про квартирну крадіжку. Повернув господареві його майно, поклав до кишені чесно зароблені 3 сотні зелених. І все. Ні з ким із серйозних людей я не стикався. Принаймні пригадати чогось такого мені не вдавалося. Так нічого і не вигадавши, я поцікавився, непомітно висуваючи коліном шухляду столу, де тримав пістолета. «І куди я повинен з вами поїхати?» «Тут недалеко», – кивнув старший у бік вікна. «З вами бажає поговорити Малюк». Згадка про Малюка тим більше не обіцяла нічого приємного. Бо під цим прізвиськом в деяких колах знаний був досить відомий Малюченко, близький друг і помічник Андрія Щербини, лідера найбільшого у місті кримінального угруповання. «Мені начебто і нема про що з ним розмовляти», – відповів я, розмірковуючи, чи встигну витягти свою берету раніше, ніж ці хлопці спрямують на мене свої волини. «Вам ніщо не загрожує», – поспішив запевнити мене один з відвідувачів. «Просто Малюк хоче запропонувати вам роботу». Нічого собі просто. Перспектива попрацювати на Щербину викликала в мене ще менший ентузіазм, ніж перестрілка з його братвою. Я похапливо розмірковував, що можна зробити. Та хіба тут щось придумаєш? А якщо я відмовлюся? Нам лише доручено привезти вас, розмовляти будете з Малюком. Молодик сказав це таким тоном, що було зрозуміло.
відмови його пропозиція не передбачає. Якщо хочете, можете їхати своїм авто і взяти зброю, хитнув він головою в бік столу. Цілком логічно вирішивши, що нічого іншого мені не залишається, я вийшов з-за столу. Добре, їдьмо. Витягнувши берету з шухляди, я замкнув її у сейфі, а відвідувачі тим часом вийшли до приймальні, напевно, демонструючи, що вони в жодному разі не є моїми конвоїрами. Та спускатись у під'їзд вони все ж не стали, а терпляче чекали на мене в крихітній 2 на 2 метри кімнатці. Я вийшов із кабінету і кивнув секретарці. «Марійко, сьогодні можеш бути вільною, мене не буде до вечора». За 2 роки спільної роботи вона навчилася розуміти мене з півслова. Та у відповідь на її тривожно-запитальний погляд я лише похитав головою. Вийшовши до дверей під'їзду, я побачив у дворі розкішний крайслер, у яких звичайні бойовики не їздять. Певно, це була машина малюка, якщо і не самого Щербини. «Ви як, з нами чи...» «З вами», – погодився я і пірнув на заднє сидіння крайслера. Майже всю дорогу до Ярославового валу, де фірма Щербини цілком займала 5-поверховий будинок, ми мовчали. Я нудився, намагаючись утямити, навіщо знадобився малюкові, і чи не перетиналися часом наші інтереси у недалекому минулому. Звичайно, раніше, коли я працював у міліції, ми зустрічалися не раз. І не завжди ці зустрічі носили дружній характер, а двічі Щербина зі своїми людьми був за волосинку від того, щоб потрапити на зону. Але ось вже 2 роки, як я залишив службу, працюю звичайним приватним детективом, переважно по дрібницях. А щодо минулого, то ці люди занадто поважні і заклопотані, аби витягати мене на світ Божий через якісь напівзабуті розбірки. Врешті-решт, я вирішив не сушити мозок, тим більше, що лишалося всього кілька хвилин зачекати. Крайслер проминув золоті ворота, під якими нудилися від спеки невеличкі групки туристів, проскочив повз кілька амбасад, які розташувались на Ярославовому валу, і зупинився біля недавно і гарно відремонтованого будинку, на фасаді котрого блискучі латунні літери складались у назву «Торгівельний дім Едем». Я мимоволі посміхнувся, бо, на мій погляд, назва фірми ідеально відповідала самому характерові її діяльності. Щербина контролював ринок важких наркотиків не лише в Києві, а й в інших великих містах України – в Харкові, Одесі, Дніпропетровську. Ми проминули нерухомого охоронця в бездоганно відпрасованому костюмі і увійшли до величезного фоє, посеред якого струменів фонтан, оздоблений полірованим карпатським гранітом. Тут нас зустрів чемний молодик, в якому я впізнав секретаря-референта Щербини. Запросивши йти з собою, він рушив уперед. Мої провожаті залишились, а ми з референтом піднялися на 2-й поверх, і за хвилину я вже стояв у просторому кабінеті, де за довгим столом розмістилося кілька людей. Більшість із них були мені відомі ще з минулих часів. На чільному місці столу сидів не Щербина,
якого за столом не було взагалі, а Малюченко власною персоною. За ті 2 роки, що я його не бачив, Малюк аніскільки не змінився. Ну, принаймні зовні. Середнього зросту, плечистий, кремезний блондин із жорсткими холодними очима. З того, як нетерпляче він крутив у руках олівця, було зрозуміло, що Малюк сильно нервує, і це, враховуючи незрозумілу відсутність щербини, не віщувало нічого доброго. Поруч із Малюченком влаштувався Сергій Федін, дебелий, постійно спітнілий чолов'яга, років 40 з хвостиком, фінансист Щербинівської імперії, який одночасно був і тримачем общаку. Трохи збоку сидів Сосо Кобуладзе, колишній співробітник підрозділу «Альфа», майор у відставці, який зараз командував у Щербини бойовиками. 2 або 3 мені доводилося з ним розмовляти, і він виявився досить цікавим чоловіком. Ходили чутки, що він із частиною своїх найпідготованіших хлопців, окрім охорони свого боса, виконували ще й роботу кілерів за контрактами. Та довести цього ніхто не міг. По іншу руку від Малюченка я побачив дружину Щербини Світлану. Ефектну жіночку років 35, колишню спортсменку, чиї фотографії свого часу не сходили з газетних сторінок. Був тут іще один чоловік, на бресклому обличчі якого глибоко гніздилися тьмяні, позбавлені будь-якого виразу очі. Його я не знав, та щось підказувало, що він не належить до цієї компанії. Швидше він був подібним на чиновника, хоча жоден службовець при здоровому глузді добровільно відвідувати цього будинку не буде. Мені запропонували сісти, і кілька хвилин мовчки роздивлялися, немов цікаву дрібничку на базарі. Оцінювали, ніби рентгеном просвічували. Аж мені врешті почало здаватися, що я ось-ось розтоплюся і розпливусь на молекули. «Ми повинні вибачитися, пане Градов, що трохи порушили ваші плани», – тихо промовив Малюченко. «Запевняю, що тривожитись у вас немає жодних підстав». «Взагалі-то, великого бажання спілкуватися з вами в мене і справді не було», – обережно відказав я. «Якщо чесно, немає і зараз». Малюк, неначе й не почувши моїх слів, продовжував. «Ми хотіли б запропонувати вам роботу, Сергію Івановичу». Він помовчав, відслідковуючи мою реакцію, і, не почувши відповіді, додав. «В минулому нам доводилося стикатися, і те, що ми про вас знаємо, заслуговує похвальних слів». Я стенув плечима. Навіть так? Дивно було чути це від злочинця. Ви були і залишаєтесь чудовим оперативником з величезним досвідом роботи, і, що теж надзвичайно важливо, ви непідкупний. Робота, що ми її вам збираємося запропонувати, не з легких. Але це саме те, чим ви звикли займатися. Малюк ледь помітно усміхнувся і додав. До того ж, вона гарно, дуже гарно оплачується. Він витяг з пачки салем, м'ятну сигарету, припалив її і вичікувально подивився мені в очі. Я тихо відітхнув і непомітно витер об штанини раптово спітнілі долоні.
До останньої миті я сподівався, що хлопці, котрі привезли мене сюди, щось наплутали. Марні мої сподівання. Тепер я опинився в дуже неприємному становищі. З одного боку, зголоситися працювати на мафію означало для мене наразитися на велику небезпеку. Вони дурницями не займаються, і чесністю в їхніх іграх пахне іще менше, аніж законністю. З іншого боку, в разі відмови я можу також отримати дуже серйозні проблеми. Прямо тут мене, звичайно, не пристрелять, але створити відповідні умови, які за моєї професії приведуть до сумних наслідків, ці люди зможуть дуже швидко і просто. Деякий час я розмірковував, як би то якомога тактовніше відмовитися. Та, як назло, до голови нічого мудрого не приходило. Тож я сказав так, як воно було насправді. Вибачте за відвертість, але я не хочу встрявати у ваші справи. Волів би й надалі жити, по можливості, тихо. Але ж ви саме такою роботою здобуваєте ваш хліб насущний. Гроші, які ми вам хочемо запропонувати, справа не в грошах, перебив я його. Просто я маю певні принципи, через котрі намагаюсь по змозі не переступати. Олівець у руці Малюченка тихенько тріснув. Ніякого криміналу ми вам не пропонуємо. Я мовчки похитав головою. Федін, який до цього моменту не промовив жодного слова, зараз нахилився вперед, подивився на мене впритул і пробурмотів. Принципи, принципи. Кого вони цікавлять, ці ваші принципи? У його голосі мені відчулась відверта погроза. Федін хотів іще щось сказати, але Малюченко жестом зупинив його і промовив. Якщо ви не бажаєте працювати на мене, то вважайте, що вас наймає Світлана. Як приватна особа. І всі ваші принципи залишаться при вас, незайманими. У перший момент зміст цієї тиради до мене не дійшов. Я вже відкрив був рота, щоб знову заперечити, і нічого не сказав. Я побачив обличчя жінки. За 2 роки своєї роботи я бачив таких облич неміряно. Перша хвилина спілкування нічого не виказує, а потім, немов крізь невидимі оку шкарубинки у вправно виготовленій масці, назовні просочується така туга, така безвихідь, немов би в одній людині зосереджено увесь біль світу. Її очі. Я не міг у них дивитися. Вони сказали мені більше, аніж слова Малюченка і його людей. Більше за всі слова, які вона могла б мені сказати. Щось в цій історії не те, не так. Щось тут є невідоме і страшне. Що саме? Я поки що не знав, але і щербини немає. Не на добро це все. Ой, не на добро. Я знову зітхнув і сказав собі ні. Будь ласка, сказали її очі. Будь ласка, говорила її біда. На мить я забув, хто ця жінка. Вона була просто жінкою. Але всього лиш на мить. Потім я все пригадав.
Я робив помилку. Я знав, що ця помилка найбільша в моєму житті. Щось там далеко, по той бік дійсності, важко дихало, прикипівши до замкової шпарини, і кликало, вабило нетерплячим голодним шепотінням. І від цього нудотно-солодкого шепотіння у жилах холола кров. Чому я зробив це? Чому не відмовився? Чому, знаючи, що це шепотіння лише жахлива омана, не відринув його? Чи я боявся цих людей? Чи то через обіцяні великі гроші, про які увесь час пам'ятав і твердо знав, що коли виконую свою роботу, їх мені заплатять? А можливо, тому що, відмовляючись, тим самим відштовхував безпорадну, незважаючи на все те, чим вона володіла, жінку. Я не знав. Усі вони дивилися на мене. Вони чекали. Я перевів подих і, відчуваючи, як ламається все моє дотеперішнє життя, запитав, що я повинен зробити? Щось схоже на полегшення прошурхотіло кабінетом. Малюк відкинувся на спинку стільця, кілька секунд помовчав і сказав: ви повинні будете знайти людину. Може також статися, що потрібно буде знайти кількох людей. Ми ще точно не знаємо. Я запитально подивився на Світлану. І Малюк, зрозумівши моє невимовлене вголос запитання, заперечливо похитав головою. Ні, не Андрія, це зовсім інше. Мені здавалося, що коли ви когось хочете знайти, зрозумівши мене вірно, Кобуладзе посміхнувся. Це зовсім інша справа. Замість нього відповів Малюченко. Зовсім інша. Ми не знаємо, хто ця людина. Невідомо, де і як її шукати. Тому нам і потрібен професіонал, котрий знає, як це робити і вміє це робити. В міліції багато професіоналів, і їхні можливості не йдуть у жодне порівняння з моїми. Чому б вам не звернутися до них, хоч би і неофіційно, на тих самих умовах, що й до мене? Міліція. Малюк презирливо скривився. Міліція є міліція. До того ж, менш за все нам потрібен розголос. У вашому випадку ми майже гарантовані від нього. А там він більш ніж імовірний. Ну і в чому ж завинив цей містер Ікс? Мовчанка. Неначе я сказав якусь непристойність. І знову ці оцінюючі погляди. Я повинен вас попередити, що все, почуте вами у цих стінах, повинно тут і залишитися. Зараз ви ще можете відмовитися від пропозиції, та, дізнавшися про суть справи, ви стаєте її часткою, і тоді... Малюк знову запалив, мружачись, подивився на мене крізь блакитну завісу диму і закінчив фразу. Ви розумієте, чим це вам погрожує? Цікаво, чи він дійсно певен, що я маю ілюзії стосовно добровільності участі у цій авантюрі. Я невесело посміхнувся, пригадавши, як мене сюди везли, і ледь помітно пересмикнув плечима, відганяючи раптову нудоту, яка несподівано
стисла мені горло. Так, мені все зрозуміло. Малюченко відвів очі, розцінивши мій погляд вірно. Ще раз глибоко затягнувся, випустив густу хмару диму, покрутив у пальцях недопалену сигарету і з силою загасив її у попільничці. «Скажіть, ви вірите у чари?» – запитав він, не дивлячись на мене. Наче каменя кинув. Я сторопів. Був готовий почути що завгодно. Щербина викрадений з оточеної охоронцями квартири. Серед багажу в камері схову залізничного вокзалу зникло кілька тонн героїну. Будь-яку іншу маячню, але це запитання мене вже зовсім шокувало. «У що?» – механічно перепитав я. Мабуть, у мене був зовсім ошелешений вигляд, бо навіть малюк не зміг стримати мимовільної усмішки, яка прорізала зсередини його жорстке обличчя. Поставимо запитання інакше. Ви вірите в Бога? Я повільно похитав головою. Ніколи не замислювався про такі речі серйозно. Мабуть, ні. Значить, і в сатану теж? Немає Бога, немає сатани. Вони не жартували. Вони не могли так жартувати. Це не ті люди. Я раптово для себе відчув, як десь глибоко під землею заворушилося щось велике. Безформне, абсолютно чорне і абсолютно вороже. Дихнуло пахощами кориці й ладану. Може, це і був сатана? Розумієте, нам потрібна людина, яка б не звертала уваги на всі ці історії з ворожбою, чарами, з уроченням-навроченням, яка б не вірила в казки про домовиків та упирів. Загалом не ображайтеся, але ця людина повинна бути без надмірних фантазій, без уяви, принаймні у цій галузі. Малюченко стенув плечима і зітхнув. Було помітно, що йому й самому ніяково від цієї розмови. А мене все не полишало відчуття, що він так старанно добирає слова, аби не прохопитись якоюсь необережною фразою, не виказати чогось дуже для них важливого, але такого, чого я знати не повинен. Ну, то як щодо відносин з потойбічними силами? Я гойднувся на стільці і, намагаючись виглядати якомога спокійнішим, відповів. Ніяк. Тобто ви в це не вірите? Ні, не вірю. Погляд Світлани, від якого морозом по шкірі, і густа, важка тиша. На мене пильно дивилося кілька пар очей, таких різних і таких однакових. Однаковими їх робив страх. А що може бути сильнішим за страх перед невідомим і непізнаним? Справа в тому, що Андрій став жертвою чарів. Хтось навів на нього порчу, Сергію Івановичу. Порчу, зурок, причину. Відчуття нереальності того, що відбувалося, наростало. Немов би сон, немов би дежавю. Обличчя, що втрачали обриси, думки, що плуталися, наче клубки холодних слизьких гадів.
Я раптом зауважив, що з усієї сили стискаю край стола і поспіхом прибрав руки. Невже я не міг здогадатися раніше? Невже не міг здогадатися, що коли Щербина відсутній, а серед його людей сидить Світлана, яка ніколи не брала участі у справах фірми, то, ковтнувши схожу на глей слину, я запитав: не розумію. Коли це так, то для чого вам я? Зверніться до якого-небудь екстрасенса чи знахаря. Це більш... Малюченко зробив нетерплячий рух. Ми зверталися до кількох дуже відомих екстрасенсів. Об'їхали усіх бабусь, яких могли знайти. За винятком тих, які виявились відвертими шарлатанами, всі вони в один голос стверджують, що нічим допомогти не можуть. Зняти прокляття може тільки той, хто його наклав. Яким би сильним не був чаклун, котрий намагатиметься знешкодити ці чари, він обов'язково мусить знати ім'я того, хто наслав їх на жертву. І що повинен зробити я? Я повинен знайти того чаклуна? Точно. Я зітхнув і, вже не ховаючись, витер піт. Так, це сон. Найгірший зі снів, коли не знаєш, що спиш і не можеш цим сном керувати. Малюченко витяг із кишені 2 пачки доларів і кинув на стіл. Тут 20 тисяч. Отримаєте удвічі більше, якщо знайдете чаклуна, а ще краще ту сволоту, яка замовила це... Він помовчав і додав вже спокійніше. У поточних витратах себе не обмежуйте. Якщо знадобиться допомога, будь-яка, все у вашому повному розпорядженні. Я подивився на долари. Гроші. Шлях до пекла. В даному разі цей афоризм слід було сприймати буквально. Десь дуже близько причаїлося щось таке, один лише дотик до чого означав смерть. Смерть, яка пахла ладаном і корицею. І відмовитися я не міг. Не тому, що цього вимагав Малюченко, я чомусь не хотів відмовлятися. Божевілля продовжується. Добре, подивимося, що можна зробити. Ви вже маєте якісь плани? Поцікавився Федін. Я не відповів. Я зовсім не збирався казати, що ніяких планів не маю, просто ні звідки їм було зараз взятися, і тим більше я не став би нікого в свої плани посвячувати, навіть коли б вони в мене й були. Про те, де зараз Щербина і в якому він стані, я також запитувати не став. Все одно мені б не сказали. Тож я підвівся, попрощався і вийшов, нагадавши перед тим Малюкові, щоб його люди приїхали до мого офісу і оформили в секретарки угоду. Угоду слід було укласти від імені Світлани. Цього разу супроводжувати мене ніхто не став. У цілковитій самотності, переживаючи, мабуть, відчуття, які має Пічкур, котрому вдалося щасливо проплисти крізь косяк піраній, я спустився до вестибюля і попрямував до виходу, збираючись спіймати таксі. Сергію Івановичу, зачекайте. Мене наздоганяла Світлана. Зупинившись, я нервово озирнувся у бік охоронців, які бовваніли біля дверей, але вони, здавалося, втратили до мене будь-який інтерес. Жінка наблизилась до мене впритул, і я майже фізично відчув хвилі ледве стримуваного жаху, яким вона жила кілька останніх днів.
Допоможіть мені, будь ласка, допоможіть, прошепотіла вона ледь чутно. Усі вони не вірять, що йому ще можна допомогти. Ніхто з них насправді й не хоче йому допомогти, а я... Ви не уявляєте, як це страшно. Не уявляєте, як... Горло їй перехопило. Жінка подивилася на мене повними сліз очима і важко схлипнула. Ну, забудьте про те, що він... Хто він? Допоможіть мені, адже я зараз сама, зовсім сама. Я замислено кивнув. Ну, звісно, я спробую, але, зрозумійте, я всього ж лише приватний детектив. Змагатися з чорною магією не моя справа. Врешті-решт, я можу просто опинитися на місці Андрія. Адже невідомо, що за сили за всім цим стоять і що за люди. Так, я розумію. Жінка зітхнула і відвела погляд. Схоже, мені не вельми вдалося вселити у неї надію. Скажіть, а те, що трапилося з Андрієм, це справді щось незвичайне? Ну, ви ж розумієте, про що я? Незвичайне? Вона похитала головою. Незвичайне. Я не знаю. Він зовсім не може спати. Йому не можна спати. Ледве Андрій заплющує очі, як йому починає здаватися, ніби він охоплений полум'ям. Він кричить від болю і не може прокинутися, доки хтось його не розбудить. Вдень ще нічого, а вночі... Боже, як він кричить, як він кричить! Вона знову заплакала. Я торкнув її за лікоть і, ретельно підбираючи слова, сказав, неначе ступаючи мінним полем. Але ж це може бути пов'язано зовсім з іншими речами. Не обов'язково саме з магією. Може, слід було проконсультуватися з лікарями, психологами чи там психіатрами? Ні, перебила мене Світлана. Хвороба тут ні до чого. Це не йому здається, що він горить. Не тільки йому, це бачили всі. На його тілі з'являються справжні опіки. З'являються самі собою. Ви не знаєте того тваринного жаху, який я переживаю, коли в його кімнаті з'являється щось темне. І жар, неначе з пекла. І цей жар виходить з Андрієвого тіла. Струменить, пломенить, навіть простирадла займаються. А інколи він кричить незнайомою мовою, грубим, чужим, страшним голосом, і тоді в ньому вже не залишається нічого людського. Вона затулила обличчя долонями, і я почув її приглушений, хрипкуватий голос. Господи, як це страшно! Офіс був зачинений. Я відімкнув двері своїм ключем і довго знетямлено дивився на порожній стіл секретарки, доки нарешті не згадав, що сам же й відіслав її додому. Телефону в неї не було, тому довелося писати записку, в якій я попередив Марійку, що завтра заїдуть клієнти для оформлення угоди. Після цього я пройшов до кабінету, вкинув гроші у сейф, увімкнув вентилятора і впав на стілець. Ця зустріч і ця розмова таки добряче мене вимотала. Не щодня ж мафія пропонує тобі роботу. Я пригадав розповідь Світлани і зіщулився.
Ну і справочка мені дісталася, не позаздриш. Найбільш прикрим було те, що я й досі не уявляв, з якого боку підступитися до цієї історії. Бо звичайні методи тут, швидше за все, не годилися. Чари. Чорти б їх забрали. Раніше я всього цього і не сприйняв би серйозно. Якщо відверто, я не вірю в це і зараз, але не поз'їжджали ж вони всі колективно з глузду. Чари. Це і справді був якийсь жахливий сон. Ніби гарячковий шепіт божевільного у брудній, сморідній печері без виходу. Я підвівся, дістав з бару пляшку мускатної, наливши півсклянки, вихилив єдиним ковтком. Ніякого полегшення. А тим більше задоволення горілка не додала. Я з жалем покрутив пляшку в руці і поставив на місце. Навряд чи в моєму становищі слід було налягати на спиртне. День ще не закінчився, і до вечора можна було, мабуть, дещо встигнути. Тож спершу я спробую зустрітися з кимось із знахарів, до яких вже зверталися люди з Щербини. Зателефонувавши Малюкові, я дізнався адресу і, трохи подумавши, витяг із сейфу пістолет. Вже відчинивши дверцята машини, я чортихнувся, згадавши про щойно випиту горілку. Доведеться викликати таксі. Телефону автомата поблизу не було, і мені знову довелося підійматися в офіс. Десь хвилин за 5 до під'їзду підкотив радіофікований Форд. А ще майже за годину я вийшов з нього на одному з передмість, у тихій вуличці, яка потопала в запиленій, змученій спрагою зелені. На довгій лавці біля нічим неприкметного приватного будинку сиділо десятка з півтора людей різного віку і статі. Ще декотрі примостилися просто на траві, в затінку, на протилежному боці вулиці, ховаючись від літньої спеки. Я пройшов без черги, чим викликав обурення 2 чи 3 пенсіонерок, доглянутою бетонною доріжкою перетнув тінистий двір і постукав у прості пофарбовані темно-зеленою фарбою двері. «Зараз», – почулося звідти у відповідь. «Зараз ось закінчу з пацієнткою». Довелося трохи зачекати. Нарешті двері відчинилися, і на порозі з'явився високий худорлявий чоловік років 30. Він випустив поперед себе з хати літню жінку, дочекався, поки вона відійшла аж до хвіртки, і запитально подивився на мене. «Ви без черги? Щось трапилося?» «Трапилося», – підтвердив я, – «але, слава Богу, не зі мною. Можна з вами поговорити?» «Дивлячись про що?» – відразу насторожився він, побачивши мою посвідку. «Повинен вас попередити, якщо ви ставитимете запитання стосовно лікування когось із моїх пацієнтів, то, самі розумієте, у мене, як і в будь-якого іншого лікаря, є своя професійна етика». Ми пройшли нешироким коридором, вистеленим циновками, і опинилися в доволі просторій і світлій кімнаті. У далекому кутку біля ширми стояв письмовий стіл. Поруч з ним шафа з книжками. Інтер'єр доповнювався журнальним столиком з парою крісел під стіною та ще витертим килимом на підлозі. Нічого, що хоч трохи нагадувало б про причетність господаря будинку до нетрадиційної медицини, тут не було. Хіба що звідкись долинали ледь відчутні пахощі сушених трав.
Господар перехопив мій пильний погляд і пояснив. У цій кімнаті я не практикую. Так що ви хотіли? Ми присіли у крісла, і я коротко пояснив причину свого візиту. Почувши ім'я Щербини, знахар спохмурнів. Ви дієте за чиїмось дорученням? Звичайно. Я всміхнувся у відповідь. Можете зателефонувати його дружині. Номер телефону дати? Не треба, у мене є. Він замислено потер щоку й неохоче погодився. Добре, я порозмовляю з вами. Якщо не поспішаєте, зачекайте кілька хвилин, я прийму ще одну жінку і звільнюся. Хвилин за 40 він повернувся. Цього разу в руках він приніс 2 невисоких келихи і пляшку коньяку. Втомився. Він обважніло опустився в крісло. Сьогодні багато роботи, якщо ви не проти. Ну чому ж, якщо ви пригощаєте, знов посміхнувся у відповідь я. Він наповнив келихи і зробив зі свого великий ковток, неначе пив не спиртне, а мінеральну воду. Відкинувся в кріслі, блаженно простягнувши ноги. Кілька хвилин у кімнаті панувала тиша. Нарешті, не розплющуючи очей, знахар промовив. Це дивний випадок. Типовий і водночас дуже дивний. Я довго над цим розмірковував. Пізніше вже, після того, як поїхали ці, друзі Щербини. Іноді мені здавалося, що я ось-ось зрозумію, в чому суть. І чому випадок видається мені дивним. Та кожного разу закінчення думки, висновок, неначе вислизав. Я навіть не можу пояснити своїх відчуттів. Це мов би дежавю. Ти впізнаєш, невиразно, туманно, але впізнаєш те, що відбувається навкруги. Знаєш чи, може, думаєш, що знаєш те, що відбудеться далі, але ніяк не можеш упіймати цю реальність. Ясно, що за цим стоїть щось велике, страшне і зле, але намацати його, назвати його я не можу. Не вмію. Але ж ви можете сказати мені, що зі Щербиною? Він дійсно став жертвою якогось чаклуна? Що? Так, звісно. Поза всяким сумнівом. Це дійсно чаклунство, і то дуже сильне. Моя бабця, можливо, ще змогла б щось вдіяти, чимось зарадити. Та вона вже давно померла, а я... тепер таких знахарів, як вона, вже немає. Виходить, принаймні один такий є, поправив я його. Він заперечно похитав головою, допив свій коньяк, поставив келиха на столик. Ні. Від знань і магічної сили в даному випадку мало що залежить. Я спробую вам пояснити, от не знаю лише, чи ви зрозумієте. У всякому разі, ті люди, котрі приїздили перед вами, навряд чи зрозуміли. Існує багато способів, використавши магію, нашкодити людині, чи навіть і вбити її. Та в кінцевому випадку всі вони зводяться до 3 основних джерел необхідної для цього енергії. Перше, найпоширеніше – це суб'єктивне джерело, тобто енергетичне поле самого чаклуна чи відьми. Використовуючи свій потенціал,
чаклун впливає на енергетику жертви безпосередньо, як енергетичний упир, пробиваючи своєю енергією захисні системи об'єкта, і тоді просто висотує чи змінює його енергетику. Або ж діє опосередковано через який-небудь матеріальний носій, у який закладається чорна енергія. Жертві достатньо просто доторкнутися до такого предмета, і їй передається закляття. Зняти такий з урок порівняно нескладно. Чорна енергія зазвичай не зливається з енергією людини, вона швидше існує в її полі як паразит, а її можна просто перевести на будь-яке інше живе тіло. Чорні чаклуни майже завжди переводять її на іншу людину. А ми використовуємо з цією метою тварин. Друге джерело – об'єктивне, зовнішнє. Це темні сили зла, вони ж сатанинські сили. В принципі, будь-яка людина, котра оволоділа мистецтвом чародійства, може залучити їх на свій бік, чи навіть її підкорити. Для цього їй, щоправда, доведеться укласти пряму угоду з сатаною чи з демонами. Не кожен на таке зважиться. А з тих, хто зважився, лише небагатьом поталанить зв'язатися з сатаною, і в свою чергу далеко не з усіма він укладе свою спілку. Таких чаклунів у Києві, та, мабуть, і в усій країні зараз немає. В усьому світі їх лише одиниці. Якщо звичайні чорні чаклуни передають свої знання у спадок, то ці забирають з собою в могилу. За великим рахунком, зняття такого з уроку нічим не відрізняється від зняття простого закляття, про яке ми говорили вище. Але коли використовується третє джерело енергії, тобто енергія самої жертви, тоді справа майже безнадійна. Чаклун калічить енергетику людини, він немовби створює в її біополі ракову пухлину і замикає жертву в її власному енергетичному коконі, розірвати який під силу лише винятково сильному чарівникові. Але й розірвавши цей кокон, потрапивши всередину біополя, майже ніколи не вдається вилучити з нього негативну енергію. Вона так міцно зливається з енергетикою носія, що практично перетворюється на міцно злютований сплав. Якщо у багатьох випадках першого і другого варіантів з метою зняття з уроку запрошують священників, і вони, як правило, успішно з цим завданням справляються, то у випадку третього варіанту цей метод цілком непридатний. Знахар на мить замовкнув, про щось замислившись. Потім зітхнув і повторив, насупивши чоло. Так, непридатний. Це ще добре, що чаклування такого рівня дуже складне для виконання, передусім технічно. Воно потребує наявності матеріальних предметів, носіїв енергії жертви, наприклад, волосся, шматочків шкіри, крові. З них знімається енергетична матриця, яка надалі служить ключем до біополя людини. Чаклун робить свою чорну справу, а потім вносить корективи до енергетичного кокона людини, створює канал, який замикає жертву на джерелі перетворення її енергії. Зазвичай це є енергетичне поле самого чаклуна. Чим довший контакт між ними, тим сильніша дія чаклування. Знаєте,
існує звичай, що забороняє залишати покійника без нагляду. Зараз майже ніхто не знає, звідки він походить, а насправді переслідується лише одна мета – не дозволити чаклунові чи відьмі заволодіти часточками тіла померлого. Саме він, що вже частково матеріально належить потойбіччю, є ідеальним провідником магічної енергії, а матеріальні носії його біополя надають чаклунові необмежену владу над родичами небіжчика, адже генотип єдиний. Достатньо сильний чаклун таким чином може занапастити цілий рід, і ніхто нічого не спроможеться вдіяти. «І багато є чаклунів, які на таке здатні?» – запитав я з надією, що знахар назве хоч би кілька імен. Та той лише розвів руками. «Цього я не знаю. І не знає, мабуть, ніхто. І з певненістю можна тільки сказати, що їх значно більше, ніж тих, хто отримав свої знання від самого сатани. За великим рахунком, те, про що ми говоримо, можна навіть назвати наукою. У прадавні часи чаклунство й називали потаємними науками. Як і будь-якою наукою не може оволодіти практично кожна людина, чий біоенергетичний потенціал вище середнього. Потрібно тільки мати доступ до джерел необхідної інформації. Це власною енергетикою можуть керувати лише одиниці. Для цього потрібен талант, вроджений талант. А тут достатньо лише вивчити і знати на пам'ять формули заклинання. Знахар невесело всміхнувся. Парадокс. Те, з чим ми зіткнулися, найскладніша форма магії. Але оволодіти саме нею найпростіше. Скажіть, друзі Щербини запитували в мене, чи вірю я у магію, в Бога, в сатану. Чому? Невже це справді так важливо? Він кивнув. Для того, щоб магія діяла, необхідно в неї вірити. Хоч би на рівні підсвідомості. Якщо людина не вірить в магію, то не зможе нею оволодіти. Але й об'єктом магічного нападу не стане. Якщо ви справді не вірите у всю цю чортівню, благаю вас, не змінюйте своїх переконань. Краще б я залишився без роботи, аніж щодня стикатися зі злом і горем людським. Магія проклята, і прокляті всі ті, хто нею займається. Прокляті й ті, хто просто доторкнувся до неї. Лише на зворотньому шляху в таксі я згадав, що так і не дізнався імені знахаря. Шкода. Гарний чоловік. Та він все ж таки допоміг мені. Дав хоч і крихітну, але зачіпку. Я сам помітив її не відразу, а лише старанно просіявши в пам'яті нашу розмову, зауважив у купі сміття крихітну золоту крупинку. Сутеніло. Таксі спинилося біля дверей ресторану, де, як було мені відомо, мав звичку вечеряти Щербина. Я розрахувався з водієм і увійшов до приміщення. Просторе фоє темніло шляхетною старою деревиною. Ніякого пластику, жодного нікелю та подібної сухозлотиці, характерної для подібних закладів. По стінах м'яко світилися скромні на вигляд бра. Господарем ресторану був Малюченко. Рядові бійці тут не з'являлися, це місце тільки для еліти. Вишколений персонал, добре навчені охоронці,
технічний захист від прослуховування гарантували гостям спокійний відпочинок. Багато хто з них вирішували тут і ділові питання, не боячись витоку інформації. Величезний, як ведмідь, охоронець, котрий, попри свої габарити, зовсім не справляв враження тупого, вайлуватого громили, відібрав у мене беретту, поцікавився причиною візиту і через вузенькі двері, в яких я знав ховався металодетектор, пропустив до зали. Малюк був тут. Він сидів у далекому кутку у компанії 4 чоловіків ділового вигляду. В одному з чоловіків можна було впізнати досить відомого банкіра. Між цими людьми йшла жвава розмова-суперечка, в якій Малюк майже не брав участі, переважно тільки слухаючи. Я проминув столика з охороною і присів поруч на м'який диван. Охоронці кинули було на мене кілька чіпких поглядів, але одразу ж байдуже відвернулися. Серед них були й ті 2 молодиків, що приїздили по мене до офісу. «Є новини?» – не повертаючи голови, запитав у мене Малюк. «Погані. Треба поговорити». Він підвівся, знаком наказав охоронцям залишатися на місці і попрямував коридором, який провадив до окремих кабінетів. У кабінеті він, щільно причинивши двері, опустився у крісло і стріпнув головою. «Кажи». «А я був у того екстрасенса», – почав я. Розпитав його про дещо. «Ми і так витрусили з нього все, що могли», – махнув Малюченко рукою і гикнув. Я зрозумів, що сьогодні він уже добряче випив. Якби цей хлопець міг нам допомогти, він би допоміг. «Ну, тоді ви тепер напевно знаєте, що серед людей, близьких до Андрія, є зрадник». «Що?» Миттєво протверезівши, Малюченко підскочив з крісла і буквально стрибнув до мене. Ти відповідаєш за свої слова?» «Він вам розповідав, що саме необхідно для того, аби чари проти Андрія спрацювали?» «Ну, казав щось таке, але до чого тут...» «Чи хоч комусь із вас спало на думку поцікавитися, де саме чаклун роздобув Андрієве волосся чи шматочки нігтів? Адже Щербина не слюсар, щоб стригтись у дешевій перукарні, пропахлій одеколоном Гвоздика. Виходить, хтось мусив забезпечити чаклуна всім необхідним». У міру того, як я говорив, очі Малюченка круглішала. «Ох ти, чорт забирай!» – видихнув він. «Це ж означає, що...» «Отож бо», – спокійно зазначив я. «Замовник з-поміж ваших. І, вірогідно, не з рядових». Але це неможливо. Ніхто не наважився б на такий фінт», – пробурмотів Малюк, та особливої впевненості в його словах я не почув. «Ну, значить, хтось таки наважився. Завжди знайдеться охочий зайняти тепліше місце, попередньо зіпхнувши з нього приятеля. Влада, гроші. Задля їх здобуття й на такі справи робилися». Малюк мовчав. Наскільки я можу судити, серед Андрієвого оточення можна визначити досить широке коло людей, котрі можуть бути зацікавлені і, що найголовніше, мати можливості провернути таку справу. «Ну, таких людей не дуже багато», – подумавши, заперечив Малюченко. «Кобуладзе, Федін, ну і я, звичайно. Ну, є ще прислуга в домі, яка прибирає у його спальні, в кабінеті, пере одяг. А ще охоронці,
які мають доступ в дім і в кабінет, секретарі. Є, зрештою, Світлана. Сказавши це, я подумав, що дійсно такий спосіб розправи характерніший якраз для жінки. Ні, категорично заперечив Малюк. Світлана, у неї немає для цього жодних причин. Я подивився у його обличчя і вирішив про себе, що у цій справі можливий ще й такий варіант. З усіх зваб земних, на рівні з владою і грішми, жінку, напевно, можна поставити на перше місце. Зависла ніякова мовчанка. Із зали долинала ледь чутна мелодія саксофона. Здавалося, сама тиша виконує старий, як світ, блюз. Блюз самотності. «Що ви збираєтесь робити?» – запитав нарешті Малюк. «Когось підозрюєте?» «Ну, певні зачіпки вже є». «Навіть так?» Він стрепенувся, і в його очах знову з'явився знайомий жорсткий холодок. «Хто?» «Ну, я не хотів би зараз говорити про щось конкретно. У всякому разі, поки що», – ухилився я від відповіді. «Але до вас у мене буде одне прохання. Ви розголосите, розповісте про нашу розмову всім, хто може бути причетним до Андрієвої хвороби. Усім без винятку, навіть покоївкам». Малюченко подивився на мене довгим пильним поглядом і повільно промовив. «Це дуже схоже на спробу самогубства. Ви ж себе підставляєте. Навіщо?» «Ну, – посміхнувся я, – це надто сильно сказано. Я не герой, готовий кидатись грудьми на амбразуру. Я розраховую на те, що, дізнавшись про нашу бесіду, про те, що я підозрюю когось конкретного, цей поки що таємничий містер Ікс буде змушений діяти, ламати, руйнувати свої плани і, можливо, припускатись помилок. Використати людей із вашої організації він не зможе, тому для того, щоб мене прибрати, йому доведеться наймати виконавців де-інде. Це забере чимало часу, тому найближчими днями загроза для мене буде не такою вже й великою. А в нашій справі важить кожна хвилина. Це, до речі, розуміє і наш супротивник». «Добре», – погодився Малюченко. «Врешті-решт, це ваша шкура. Хочете, я дам вам охоронців?» Я подумав і погодився. Нехай тримаються відкрито і на певній відстані. Це не завадить. І ще одне. В умовах жорсткого цейтноту я не встигну відпрацювати всіх версій, тому вашій службі безпеки доведеться перебрати на себе частину роботи, найменш перспективну, звичайно. Зокрема, необхідно перевірити на причетність прислугу та охоронців». «Зробимо», – кивнув Малюк. «Ну, тоді все». Попрощавшись, я поїхав додому спати. Було вже далеко по півночі, вулиці майже спорожніли, і таксі за якихось чверть години домчало мене додому. Перед тим, як я зайшов у під'їзд, його обстежив один із приставлених до мене охоронців. І мені раптом подумалося, що це я вперше у житті доручив свою безпеку людям, яких абсолютно не знаю. Це мені не сподобалося. Піднімаючись сходами, я запитав сам себе, а чи не даремно ти втаємничив Малюка
у цей свій намір підставитися, адже підозра не знімалася із нього. Але тут таки невблаганний голос логіки відповів мені: якщо це Малюченко, тоді для тебе в будь-якому випадку ця справа закінчиться однаково. Це сподобалося мені ще менше. Вранці, ще не до кінця прокинувшись, я вже знав, що на дворі йде дощ. Це в мене завжди так. На переміну погоди страшенно болить голова. Піднявшись, я проковтнув 2 пігулки аспірину, запив їх водою з-під крана і став почуватися трохи легше. У холодильнику залишалося 50 яєць, плавлений сир, помідори. Я зробив собі яєшню і, дивлячись у залите дощем вікно, неквапно поснідав. З другого поверху було добре видно майданчика перед під'їздом і машину охорони на ньому. Охоронці встигли змінитися. Вночі мене супроводжував Форд, а зараз біля під'їзду стояв чорний Черокі. Отож, які в мене плани на сьогодні? А ніяких. У мене зараз, власне, була тільки одна справа – чекати. Оскільки жодних підозрюваних у мене не було, і відсотків на 80 моя вчорашня розмова з Малюком була блефом, залишалось лише сподіватися, що містер Ікс клюне на мою самопідставу. Я вирішив зачинитися сьогодні в офісі і час від часу телефонувати Малюченкові, з'ясовуючи ті чи інші подробиці в біографіях поплічників Щербини. Бажано це робити так, щоб про ці мої дзвінки знало якомога більше люду з офісного будинку на Ярославовім валу. Я одягнувся, захопив парасольку і спустився до виходу з під'їзду. Сіявся дрібний дощик, який заповідався на тривалий час. Небо одяглося в сіру, без жодної світлої латочки мантію й байдуже сікло землю тонкими холодними цівками. Я розкрив парасольку і, намацуючи ключі, попрямував до гаража мушлі, в якому стояло моє авто. Аж тут раптом кільце з ключами зачепило за гудзика і булькнуло в калюжу. «Чорт!» – вилаявся я і, нахилившись, почав намацувати ключі в каламутній воді. Це й врятувало мені життя. Бо саме в цей момент з-за гаража на мене кинувся чоловік з фінкою в руці. Вичікуючи за рогом, він не міг мене бачити і орієнтувався лише по звуку кроків. Тому, вистрибнувши назустріч своїй жертві і сподіваючись побачити її перед собою випростаною на повен зріст, він розгубився, не побачивши мене там, де розраховував. Він забарився всього лиш на якусь крихітну часточку секунди, поки його погляд не опустився донизу і він не побачив, що я все ще тут. Але для мене цього виявилось достатньо. Завалюючись назад у болото, я вихопив пістолета і відкотився вбік. У цій ситуації нападникові не лишалося нічого іншого, окрім як тікати. Тим більше, що вже чувся тупіт охоронців, які щодуху мчали у наш бік. Та всупереч здоровому глуздові, незнайомець і не збирався відступати. Викинувши перед собою руку з ножем, він кинувся на мене. Не підводячись, я вистрелив. Удар випущеної впритул кулі відкинув нападника на стіну гаража, по якій він і зсунувся на землю, вже мертвий. По сірому нейлонові старенької куртки розпливалась бура пляма. Тут надбігли охоронці. «Живий!» «А що мені зробиться? Чорт!» – вилаявся я з пересердя. Вправним стрільцем я ніколи не був. Ось і зараз, замість того, щоб підранити супротивника, я поклав його на повал.
Тепер цей чолов'яга вже нічого нікому не розповість. Я відчув, як мене починає трусити. Запізнілий переляк. Але як же швидко вони спрацювали. Я присів біля мертвого тіла і все ще тремтячими, неслухняними руками обшукав його. Ніякої зброї, крім ножа, у нього не було. А в кишені знайшовся паспорт на ім'я Самойленка Дмитра Анатолійовича. Судячи з усього, документ був справжнім, і з цього можна було зробити висновок, що професіоналом він не був. Який кілер візьме свої документи, йдучи на діло? Цей факт заплутував усе ще більше. «Ну, що там?» – запитав один з охоронців. «Нічого. Викликайте міліцію». «Але викликайте», – з притиском повторив я. «Якщо маєте незареєстровану зброю, краще їдьте звідси». Охоронці трохи потупцювали, та все ж, мабуть, вирішили, що з міліцією краще не зв'язуватися. На півдорозі до джипа один із бойовиків раптом спинився і, повагавшись, повернувся. «Сергію Івановичу, ви не могли б, не розповідати малюкові, як ми облажалися? Він за таку гаву голови нам повідриває». Вперше я побачив хоч якийсь вираз на обличчі амбала, котрий зазвичай лише тупо жував гумку. Вираз збентеження і провини. Гаразд. Коли вони від'їздили, звіддалік вже чулися звуки міліцейських сирен. І за хвилину на подвір'я влетіли 4 машини, набиті беркутівцями й оперативниками. Я відразу ж потрапив під приціли автоматів хлопців у крапових беретах, але з'ясовувати з ними стосунки, слава Богу, не довелося, оскільки я вчасно помітив серед оперів знайоме обличчя. Славо! Це був Славко Безручко, з яким я років зо 3 пропрацював у ВБНОНі. Ми обнялися. «Так це ти нас викликав?» «Більше того, це я його й поклав», – кивнув я у бік трупа, над яким вже чеклував експерт. «Що?» «Та не хвилюйся ти так. З мого боку це був самозахист. Залізно». Розгубленість в очах Славка змінилась настороженістю, прикрістю, недовірою. Потім знову повернулась настороженість. Врешті він буркнув щось нерозбірливе, повернувся і, кинувши через плече «Ходімо», попрямував до своєї машини. Після того, як він відіслав водія покурити, ми вмостилися на задньому сидінні, Славко понуро наказав: «Розповідай». Не випускаючи жодної подробиці, я виклав йому все, що стосувалося нападу. Ані причини того, що трапилося, ні подій, які цьому передували, я, звісно, розкривати не став. Він потер перенісся. «Цікаво. Навіщо йому було влаштовувати на тебе полювання? Це якось пов'язано з твоєю роботою?» «Не виключено», – стинув я плечима. «Треба буде розібратися». До машини підійшов опер, відчинив дверцята і повідомив: «Слав, тут ще були якісь круті на джипі. Зі слів свідків, вони поїхали за хвилину до нашого прибуття». «Номер джипа зафіксували?» «Зараз ми над цим працюємо». Так і знав. Доведеться розповідати Безручкові ще й про щербинівців. «Слав», – тихо заговорив я, – «можете не напружувати свідків. Якщо потрібно, я віддам тобі тих хлопців.
Вони в мене начебто охоронцями вважаються. От блін, лайнувся він. Ще мені сюрприз. У що ти вплутався? Я не можу тобі цього сказати. Не зараз, повір. А трупи по місту розкидати можеш? Я ж тепер мушу тебе затримати. Та не збирався я його вбивати. Я що, ворог самому собі? Він і мені живим потрібен був. А мені що накажеш робити? У мене труп на руках. Третій за сьогодні, між іншим. Ну, а які, власне, проблеми? Тут законний самозахист. У цього типа не ромашки в руках були, ножичок. Піди подивись. 2 за раз проштрикнути можна. Якийсь час, дивлячись на мене, Славко мовчав. Потім вже спокійніше сказав. Добре, може, ти й маєш рацію. Але охоронців твоїх я за петельки мушу взяти. І, гадаю, питання в мене з'являться. Не до них, до тебе. Домовились? Експерт вже закінчив свою справу. Оперативники зібралися навколо нього і, посилено жестикулюючи, про щось сперечалися. Один із них покликав Безручка. «Іду», – махнув він рукою. Ми вийшли з машини, а він простягнув мені руку і попередив. «Зараз можеш вшиватися, але під кінець дня я чекаю на тебе. Зайдеш до 320-го кабінету. Ну, ти розумієш, навіщо?» «Слав, я маю ще до тебе прохання». «О, ні», – простогнав він. «Врешті-решт, цей суб'єкт намірявся мені черево розпанахати. Повинен же я знати, хто він і що». «Ти нахабний, безсоромний, як 100 циганок тип. Ні, ви тільки погляньте на нього. Я щойно ледве відмазав його від комори з ґратами, а він же до мене з проханнями». «Слав!» Безручко вдавано зітхнув, але, звісно ж, погодився. «Добре, з тебе пляшка, та хоч 2». Розпрощавшися, ми розійшлися, кожен у своїх справах. Я поїхав до офісу, а Безручко поплентав до своїх підлеглих тягти службу. Вже з контори я зателефонував Малюкові. Крига з кресла. Наш приятель зробив хід і промахнувся. Тепер, дасть Бог, я зумію вхопитися за цю ниточку і витягти на світло те, що прив'язане до другого її кінця. І таки витягну. Якщо доведеться, то й зубами. «Ти там будь обережним», – застеріг Малюк. «Вони, напевно, спробують іще раз». «Наступного разу я постараюся не зробити з потенційного джерела інформації холодний труп», – відповів я, намагаючись вкласти у голос якомога більше оптимізму і бадьорості. Цікаво, чи ця його тривога щира, а чи... «І все ж обережніше там», – повторив Малюк. «Я завжди обережний», – запевнив я його і поклав слухавку. У кабінеті Безручка горіла тільки настільна лампа. Його співробітники давно розійшлися. Начальство, яке увесь день смикало Славка, теж відбуло додому, і ми були самі. «Взагалі-то нічого особливого у цьому типові немає», – розповідав Безручко, кремсаючи шинку на товсті кавалки. «Але у даному випадку саме відсутність прикметних особливостей мене й дивує. Він дійсно Самойленко, 34 років, розлучений, несудимий. Алкоголік. Раніше працював в універсамі вантажником. Та коли його спіймали на крадіжці горілки, звільнився з роботи і 2 роки байдикував.
Кілька місяців тому він пройшов лікування від алкоголізму, закодувався і знову влаштувався на роботу. Жив сам у двокімнатній хрущовці. Близьких родичів не мав. Колишня дружина давно вже вдруге вийшла заміж і стосунків з ним не підтримувала. Типовий люмпен. Цікаво, пробурмотів я. Цікаво. А ти кажеш, нічого особливого. Не зрозумів? От і добре. Це я так розмірковую вголос. Славко акуратно відсунув налиту вже чарку і нахилився вперед. Порозмірковуй далі. Навіщо це тобі? Закривай справу та й по всьому. Що тут копати? Закрию. Пізніше. А може й ні, дивлячись, що ти мені скажеш. Ти ж мене знаєш. Я ж все одно докопаюся до того, що тобі, як ти кажеш, видалося дивним. І якщо докопаюся, от і копайся. Сергію. Ну, добре. Ось ти сказав, типовий люмпен, бомж, ніяких зачіпок. А звідки в типового бомжа гроші на лікування? Таке лікування залежно від стану пацієнта, від терміну, на який кодують, від виду кодування коштує не менше $50. Та ще 15 за ін'єкцію якоїсь гидоти, що сприяє припиненню запою, якщо клієнт прийшов до лікаря під мухою. Він що, цей Самойленко, 2 роки на лікування збирав? Хто йому такі гроші дав? От ти б позичив алкашеві хоча б 10. Так, цікаво. Після кількох секунд мовчання протягнув Славко і нарешті підняв чарку. Ну, давай. За зустріч. За зустріч. Закусивши, безручко гмикнув і похитав головою. Одного не розумію. Ваші шляхи навряд чи могли перетинатися. Ви з абсолютно різних соціальних середовищ. Але факт залишається фактом. Він чекав на тебе за гаражем. Саме на тебе. Адже я не помиляюся? Хто знає, стенув я плечима. В нього вже не спитаєш. Це точно, всміхнувся безручко, наливаючи по другій. Я знав його достатньо добре, аби з цієї посмішки зрозуміти, він щось знає. Але приберігає це щось на потім. Слав. Що? Не лізь у цю справу. Прошу тебе. Ні до чого це все. Я вже сам як-небудь розберуся. А він довго мовчав. Потім нахилився до мене через увесь стіл і, притишивши голос майже до шепоту, заговорив. Все це погано пахне, Сергію. Ти мій друг, але ось що я тобі скажу. Труп цей не випадковість. Цей тип чекав саме на тебе. Він полював саме на тебе. І я не взявся за твою персону по-справжньому, лише тому, що знаю тебе як облупленого. Знаю як детектива від Господа Бога. Знаю, наскільки ти чесний. Не хотілося б розчаровуватися. Він вхопив зі столу чарку і мовчки без тоста випив. Я дізнався тут дещо про твоїх охоронців, додав він по короткій паузі, так само тихо. Ти що, працюєш на Щербину? Я працюю на самого себе, Слав. Тільки на самого себе. Ти думаєш, Щербина мені подобається більше, ніж тобі?
Але з моєю роботою клієнтів не вибирають. А відмовляти таким, як він, вже й зовсім паскудна справа. Але ж він, по-перше, перебив я його, офіційно я працюю на його дружину. Зі Щербиною я навіть не зустрічався. А по-друге, ти не мені мусив би читати лекції, а тим полковникам і генералам, котрі їздять у мерседесах і мешкають у двоповерхових особняках. Вони що, на міліцейську зарплату це все собі придбали? Я ж хоч і заробляю собі на шматок хліба, але не продажем дурі, а от як щодо тих, хто бере від Щербини грубі гроші за дах. А вони, суки, звільнили мене з органів з чорним записом в особовій справі. Чи, може, це не вони? І чи хтось із моїх побратимів-співробітників, з якими разом під кулі ходили, встав на оперативці чи на колегії і сказав, що ви робите? Чому ви вірите якомусь покидькові, котрий звинувачує опера чорт знав чому? А самого звинуваченого ми навіть не вислухали. Так що, стосовно моральності й неморальності моїх вчинків, тут ти, вибачай, не маєш рації. Запала мовчанка. Славко похмуро крутив у пальцях порожню чарку, зрідка кидаючи на мене короткі колючі погляди. Потім зітхнув і погодився. Так, мабуть, ти маєш рацію. Вибач. Якщо відверто, мене й досі ще гризе сумління за той випадок. Кинь, ти нічого не міг вдіяти. Навіть Кондратюк був безсилим у тому випадку. Так-то воно так, але все ж таки, міг же я, як ти кажеш, встати і висловитися. А він розлив до решти залишки горілки і посміхнувся. Як компенсація. Ти був дуже добрим опером. Значно кращим, ніж я. Значно. Було вже біля 11-ї вечора, коли я дістався додому. Перш ніж увійти в під'їзд, я роздивився навколо і, не помітивши нічого підозрілого, відчинив двері. Піднявшись на другий поверх, я вже навіть вставив ключа в замкову шпарину, коли згори почулися обережні кроки. Хтось, скрадаючись, спускався сходами. Після того, як ми з Безручком випили пляшку горілки, на таку дрібну деталь, як випадковий перехожий на сходах, я міг і не звернути уваги. Але внутрішній сторожок тривожно задзвенів саме тому, що той перехожий наближався до мене, скрадаючись. Я відступив і тут таки побачив на сходах чоловіка у потертій куртці зі шкірозамінника. А в каламутному світлі 50-ваттної лампочки жарівки пістолет у його руці здавався неприродно величезним. Покинувши ключі в замку, я прожогом кинувся донизу, спиною відчуваючи лункі розмірені кроки. Незнайомець навіть не поспішав. Коли я вже був біля самих дверей під'їзду, позаду почувся м'який схлип, і куля увігналася в раму одвірка.
перш ніж пролетіла друга, я вже був у дворі. Перевага тепер була вже на моєму боці. Вийти з під'їзду, не потрапивши під мій приціл, було неможливо. А всередині сховатися ніде. Навіть вихід на дах зачинений на гвинтовий замок. Можна, звісно, спробувати увірватися до якоїсь із квартир, але майже в усіх мешканців стоять металеві двері, і у таку пізню годину навряд чи хтось із моїх сусідів відчинить незнайомцеві. Тож залишалося тільки чекати. Прикро, що в цього бандита на пістолеті стоїть глушник, і через це пострілів, швидше за все, ніхто не почув. І до міліції телефонувати не будуть. На мій превеликий подив, незнайомець і не думав відсиджуватись у під'їзді. Двері розчахнулися, і я ледве встиг відстрибнути в кущі, що росли з краю двору, як нападник з'явився назовні. Перед собою він все ще обома руками тримав пістолета, але не стріляв. Вірно, я теж не став би пуляти наосліп, не маючи перед очима мішені. Але кілер не втікав, чого якраз і слід було чекати від нього в першу чергу. Він повільно обернувся спершу праворуч, потім ліворуч, і всі його рухи були якимись круглястими, розм'яклими, наче підтале морозиво. Нарешті він спрямував зброю в темряву і вистрілив. Потім ще раз і ще. Хлюпання пострілів заглушувалося гидким вереском куль, які рикошетили від стін. З кущів вискочила до смерті перелякана кицька, яку кілер прийняв за мене, і зі здавленим зойком щезла між густої трави. Постріли нарешті вщухли, і я помітив, що пістолет вже стоїть на затворній витримці. Тож слід було діяти негайно, поки він не змінив обойму. Я вже напружився, готуючись до стрибка на ганок. Та тут нападник повернувся в мій бік, і я побачив його обличчя. Темрява приховувала його риси навіть на такій мізерній віддалі. Але ці очі, цей вираз поторочі на обличчі, воно було не просто порожнім. Воно було мертвим. Я неначе зазирнув у чорний, переповнений жахом колодязь. Було зрозуміло, що він мене не бачить. Він просто йшов навмання, як сомнамбула. Ішов, не перезаряджаючи зброї. Я дивився, як він наближається, і тіло моє брижилося гусячою шкірою. Не дай Боже зустрітись поглядом з мерцем. Коли нас розділяло всього 2-3 кроки, я стрибнув. Закляклі м'язи відмовлялися слухатися, і тому рухи вийшли недостатньо різкими. Але незнайомець все одно майже ніяк на мене не зреагував. Я вдарив його пістолетом у скроню, і він лантухом опустився на землю. Навкруги було тихо. Я схилився над нерухомим тілом, кілька секунд спостерігав за темрявою, але жодних рухів поблизу не зауважив. Схоже, це такий самий одинак, як і той, що напав на мене сьогодні вранці. Нічого собі.
чи довго я протягну, якщо двічі протягом дня на мене влаштовуватимуть таке сафарі. Я намацав його сонну артерію і полегшено витер піт. Все нормально. Хлопець у глибокій відключці. Прочуняється години за півтори, не раніше. Слід подякувати долі, що зі мною не було охорони. А то зараз переді мною лежав би не чоловік, а дірявий друшляк. І на звуки пострілів вже чимдуж летів би міліцейський патруль. Тепер я мав два варіанти дії. Здати кілера невдаху ментам, а потім через Славка викачати всю інформацію, яка мене цікавила, чи просто завантажити його в авто, яке стояло неподалік, вивезти в тиху місцину і допитати. Кожен із варіантів мав свої недоліки. У першого це було те, що нападник міг і не потрапити до Безручка, а витискати інформацію з іншої бригади було б складно навіть для Славка. У другого те, що я міг довести непритомного бранця тільки до першого даїшника, котрий зупинить машину. Далі він мене просто заарештує за керування транспортом у нетверезому стані, якщо іще раніше не знайде в багажнику тіло. Все ж таки я вирішив ризикнути. Бо хто знає, що може розповісти операм цей чолов'яга. Дотягнувши непритомного до машини, я тихо вилаявся, пригадавши, що залишив ключі на спільній в'язці з тим, який зараз стримів у замковій шпарині дверей мого помешкання. Прихилив кілера до багажника і прожогом кинувся у під'їзд. За 2 хвилини я вже виїздив із двору. Виття міліцейських сирен ще досі чутно не було. Цікаво, чи помітили сусіди, як я вовтузився з цим типом. Навряд. За останні кілька років люди навчилися не пхати носа у чужі справи. Я покружляв бічними вулицями, на яких у такий час вже точно не могло бути даїшників, і нарешті під'їхав до старого будинку, з якого нещодавно було виселено всіх мешканців через те, що споруда потребувала капремонту. Мій приятель, якого я повантажив на переднє сидіння, вже трохи очуняв. Щось дуже швидко. Хоча, судячи з виразу його обличчя, невідомий все ще перебував у стані глибокої гроги. Нічого, це минеться. Через темну арку я в'їхав у порожній двір. Витяг полоненого з салону, підняв його скуті за спиною руки на рівень плечей і поконвоював до будинку. Всередині було темно, як у могилі. Раз по раз перечіпаючись, я затягнув незнайомця в першу ліпшу кімнату і прикував наручниками до батареї опалення. Ну що, побалакаємо? А він тупо подивився на браслети і безтямно похитав головою. На тлі слабко освітленої стіни я бачив тільки його силует, але тремтячий голос виказував панічний страх, що скував полоненого. «Хто ви? Чого ви хочете?» «Я той самий труп, який зараз мусив би лежати біля дверей власної квартири». Я не розумію. Який труп? Що це таке ви мені говорите? Ну, звісно ж, гмикнув я.
А пристрелити мене ти хотів просто так, зі своєї природної доброти. Та й взагалі ти не знав, що від потрапляння кулі в голову людина стає мертвішою від каменя. Я? Пристрелити? Та я ж і зброї ніколи в руках не тримав. Відпустіть мене, будь ласка. Затинаючись від страху, пробурмотів він і заплакав. Чорт забирай. Схоже, він не бреше. Жаль не роздивитись його очей. Але й голос, тремтячий голос наляканого до смерті, до втрати здорового глузду чоловіка, такий голос підробити майже неможливо. Принаймні, треба бути геніальним актором. А він? Я згадав, як незграбно він тримав пістолета. Ні, не бреше. Пригадавши про запальничку, котру про всяк випадок носив у кишені, я кресонув і видобув вогонь. Крихітний язичок полум'я висвітлив жалюгідне, днів зотри неголене обличчя, на якому кліпали червоні, повні сліз очі. Вже здогадуючись, що являє собою цей тип, я запитав: «Документи в тебе є? Хоч якісь?» Так, звичайно», – заметушився він. «Ось, візьміть. Але грошей у мене немає. Я зароблю і віддам. Я принесу, я не обдурю». «Замовкни». Не поспішаючи, я проглянув його паспорта і переконався, що цей покидьок, так само як і попередній, теж розлучений, прописаний на осокорках і, схоже, за своїм соціальним статусом від сьогоднішнього ранкового кілера-невдахи не відрізняється. На душі було препаскудно, каламутно. Спершу я подумав, що це мене нудить від необхідності вести розмову з цим суб'єктом. Та нудота повільно народилася десь у нижній частині тіла і чавунним валом підкочувалась до горлянки. Але й окрім нудоти було інше щось. Я прислухався до себе. Ні, це десь поза мною. Десь поруч, смертельно близько поруч. Я підвівся з колін, обережно підійшов до чорного прямокутника дверей і визирнув у пітьму, напружено вловлюючи звуки й пахощі, які могли б виказати небезпеку. Пахощі? Пахощі! Господи, це ж той самий запах кориці й ладану. Смерть! Чому цей запах? Звідки? Навіщо він тут? Я гарячково озирнувся. Порожній будинок лиховісно витріщився вибитими вікнами у ніч. А може, це саме ніч? Саме ця темрява повільно вповзає в руїни стиснутим, сконцентрованим злом, що вишкірилось у передчутті швидкої здобичі. Насилу стримуючи в собі бажання чимдуж кинутися геть, подалі від цього місця, я крадькома обійшов кілька кімнат, вже наперед знаючи, що нічого в них не знайду, і повернувся до тієї, в якій біля іржавої батареї скоцюрбився мій полонений.
Навіть одного погляду на нього виявилось достатньо, щоб мене кинуло у глибокий дріж. Цей запах. Це таки пахла смерть. Смерть цієї людини. Смерть у цій людині. Він і сам цього не знав. Але диявол давно вже звив гніздо у його душі, дивився на світ його очима, дихав замість нього його легенями, а він був просто безвільною лялькою, маріонеткою. Я нагнувся, знову класнув запальничкою і побачив очі, в яких від людини залишилось зовсім небагато. Покусані до крові губи стрибали, заважаючи йому говорити. Ви що? Я ж нічого не зробив. Я навіть не знаю, хто ви такий. А як ти опинився біля мого будинку? Я не знаю. Відчай, вихлюпнувшись у крик, заклекотів десь глибоко в його грудях. Останнє, що я пам'ятаю, це як я йшов додому і все. Зупинився на перехресті, чекаю зеленого світла і ось опам'ятався вже тут. Я підвівся і закрокував з кутка в куток. Все це було дуже схоже на маячню божевільного. Простіше було вирішити, що цей тип мене дурить, і допитати його значно жорсткіше. Але чомусь я був певен, що й на такому допиті нічого нового він мені не скаже. Я так зрозумів, що даремно в тебе запитувати, де ти взяв пістолета і хто наказав тобі вбити мене. Вбити? Перепитав він здивовано, немов тільки щойно дізнався, що має мене пристрелити. Незнайомець хотів іще щось сказати. Та в цей момент його обличчя спотворила гримаса нестямного болю. Він схопився за горло, зірвався було на ноги, та ланцюг наручників шарпнув його донизу, і наступної миті його тіло вже сіпалося на підлозі, вигинаючись дугою в марних спробах упіймати легенями, які раптом відмовилися слухатися мозку, бодай єдиний ковток повітря. Я кинувся на підлогу, вирішивши, що хтось вистрелив крізь вікно зі зброї з глушником. Та в ту ж таки мить збагнув, що не чув притаманного удару кулі об бетон чи об людську плоть. Ні, це щось інше. За кілька секунд все було скінчено. Я нахилився над полоненим і в світлі запальнички швидко оглянув неприродно вигнуте тіло з посинілим обличчям та виряченими очима. Схоже було, що він помер від ядухи. Все ще не розуміючи, що відбувається, я зняв наручники, намагаючись не торкатися тіла, і швидко залишив мертвий будинок. Коли я заводив авто, мої руки так тремтіли, що я довго не міг втрапити ключем у замок запалення. Навкруги блукав страх. Я його не бачив, але його хрипке з присвистом дихання вчувалось зовсім поряд. І я боявся озирнутися. Нарешті двигун запрацював. Не вмикаючи світла, я виїхав із двору
і якомога швидше помчав геть. Позаду лишився виселений будинок, скорчений труп у ньому, а по закутках порожніх кімнат невтомно, неначе голодний пес, тинявся страх. Славко позіхнув, потер кулаками червоні невиспані очі і зітхнув. За тобою купа трупів, Сергію, як за ханом Мамаєм. А цікаво, як ти цього разу викрутишся? Знову на моїй шиї виїжджатимеш? Та годі тобі, не лякай. Труп же не кримінальний. За серцевий напад що з мене питати? А світитися мені зараз ніяк не можна. Славко пошепки лайнувся і махнув рукою. Ти невиправний. Сподіваюсь, що не сьогодні-завтра тобі відірвуть голову, і я тоді полегшено зітхну. Притисли тебе, хлопче, ґрунтовно. Я такого ще не зустрічав, щоб за один день 2 спроби вбивства. Він помовчав, потім стиха ляснув по столу долонею і категорично заявив. Тож зараз, Сергію, прийшов тобі час колотися. Від цієї історії тхне на 3 верстви, і я мушу дістатися до джерела цього смороду. Він поліз до сейфа і дістав звідти кілька аркушів паперу, заповнених машинописом. Це дані розтину. На думку патологоанатома, садно на скроні покійника з'явилося ще до його смерті і, напевно, завдано тупим твердим предметом – правою рукою. На лівій руці померлого в районі зап'ястка кілька подряпин невідомого походження. Славко пильно подивився мені в очі й додав. Я не став казати експертові, що такі подряпини лишаються від нещільно замкнених наручників. Але ж ми з тобою це добре знаємо. Адже так? Одного я не розумію. Навіщо було лупити його по голові пістолетом? Невже ти не подумав, що садно обов'язково приверне увагу? А хіба я розраховував, що він дасть дуба? Буркнув я. Просто допитав би його і відпустив на всі 4 боки. А щодо того синця, подивився б я на тебе. Це не людина була. Зомбі якийсь. Я перелякався, мабуть, більше, ніж вчора, коли той тип на мене з пером вискочив. Ось я й хочу розібратися, що до чого, промовив Безручко. Надто багато тут дивного. Дивися сам. Кілери, які нападали на тебе, це ж покидьки. Людське сміття. Ні родини, ні роботи. Ось ти багато таких найманців бачив? Йдемо далі. Симонович, той останній, помер не від серцевого нападу, як ти гадаєш. У нього просто спинилося дихання. Навіть патологоанатом спантеличений ніяк не може цього пояснити. Більше за все схоже, що той просто сам зупинив собі дихання. Але ж це неможливо. Людина дихає рефлекторно. Таке, щоправда, могло трапитися від ураження певних ділянок кори головного мозку. Але ніяких травм у цій ділянці в нього немає.
Якщо він був хворим, то помер занадто вчасно. А в такі випадковості я не вірю. Та й ти, напевно, теж. Він побарабанив пальцями по столу і додав. Ось я й вирішив поритися у цій справі. Пошукати, що б могло об'єднувати цих двох людей, окрім схожих доль. Я подумки привітав Славка. Ще трохи, і він вийде на дійсно важливий факт, про який я знову-таки дізнався завдяки йому. І перший, і другий кілери лікувалися в одному наркологічному кабінеті. Може, Славко вже й дізнався про це? Та до часу мовчить? Мені слід було вирішувати, відкривати перед ним карти чи залишити все, як є. Я подумав, що за тих обставин, які склалися, краще буде, коли Безручко про дещо таки довідається. І я розповів йому про свою версію з наркологічним кабінетом. А заразом розповів і про те, що мене фактично найняв Малюк, а Світлана лише проміжна ланка, одна з малозначущих фігур у цій грі. Але про те, якого року завдання я отримав, про Щербину і його загадкову хворобу, я промовчав, хоч як Славко на мене й не натискав. Врешті-решт він капітулював, задовольнившись моїми запевненнями, що у протиправних цілях мене не використовують. Слав, прошу тебе, як друга прошу, не лізь у цю справу. Я вже й сам не радий, що вплутався у все це, але у найгіршому випадку я хоч втекти можу. А от куди ти подінешся, коли справа не в той бік закрутиться? Нікуди не подінешся. Я відчуваю, що за цим стоїть щось велике. Велике і зле. Та ти стаєш містиком. Стаю. Ще трохи, і я стану психом. Якщо, звичайно, доживу до цього щасливого моменту. Безручко довго мовчав, роздивлявся долоні, супився. Здавалося, я навіть чув, як тріщать його принципи. Славко відверто ламав себе. Він знав, що просто зобов'язаний втрутитися в цю справу. І водночас прекрасно розумів, що заради мене робити цього йому аж ніяк не можна. Нарешті, все ще не підводячи погляду, він тихо промовив. Ти не гірше за мене знаєш, що я можу? Ні, я мушу, повинен, зобов'язаний завести кримінальну справу, але не можу. Не можу передусім через тебе, але також і через нашу систему. Система, чорти б її вхопили. Ніхто не бажає гребтися в тому, що можна просто прикрити. Та я маю право знати все. Як мент? Чи як друг? Як друг. Ну, саме тому я й помовчу. У тебе дружина і діти, Славку. І я не можу, не маю права тебе підставляти. Як друга. Безручко зробив невизначений жест, ніби плечима знизав, і на його устах
коротко промайнув сумно-скептичний усміх. А сам ти чому не кинеш цю справу? Кину. Повір мені, кину. Відразу, як тільки відчую, що запахло смаленим. Ой, наче я тебе не знаю, зітхнув Славко. Але переконувати мене він більше не став. Відчинивши дверцята сейфа, він дістав звідти кілька папірців. Візьми. Що це? Це інформація на лікаря-нарколога, який займався обома цими бідолахами. Твій тезко, між іншим. Якубович Сергій Сергійович. Мені це вже тепер ні до чого. А тобі знадобиться. І не зникай. Я не став йому дякувати. Славко й без цього знав, що я належно ціную цей його вчинок. За великим рахунком, Безручко ризикував і ризикував дуже серйозно. Він мав усі нитки для розслідування, але відмовлявся від нього. І якби про це довідалися в управлінні внутрішньої безпеки, то найменше, що Славкові загрожувало б, це звільнення за вовчою статтею. Я поклав папери до кишені, попрощався і пішов. Рано вранці, щойно лиш зійшло сонце, я завантажив до авто деяку апаратуру, пакунок з бутербродами, 2-літрову пляшку мінералки і виїхав на ще не вельми людну в такий час вулицю. Дощ ущух ще напередодні, а за ніч вітер встиг розігнати хмари, тож день сьогодні передбачався спекотний. Сонце підіймалося над новобудовами Лівобережжя, чисте, свіже. Воно неначе й саме насолоджувалося промитим дощем повітрям. І йому було байдуже до всієї тієї метушні у величезному мурашнику. У нього вистачало своїх проблем. Наркологічний кабінет, до якого я прямував, відчинявся о 8:00. Та я навмисне приїхав раніше, аби перевірити, чи не маю за собою хвоста. Тепер, коли я мав всякі такі зачіпки, підставлятися було б абсолютно нерозумно. Я навіть не ночував вдома, перекунявши в невеличкому флігельку, який винаймав у старенької бабці, котра перебралася жити до сестри. Колись я певний час переховував там клієнта, який вплутався у фінансову аферу з кидалами. Інформація за справою, що її передав мені Славко, була дуже цікавою. Сергієві Сергійовичу Якубовичу було 43 роки. Він був дипломованим лікарем-наркологом. За офіційною версією, Якубович тривалий час пропрацював у одному з провінційних наркодиспансерів, а 2 роки тому заснував власну справу в столиці. Запит за попереднім місцем роботи цю інформацію підтвердив. Але Славко не полінувався попрохати надіслати звідти також і фото Якубовича. Ось тоді й з'ясувалося, що той Якубович і власник наркологічного кабінету абсолютно різні люди. Прочитавши це, я зрозумів, чого вартувало Безручкові, справжньому фанатові своєї справи, поставити хреста на розслідуванні. Якби не я, Славко продовжив би свою роботу, незважаючи на те, що міліційне начальство подібних ініціатив не схвалює.
Покружлявши вулицями близько години, я остаточно переконався, що ніхто за мною не стежить, і поїхав на Поділ. 7 ранку. Я під'їхав до будинку, на сірій стіні якого висів великий рекламний щит, що обіцяв повне зцілення від алкогольної та нікотинової залежності всього лише за 1 сеанс. Машину я припаркував майже навпроти вікон кабінету, але так, щоб вона не дуже кидалася в очі. На мою користь спрацьовував той факт, що вулиця в цьому місці постійно була залюдненою, тому відслідкувати мене було не так-то й просто. З півгодини я чекав, уважно вивчаючи текст на щиті. Останнім часом такі кабінети, маленькі, з одним лише лікарем і медсестрою, або схожі на цілі клініки з численним штатом співробітників, рясно заполонили всю країну. Не лише на рекламних щитах, але й по телебаченню миготіла безкінечна реклама лікування за методом професора Ткаченка. Мій годинник показував рівно 7:45, коли майже одночасно до дверей прибігли 2 кралі, напевно, медсестри. Кожній з них двері відчиняв коротко стрижений молодик. Судячи з могутньої фігури і перебитого носа, це був не фельдшер. Нарешті за 7:45 до тротуару припаркувався сріблястий «Мерседес», з якого вийшов чоловік середніх років у дорогому костюмі. З того, як він по-хазяйськи відчинив двері, було зрозуміло, що це і є власник кабінету. Я кілька разів клацнув його фотоапаратом з телеоб'єктивом. Ну що ж, невдовзі вже можна буде йти записуватись на прийом. Звичайно, якщо наказ про моє знищення надходив звідси, то тут мусили бути і мої фотографії, не кажучи вже про анкетні дані. Та все ж спробувати було варто. От тільки треба, мабуть, дочекатись інших відвідувачів. Не перериваючи спостереження, я поснідав бутербродами. І ще не встиг дожувати останнього, як до будинку підійшов перший клієнт. Густо неголений чолов'яга, одягнений у пом'яту піджачину і запрану сорочку. На вигляд йому можна було дати як 40, так і 60. Кілька хвилин він нерішуче тупцював біля входу, і я подумав собі, що, певно, даремно власник кабінету оформив його з таким шиком. Мармур, пластикові одвірки і віконниці, темно-синє тоноване скло. Та й горила з безформним шматком м'яса замість носа відлякає кого завгодно. Ні, не продумано це у вас, громадянине Якубовичу. Ой, не продумано. Нарешті чолов'яга наважився і зайшов. Ах, як жаль, що я не маю парасольки. Але така апаратура для зняття звукової інформації з віконного скла коштує дуже й дуже дорого. Тож для мене це недосяжна розкіш. Нічого не вдієш. Пробув він там недовго. Хвилин за 10-15 відвідувач вийшов і млявою ходою почвалав геть. Трохи подумавши, я залишив авто і пішов за ним. Судячи з усього, Якубович відмовив цьому чоловікові, і тому варто було з цим невдахою поспілкуватися, перш ніж іти туди самому. З ображеної людини зазвичай виходить пречудове джерело інформації. Чоловік зайшов до дешевої забігайлівки, де йому налили 200-грамову склянку
руської. Випивши, він замовив ще одну. Прихопив тарілку з пиріжками і відійшов до брудного, порізаного ножами столу. Я теж взяв собі маленьку, кілька бутербродів з ковбасою і підійшов до нього. «Не зайнято?» Він ковзнув по мені байдужим поглядом, не відповів і відвернувся, занурюючись у власні невеселі думки. «Вибачте», – знову звернувся я до нього, – «я бачив, ви вийшли від нарколога». «Ну, вийшов», – понуро буркнув він, не підводячи погляду. «А я ось, ніяк не наважуся». «Правда?» – без жодної зацікавленості запитав він, колупаючи пиріжка. «Горілка. Дружина зовсім дістала. Кодуйся. А я, якщо чесно, боюся. Другий день кручусь біля цього кабінету і ніяк не наважуся. Адже люди всяке говорять». Він гмикнув, покрутив у руці порожню склянку, і його погляд зупинився на моїй пляшці. Я одним рухом скрутив їй голову і налив йому півсклянки. «Якщо хочеш іти туди, не пий», – порадив співрозмовник. «П'яних вони не приймають». «А як, по-вашому, варто туди йти?» – знову закинув я вудочку. «Сходи», – байдуже погодився він. «Гарний лікар?» «Не знаю я». Як же так?» – не здавався я. «Ви ж там були?» «Послухай», – раптом закричав він так, що люди за сусіднім столиком озирнулись на нас. «Чого ти до мене чіпляєшся? Хочеш кодуватися? Кодуйся. До чого тут я? Мене вони лікувати не стали, якщо хочеш знати. А тобі, може, й пощастить». Я зробив вигляд, що образився. «Навіщо ви так? Я не спадок відібрати у вас прийшов. Від мене дружина йде. 10 років разом прожили. Я ж лише спитати хотів». Він похитав головою, зітхнув і єдиним махом влив у себе горілку. «А ти чому не п'єш?» «Так ви ж самі сказали, що не можна». «Ну, а я буду». Проігнорувавши мою пляшку, він відійшов до шинквасу і взяв іще 1,5 порції. Потім повернувся, поставив склянку на стіл і, не дивлячись на мене, тихо промовив. «А я місяць тримався. Зав'язати вирішив. Не можу більше. Все через неї проклятущу втратив. Місяць тримався. Уявляєш, що це таке, коли раніше без півлітри в мене дня не минало? Нічого ти не уявляєш». Він ковтнув сльози і п'яно махнув рукою. Одне підтримувало – надія. Думав, ось закодуюся, нове життя почнеться. До онуків поїду. А тепер все. Він випив горілку, ніби в воду, вкинув до рота крихітний шматок пиріжка і довго качав-кутуляв на язиці, немов хотів назавжди запам'ятати його смак. В очах його стояла така туга, що мені аж моторошно стало. Вони ж, суки, повсюди свою рекламу тиснуть.
Приходьте, мовляв, приходьте, ми на вас чекаємо. Прийшов. А що трапилося? А нічого. Вигнали мене. Вигнали і все. Хитким рухом він вхопив пляшку і хлюпнув собі більше половини склянки. Випив, не закушуючи, і похмуро продовжував. Лікувався у них один мій приятель. Ну і мені порадив. Каже, 8 разів лікувався і все даремно. А тут за один сеанс, мов рукою зняло і не вабить. Ну, я, дурень, зрадів, пішов. Ну, а вони мені кажуть, $200. Здорово, так? Звідки ж я візьму ці бакси, коли я їх ніколи в житті й не бачив? Та не може бути в них таких цін, заперечив я. Вони ж у трубу вилетять. Не мільйонерів вже лікують. Так, і приятель мій тільки 100 заплатив. Мій співрозмовник зітхнув, потер долонями обличчя і невесело посміхнувся. Вони йому в борг дали, а мені ні. Вони, певно, думають, я дурень якийсь, не розумію. Це, як його, дискру... Його язик вже помітно заплітався, і він так і не спромігся вимовити складне, малознайоме слово. Тоді махнув рукою і сказав: «Просто я старий, і ніхто не хоче зі мною носитися. Моєму приятелеві 40 тільки. Він може борг повернути, а я... А може, вони приховують щось? Може, старі їхнього лікування не витримують? Адже мені вже 62. Залишивши його сидіти в порожньому залі, я вийшов на вулицю з почуттям полегшення від того, що розмова закінчилася. Отож, що ми маємо? Я отримав підтвердження того, що Якубович з незрозумілого мені милосердя лікує алкоголіків у борг. Ще й, можливо, влаштовує їх на роботу. Цікаво. Навіщо? Ну, його ще можна було б зрозуміти, коли б він їм гроші під відсотки давав. Але ж ні, це не так. Цікаво. Залишалось піти до нього і з'ясувати все особисто. Я повернувся до авто і уважно оглянув себе в бічне люстерко. Вигляд – те, що треба. Дводенна щетина, добряче відросле і нечесане волосся, вицвіла джинсова куртка, яка вже давно вийшла з моди. За хвилину я вже відчиняв вхідні двері. У просторому фоє мене зустріла приязна секретарка, поцікавившись причиною мого приходу. Я вишкірився. А що, по мені не видно? Лікуйте давайте, поки не передумав. Здається, вона образилась, але виду не подала. Добре, йдіть за мною. Підвела мене до невеличкого столика, що стояв у закутку біля доглянутої пальми. Сідайте, показала на крісло. А як вас звуть? Спробував я позагравати. Ось анкета, заповніть, будь ласка. Проігнорувавши моє запитання, вона подала мені довгого вузького аркуша. Я зітхнув
і взявся до вивчення анкети. Окрім запитань про мій сімейний стан і наявність близьких та далеких родичів, я знайшов іще безліч таких, котрі, як на мій погляд, до лікування не мали жодного стосунку. Запитання ці були гарно приховані серед інших, абсолютно нейтральних, але досвідчений погляд миттєво їх виділяв. Хоча, можливо, всі запитання у цій дивній анкеті мали якесь таємне значення. Лише я не міг зрозуміти, яке саме. Старанно відповівши на питання щодо мого місця роботи, наявності судимостей, служби в армії й окремо військової спеціальності, так і не згадавши, чи були в мене в роду шизофреніки і чи отримував у дитинстві травми голови, я простягнув анкету дівчині. Все. Добре, зачекайте кілька хвилин. Вона забрала анкету і пішла. Я відкинувся у кріслі і заплющив очі, роблячи вигляд, ніби дрімаю. Цікаво. Чим далі, тим цікавіше. Дивна анкета, я б сказав, дуже дивна. Проте, може, я помиляюся і шукаю чорного кота в темній кімнаті, де його взагалі-то нема? Цокання високих підборів перервало мої думки. «Пройдіть зі мною, будь ласка», – запросила мене все та ж сама дівчина. З фоє ми звернули у коротенький коридорчик і невдовзі опинилися біля дверей, перед якими нудьгував охоронець. Це вже був не той, що відчиняв двері сьогодні вранці. Напевно, вони встигли змінитися. У цього з носом все було гаразд, зате поламаними виявились вуха, і ця деталь у сполученні з бичачою шиєю виказувала у ньому борця, теперішнього чи колишнього. Проминувши охоронця, ми увійшли до кабінету, який на перший погляд не відрізнявся від наркологічного кабінету в будь-якій районній поліклініці. Єдиним, чого я ніколи не бачив у районній поліклініці, був комп'ютер. А тут у кутку стояв IBM однієї з останніх модифікацій. Я пригадав, що зараз дуже модно проводити комп'ютерну діагностику. А цікаво, чи апаратура тут саме для цього? Щось ніякого іншого обладнання поряд з комп'ютером я не зауважив. «Будь ласка, сідайте», – перервав мої оглядини лікар. Я присів на стілець біля його столу і майже 10 хвилин спостерігав, як лікар вивчає анкету. Зблизька він вже не виглядав на ті роки, що були вказані в його анкетних даних. Насправді, йому було щонайменше років 50. Мабуть, лікар разів зо 3 на тиждень відвідував тренажерний зал, сауну з масажем, і це трохи допомагало йому виглядати хоч би звіддалік на вік, зазначений у його паспорті. Нарешті він закінчив переглядати анкету, подивився на мене і повідомив: «Мабуть, ми візьмемося вас лікувати. Вартість усього курсу складає $100. Повинен вас попередити, що в разі недосягнення позитивного результату ми повертаємо лише половину суми. Оплата наперед. Чи влаштовують вас такі умови?» Я скривився. «Розумієте, лікарю, останнім часом я не працюю. Сімейні обставини». Зачекавши кілька секунд, я додав: Я, мабуть, піду. Зайду іншого разу». «Зачекайте», – зупинив мене лікар. Трохи поміркувавши, він зробив якусь позначку в моїй анкеті. «Ми можемо провести курс лікування у борг.
Звичайно, підкреслив він, ми повинні впевнитися, що ви зможете цей борг повернути. Так як же я його поверну, лікарю, коли я вже другий рік не працюю? Для мене що $100, що 10 тисяч – одне й те саме. Ну, не варто впадати у відчай. Щось придумаємо. Він підвівся, вийшов до сусідньої кімнати і невдовзі повернувся з якимось папірцем. Після лікування звернетеся за цією адресою. Там потрібні сторожі, а в нас у курсі реабілітації угода з центром зайнятості, за якою ми можемо рекомендувати деяких пацієнтів на працю. Ну, звичайно ж, від цього дня ви будете жити під нашим наглядом. Спасибі, подякував я. А лікування це небезпечне? Та що ви? У 2 випадках зі 100 воно може не дати позитивного результату. Але безпека лікування абсолютна. В його основі лежить метод звичайного гіпнотичного втручання у підсвідомість, який ми сполучаємо з комп'ютерним діагностуванням і кодуванням. У процесі лікування ми впливаємо на ділянки кори головного мозку, які відповідають за нікотинову чи алкогольну залежність. Ми лікуємо навіть пристрасть до наркотиків. Але там все значно складніше. Доводиться тимчасово блокувати больові центри, а це вже небезпечно і не дуже приємно. Так що, оформляємо угоду? Добре, погодився я. Давайте спробуємо. Якубович записав мене в журнал і видав невеличкий клаптик паперу. Ось номерок на прийом. Завтра о 10-й я на вас чекаю. Я розкланявся і вже за хвилину був на вулиці. Здається, за мною ніхто не йде. Але про всяк випадок я все ж таки зайшов до їдальні і, не поспішаючи, з'їв сардельку з торішньою гірчицею, уважно спостерігаючи крізь запелюжене вікно за перехожими, а потім, вийшовши назовні, ще з півгодини блукав околишніми вулицями. Переконавшись, що за мною немає хвоста, я пірнув у підворіття, переліз через паркан і вискочив на сусідню вулицю, просто до телефону автомата. Я збирався зателефонувати Малюкові і викликати пару його хлопців для не дуже чистої роботи. Відвідавши лікаря, я переконався, що він і справді страждає на не дуже зрозумілу чуйність до клієнтів, які не можуть заплатити за лікування. Але не до всіх. Випер же він без зайвих сантиментів того старого. Я витяг із внутрішньої кишені диктофона і, присівши на лавку в очікуванні бойовиків, ще раз прослухав розмову з лікарем та його помічницею, таким чином переконавшись, що вони таки справді на досить високому професійному рівні провели зі мною настановчу бесіду. Запитання, що вони їх мені ставили, були приблизно такими самими, які формулював би і я, ведучи розробку майбутнього агента. Але агентура – це навряд. Більше скидалося на те, що яким би фантастичним не було моє припущення, в цьому закладі таки дійсно кодують, у тому числі від алкоголізму. Цікаво. А якщо здати Якубовича Малюкові прямо зараз? Він витрусить з лікаря усе, в тому числі й те, що той встиг вже міцно призабути. Ні, ще зарані. Я не знаю, наскільки довгим є ланцюжок від Якубовича до замовника нейтралізації Щербини.
якщо він взагалі існує, цей ланцюжок. Адже все може обірватися на виконавцях. Лікар взагалі може нічого не знати. Цілком вірогідно, що його використовували на осліп. Просто заплатили непогані гроші за підготовку кілерів і все. А знати, для чого їх використовували потім, він і не зобов'язаний. Дослухавши запис, я вимкнув диктофона і запхав його назад до кишені. Майже півгодини минуло. Де ж ці гвардійці? Час вже пора брати за зябра цього ескулапа. Я підвівся з лавки, і тут раптово, мов сполох блискавки, думка примусила мене буквально впасти назад. Чорт! Я навіть про це не подумав. Який ідіот! Ні, тричі ідіот. Я згадав рекламу. Кабінети, клініки, великі і малі. У Києві, Одесі, Львові, Кіровограді, клініки в Єревані і Москві. А що, коли і там сидять такі ж лікарі, як цей Якубович? У мене аж запаморочилося в голові. Ідіоте! Хто тобі дозволить розкрутити цю людину? Та що там Малюк? Хто такий той Щербина, коли порівняти їхні можливості з можливостями того, хто стоїть за сотнями і тисячами лікарів у багатьох містах, колись безкрайньої, а нині неіснуючої держави? Ось вона звідки, якась нестиковка у фактах. Незрозуміла тривога не давала мені спокою весь цей час. І та їхня анкета виглядала тепер вже зовсім інакше. Можна не сумніватися, що за цим стоїть могутня сила. Я так виразно відчув запах свіжо розритої землі, неначе стояв на краю могили. Якщо моє дике припущення підтвердиться, життя мого не врятує і сам президент. І могили ніякої після мене не лишиться. Можна й не сумніватися. Заверещав автомобільний сигнал. Із джипа мені махав один із тих хлопців, які охороняли мене першого дня. З нетерплячого виразу його обличчя було видно, що вони вже досить давно намагаються привернути мою увагу. Врешті, зауваживши, що я ніяк не реагую і втративши терпець, боєць залишив машину і перебіг дорогу. «Ми по вас, Сергію Івановичу. Малюк сказав, є робота». Я мовчки похитав головою. «Не зрозумів», – підвів він брови. «То ми їдемо чи ні?» «Ні». «Як це ні? Ви ж тільки півгодини тому телефонували. Щось змінилося?» «Змінилося». Я з відразою подивився на його пещену пику і відвернувся. «А нам що тепер робити?» «Що?» «Нам що робити?» – перепитав він. «Ми з вами чи як?» «Не знаю». «Ні, хоча...» «Ні, не знаю». А він занепокоєно подивився на мене і, стишивши голос, запитав. «Якісь проблеми?» «Ні», – понуро відповів я, відступив на крок назад і відвернувся. Не пояснювати ж цьому бовдурові, які проблеми у нас у всіх виникли. Навіть Малюкові я б нічого про це не сказав. Бойовик незграбно топтався позаду, однією своєю присутністю розганяючи мої думки, котрі і так скакали в голові, немов очманілі папуги. «Ось що», – сказав я йому, – «зачекайте мене в машині. Мені треба... просто зачекайте і все». «Гаразд», – гмикнув він
і зовсім збитий з пантелику, почвалав до джипа. Відразу ж, забувши про нього, я поплентався вулицею. Чорт забирай. Оце вскочив, так вскочив. Найцікавішим було те, що я ані скілечки не уявляв, як із цієї халепи вибратися. Адже якщо мій поки що невідомий супротивник дізнається, що я побував у Якубовича, а він обов'язково про це дізнається, мене не візьметься страхувати жодна страхова компанія. І вже цілком не суттєво, чи знаю я щось, А може, це лише результат роботи моєї хворобливої уяви? І нічого, хоч би зблизька подібного на ці мої химерні припущення не існує? Та як же ж це перевірити? А перевірити треба. Від цього тепер залежить моє життя. Оце вскочив. І я відчув, як десь у мене із середини народжується істеричний сміх. Випити б. Хоча це не допоможе. Я доплентався до лави і присів поруч із молодичкою, яка гойдала дитячу коляску. Подивившись на мене скоса, вона про всяк випадок відсунулася. Так, спокійно. Подумаємо. Та думки похапливо перескакували з одного на інше, і я весь час ловив себе на тому, що втрачаю ниточку логічного розмислу. Зараз у мене, здається, залишилось тільки два варіанти. Втікати з міста, ні, навіть з країни, втікати якомога швидше, або ж продовжити справу. А взагалі-то скидається на те, що в мене цілком відсутній будь-який вибір. Бо перш ніж накивати п'ятами, я повинен переконатися, що загроза справді існує, а для цього потрібно довести справу до кінця. Окрім того, я, як досвідчений оперативник, розумів, що втеча у кращому разі лише відстрочить вирок. Мене відшукають навіть на дні морському. Залишалася слабка надія на те, що, розкрутивши справу, я зможу зіштовхнути лобами цих наркологів зі щербинівцями. А вже тоді, під акомпанемент грандіозної бійки, така дрібнота, як я, може й вислизнути, щасливо уникнувши досить реальних перспектив потрапити котромусь із могутніх супротивників на сніданок. Я поволі підвівся, відчуваючи, як зрадливо тремтять коліна, почвалав до джипа. Братва дисципліновано чекала на мене на тому самому місці. Я сів на заднє сидіння і коротко ознайомив їх із планом подальших дій. Перспектива викрадення лікаря з його власного кабінету схвилювала їх не більше, ніж пропозиція поснідати в Макдональдсі. Мабуть, ці хлопці не такі справи провертали. Пославши одного з них по моє авто, я з двома іншими поїхав до Якубовича. Охоронець так само сидів у коридорі, бавлячись портативним сканером, і я мимохідь похвалив себе за обачність. Я не наважився вчепити жучка під стіл лікареві, хоча спершу й мав таку думку. Побачивши моїх бикоподібних супутників, наміри яких недвозначно читалися на їхніх обличчях, охоронець почав підводитися, але один із братків спрямував на нього пістолета, і хлопець розсудливо вирішив не ризикувати. Ми покинули непритомного охоронця біля дверей і увійшли до кабінету.
Якубович щось записував, схилившись над столом, і навіть не одразу підвів голову. Побачивши мене, він приязно усміхнувся, але тут зі зброєю напоготові наперед виступили братки, котрі, як зрозумів лікар, з певністю прийшли сюди не кодуватися. Усмішка сповзла з його обличчя. «Що? Хто ви такі?» – пробурмотів він і кинув погляд на двері за нашими спинами. «Ваш охоронець відпочиває», – повідомив я йому. «Збирайтеся, поїхали». Куди? Що ви собі дозволяєте?» «Куди треба?» – ревнув один з братків. «Збирайся давай». «Не примушуйте їх нервувати», – порадив я. «Справа може закінчитись вибитими зубами». Із сусідньої кімнати зазирнула медсестра і одразу ж шугонула назад. Один із моїх супутників посунув було за нею, але я зупинив його. «Не чіпай! Нехай залишається. Поїхали, лікарю». Він стинув плечима і в супроводі бойовиків вийшов. Я ненадовго затримався, швидко оглянув стола, шафу, журнал, який він щойно заповняв, але нічого цікавого, звичайно, не знайшов. Зазирнув до сусідньої кімнати. Медсестра, бліда від переляку, накручувала телефонний диск та, побачивши мене, панічно кинула слухавку на апарат. «Не треба цього робити», – попередив я її і тицнув пальцем в комп'ютера. «Давайте мені дискети, усі, які є». Забравши в неї кілька дискет і перевіривши, чи вона чогось не заховала всупереч наказові, я спустився до виходу. Поруч із джипом вже стояло моє авто. А Якубович сидів у Чирокі, затиснутий між двома громилами. Я підійшов до машини охоронців, відіслав одного з них за кермо моєї власної, а сам сів на його місце. «Ну що, поїхали?» Слідом за джипом рушило й моє авто. Дорогою я раз по раз позирав у дзеркальце заднього виду, спостерігаючи реакцію нашого полоненого. Схоже було, що він вже прийшов до тями, відійшов від першого переляку і навіть трохи збадьорився. «Послухайте», – почав було він. «Замовкни», – штрикнув його під бік дулом пістолета один з охоронців. «Тобі ніхто слова не давав». Якубович замовк і за всю дорогу не промовив більше ані слова. Іноді я помічав у його очах іскорки гніву, а уважні погляди, які він кидав на мене і на моїх супутників, свідчили про те, що він не припиняє спроб здогадатися, хто ж ми такі. «Нічого, лікарю, зачекайте трохи. Скоро я все вам поясню». Тим часом ми виїхали на околицю міста і вузенькою ґрунтівкою заглибилися в Голосіївський ліс. Навкруги було цілком безлюдно. Ми зупинилися біля порослої густим підліском западини і вийшли з джипа. «Вилазь», – скомандував охоронець і випхав Якубовича з салону. «Ходімте, поговоримо», – запропонував я лікареві. Нервово озираючись, Якубович слідом за мною відійшов кроків на 10 від охоронців і зупинився у напруженій позі людини, яка приготувалась до найгіршого. Я, не бажаючи переконувати його у гуманності своїх намірів, присів на стовбур поваленого дерева і поплескав долонею поруч. «Сідайте». «Хто ви?» – хрипко запитав Якубович, важко опускаючись біля мене. «А хто з нас кого зібрався допитувати?» – відповів я запитанням на запитання. Він знітився. «Але ж я абсолютно не розумію, навіщо ви мене викрали. Тут, напевно, якась помилка».
Ніякої помилки тут немає, запевнив я його. Чи ви гадаєте, що й вранці я зайшов до вас випадково? Лікар промовчав. У мене виникла необхідність з'ясувати кілька незрозумілих моментів, продовжував я. Дещо я знаю, ще про дещо здогадуюся, але далеко не про все. Зокрема, мене цікавить, навіщо вам для лікування алкоголізму потрібна інформація про те, в яких військах я служив, якою зброєю володію і на яких посадах працював донедавна. А запитання стосовно судимостей, приводів у міліцію і перебування на обліку в психіатричному диспансері не поясните? А ще мене цікавить ось що. Невже ні в кого з ваших пацієнтів не виникало до вас запитань з цього приводу? Чи алкаші вже настільки тупіють, що навіть свій рік народження згадують з великими труднощами? Ви, лікарю, поводитеся настільки нахабно, що з цього можна зробити єдиний висновок. За вами, чи точніше кажучи, над вами існує просто-таки залізний дах. Ваш охоронець звідти? Не дочекавшись відповіді, я м'яко зауважив. Лікарю, раджу вам відповідати. Ви ж розумієте, ми не в іграшки граємося. Він ледь помітно кивнув і, втупившись у землю, вичавив. Дійсно, не в іграшки. Сергію Сергійовичу, зітхнув я, мені набридла ваша мовчанка. Ми ж поважні люди і знаємо, що до чого. Якщо вже я за вас взявся, то вичавлю все, які б методи мені не довелось при цьому застосовувати. Чи, може, ви думаєте, що я блефую? Добре? Частково відкриємо карти. Я підвівся, став перед ним і заговорив чітко і жорстко. Мова йде про гіпнотичне кодування людей, або, як говорять у нас в народі, зомбування. Гарно ж як? Приходить до вас алкаш, покидьок, непотріб людський, а вже за годину він повноцінний громадянин. Але з малесенькою такою вадою, в будь-яку мить, отримавши поштою чи телефоном, чи прямо від кур'єра кодове слово або фразу, він перетворюється на живий автомат, готовий до виконання якого завгодно наказу. Чудова витівка. Це ж скільки найманців, кілерів та що там просто рабів на плантації опіумного маку чи в підпільні цехи можна наплодити. І головне, ані компри ніякої на них немає. Ні родичів у них ніхто не занепокоїться. А куди ж це наш любий чоловіченько чи братик зник? Я не розумію, про що ви говорите. Не встиг він скінчити свою фразу, як я навідліг вдарив його долонею по вуху. Голова Якубовича сіпнулася так, наче в неї влучила куля з ПМ. Лікар несамовито заволав від нестерпного болю, а з-під притиснутих до вуха пальців потекла тоненька цівка крові. Один із бойовиків, котрі повернули голови в наш бік, вишкірився і показав на знак схвалення великий палець. «Сволото, садист, ментяра поганий», підвиваючи, сичав лікар, з якого вмить кудись злетіло його інтелігентське позолочене лушпиння. «Помиляєтеся, шановний. Не маю до цієї поважної контори жодного стосунку», повідомив я йому. «Тому дуже прошу вас, не грайтеся зі мною, не потрібно. Адже я не обмежений жодними службовими інструкціями чи, якщо вже на те пішло, законами. Тому я можу залишити вас
і без другої барабанної перетинки. Можу почергово повідрізати вам пальці, можу закопати вас тут живцем, і ваші друзі-вилупки ніколи більше про вас не почують. Повірте, і вміння, і бажання в мене вистачить. Хто хоче мене вбити? Ну? Він хлюпнув носом і простогнав. Це не я. Знаю, що не ви. Хто? Мовчанка. Не чую. Чи може мені почати гасити об тебе недопалки? Бачиш, он де стоять громили, які спеціалізуються на випусканні кишок. Хочеш, щоб вони за тебе взялися? Я не можу. Ви що, не розумієте, з ким маєте справу? Вони ж нас усіх повбивають. Можу вас заспокоїти. Прикінчать нас у будь-якому випадку. Навіть якщо я вас відпущу і ви побіжите до них із каяттям, все одно ви труп. Але ми поки що живі. І я особисто спробую залишитися таким якомога довше. У всякому разі, втрачати вам немає чого. Та ви що? Та це ж ціла організація. Це ж не банда якась, а величезна організація. Я навіть не уявляю, куди тягнуться всі нитки. Кодування чи не злочин? Я що, по-вашому, найманих убивць на продаж готую? Бурмотів лікар. Та на якого дідька це мені? Політика, чистісінька політика. Це організація, котра прагне навести елементарний лад у суспільстві, яке по саму маківку загрузло в лайні. Не ставайте нам на шляху, бо ж розчавимо і навіть не помітимо. Ну, щось не вийшло у вас поки що. Та й не варто вам зараховувати себе до цієї організації. Вже не варто. А втім, у нас ще буде досить часу, щоб досхочу подискутувати на політичні теми. А поки що мені наплювати і на вашу організацію, і на її мету, навіть коли вона, та мета, тричі благородна. Мені потрібна людина, яка мене замовила. Тож питаю востаннє, скажете сам чи як? Він довго мовчав, зітхав і нарешті, похитавши головою, тихо промовив. Добре, питайте. Тепер вже все одно. Для мене не все одно. А часу у мене обмаль, так що відповідайте швидко. Хто, де, коли? Хто замовив кілерів? Яких? Перепитав він і поспіхом заходився пояснювати. Мені потрібно знати імена. Тільки тоді я зможу сказати, кому надіслав їхні особисті коди. Але можу й не згадати. Їх же не один десяток через мене пройшов. У мене ваші дискети. Не згадаєте так, то поїдемо до приміщення, обладнаного комп'ютерами. Там пам'ять до вас швидше повернеться. Але я гадаю, що у вас вийде і так. З моменту замаху на мене минула максимум доба. Я назвав йому імена кілерів невдах, і лікар кивнув. Так, я знаю їх. Пам'ятаю. Тільки якщо ви розраховуєте дістати людину, котра отримала їхні коди, то, боюсь, марна ваша справа. Це занадто велика риба. Ну, про це вже я сам судитиму. Отже, це був Путилін. Путилін Валерій Петрович.
Він мешкає в особняку на території урядового поселення. В нього броньований кадилак і охоронці. Він... Я знаю, хто такий Путилін, перебив я його. Путилін контролював газовий та бензиновий ринки принаймні в 3 областях України. Був одним із найбагатших олігархів держави. В часі минулих виборів він фінансував виборчі кампанії відразу кількох депутатів Верховної Ради. Так, цей чоловік стоїть настільки високо, що й ставши навшпиньки, до нього не дотягнешся. А з іншого боку, увага такої постаті до моєї скромної персони теж про щось таки свідчить. Адже я для нього навіть не пішак. Так собі, дрібненький пил на шахівниці. Я відчув, як у мене дрібно затрусилися коліна. В роті раптово пересохло. Так, все сходиться. Все чудово вкладається в схему. Чорт забирай. Не бреше лікар. Не бреше падлюка. Я дійсно ненароком наступив на мозоль могутній організації, яка здатна одним рухом перетворити на мокре місце не тільки мене, але й Щербину з його жалюгідним карликовим королівством, побудованим на наркотиках. Я підвівся і, забувши про Якубовича, повільно пішов стежкою. Несамовито метушилися думки, перестрибуючи з події на подію. В пам'яті спливала то одна, то інша особа. Миготіли розрізнені уривки телевізійних роликів, газетних шпальт, мітингових виступів, але систематизувати це все мені ніяк не вдавалося. Прихилившись до дерева, я кілька хвилин бездумно дивився на ліс, на дерева, на траву, на сойку, що перестрибувала з гілки на гілку, заклопотана своїми пташиними справами. Нехай мозок потроху сам розбереться в цій божевільній мішанині. Поступово хаотичне нагромадження думок зникало, розчинялося десь у глибині мого єства. І зрештою я знову опинився у приємній порожнечі, яка нічим не загрожувала. Не хотілося навіть рухатися. Частиною свідомості я розумів, що проблема нікуди не поділася. Вона залишається зі мною, тяжіє наді мною. Іноді я навіть зачіпався за шерехаті краї дискомфорту і відчуття тривоги, які стриміли в глибині душі. Та все це було так далеко. А тут приємна, спокійна порожнеча. Порожнеча. Скільки я так простояв? Здалося, що не менше доби. Хоча, коли я повернувся до реальності, тіні від дерев не збільшилися і не перемістилися. Сонце, яке вже хилилось до обрію, стояло там, де й раніше. Я зітхнув. Зараз моє єство так само протестувало проти повернення до дійсності. Але тепер, коли страх, який вже вщух і не паралізовував усіх моїх сил, я знову міг мислити більш-менш раціонально. Отож, чи не час тобі, Сергію Градов, брати ноги в руки і вшиватися звідси подалі, хоч би до Гренландії?
Хоча, звичайно, з таким самим успіхом можна їхати і до Жмеринки. Як захочуть, дістануть і там, і там. Тільки чи не зарано капітулювати? Ясно, що іще перед замахами мене пасли, і я сам надав їм таку можливість. І що з цього випливає? З цього випливає, що їм відома моя домашня адреса, а також адреса офісу. Ні там, ані там я вже, звичайно, з'явитися не можу. Мене можна вирахувати також і через моє авто, зареєстроване на агенцію. Це до першого даїшника. Тому необхідно знайти незасвідчений транспорт. Пішки я багато не напрацюю. Що ще? Прописаний я у невеликому селі під Києвом, на ділянці, де і хата вже давно розвалилася. Там мене ніхто не знає. А за 10 кілометрів від міста в мене є дача, яка залишилась мені від бабусі. Там поки що й поживемо. І ще один сюрприз для тих, хто мене шукатиме. Років зо 2 тому я гарно допоміг начальникові паспортного столу, своєму доброму приятелеві. Він втрапив у халепу, заборгував велику суму грошей. І його кредитор найняв бандюків, які викрали в Семена сина. Дитину я йому повернув, і Семен з вдячності зробив мені паспорта на чуже ім'я, за яким я пізніше виправив ще й водійське посвідчення. Карним кодексом це кваліфікується як підробка документів. І за неї дають чималий строк. Але зараз ці документи повинні мене порятувати. Дістаю їх зі схованки і розчиняюся серед мільйонів киян. Я повернувся до Якубовича, який все ще сидів на колоді, і простягнув йому наручники. «Користуватися вмієте?» Посадивши його у своє авто, я підійшов до помічників. «Все, хлопці, дякую за роботу. Далі я сам. Клієнта забираю з собою. Привіт Малюкові». Вони перезирнулися, але заперечувати не стали. Врешті-решт, вони лише мої помічники. Мабуть, їм було прикро, що не видалося можливості порозважатися з полоненим. Сутеніло. Шляху через ліс у потрібному напрямку не було, тож довелося їхати через Видубичі. Доки ми дісталися місця, вже майже стемніло. Автострадою одна за одною пролітали машини, переважно у напрямку міста. Мабуть, люди діставалися з пляжів та заміських ділянок. «Куди ми їдемо?» – подав голос Якубович після тривалої мовчанки, коли ми звернули на вузьку асфальтовану дорогу, яка в'юнилася між високими соснами. «На дачу. Там можна відпочити, виспатися. І там ми будемо в безпеці, хоча б у відносній». Незабаром дорога звернула до великого відомчого дачного масиву, а я поїхав далі піщаним путівцем. Вже у повній темряві авто в'їхало на околицю старого села. Поміж дерев'яних, переважно збудованих іще до війни хаток, а зрідка віднілись новіші з білої силікатної цегли. Я зупинив авто біля невеличкого будиночка з дерев'яними, порядно потемнілими стінами, відчинив ворота і в'їхав у двір.
Приїхали. Це ваша дача? Лікар з сумнівом розглядав зарослу бур'яном садибу. Ага, можна сказати і так. Продавати її мені шкода, та й не купить ніхто. І необхідності такої в мене немає, от і стоїть пусткою. Я відімкнув хиткі двері. Ми пройшли через темні сіни і опинилися у просяклій пахощами нежилого приміщення кухні. Світло не вмикалося. Я прикував лікаря наручниками до дверної ручки, присвічуючи собі запальничкою, відшукав у шухляді кухонного столу запобіжники і вкрутив їх у лічильник. Каламутне світло слабенької лампочки без абажура відкрило нашим поглядам вбогий антураж крихітної кімнати, все умеблювання якої складалося з грубого базарної роботи буфета, такого самого стола і пари стільців. Серед столу лежала схожа на уламок цеглини позаторішня скипка хліба. Ні посуду, ані будь-якого іншого кухонного начиння видно не було. Нічого, заспокоїв я лікаря, це не суттєво. Я тут лише ночуватиму, та й то не завжди, а вам все одно доведеться мешкати у підвалі. Світло там є, тапчане ми змайструємо і буде вам не гірше, ніж на горі. Я спустився у підвал, розібрав порожній засік з-під картоплі і з тих дощок спорудив щось подібне на лежак, накривши його матрацом, принесеним із кімнати. Прошу, ось ваші особисті апартаменти, Сергію Сергійовичу. А може, я краще тут? Без особливої надії в голосі запропонував Якубович. Я не втечу, чесно. Ні-ні, так буде спокійніше. І потім все одно вас потрібно кудись заховати, поки я буду займатися нашими справами. Він скривився на вологу, яка струменіла з квадратної діри в підлозі, і нерішуче ступив на підгнилі сходи в глибину. Та не хвилюйтеся ви так, помітивши, що лікар підупав духом, заспокоїв його я. Як тільки я закінчу з усім цим, відразу відпущу вас на всі 4 боки. І що ви збираєтеся робити? Поцікавився він більше для проформи, розуміючи, що я все одно йому нічого не відповім. Ну, вже ж не чекатиму, доки мені зашморга на шию накинуть. Я залишив йому 2 пляшки води, кілька бутербродів і попрощався. Маю надію скоро повернутися. Світла гасити не буду. У вашій теперішній ситуації я сидів би тихо-тихо. А якщо ви не повернетеся, хто мене звідси витягне? Нічим не можу вам зарадити. На вашому місці я прийняв би це як даність. Замкнувши підвал, я видобув зі схованки паспорта і права. Тепер мене звали Брайко Сергій Михайлович. Рік народження я залишив справжній, а прописка була білоцерківською. Там є гуртожиток, який вже років зо 3 стоїть порожній. Вимкнувши лампочку на кухні, я перевірив, чи не пробивається світло з підвалу. Замкнув будинок, виїхав авто з двору і, не вмикаючи фар, щоб не привертати зайвої уваги, на малих обертах виїхав із села. Звичайно, користатися цим авто було ризиковано, але іншого виходу я зараз просто не мав. До пункту автопрокату поїду вже завтра. Можна не сумніватися, у Путиліна
висококласна охорона. Про те, щоб потрапити до нього в дім чи до офісу, нічого й думати. Та все ж деякі ідеї я таки мав. Все залежало від того, чи вдасться мені проникнути на територію поселення, де мешкав олігарх. Мені пощастило. Колись це був один з численних номерних дачних масивів, у якому зручно розташувались котеджі партійних та радянських працівників. Багато з таких селищ зберігалися у старому вигляді й по сьогодні, добре охоронялися, і чужакові пробратися туди було дуже нелегко. Але гетто, в якому мешкав мій об'єкт, вже давно перетворилося на район 2- і 3-поверхових престижних особняків, збудованих за останні 5 років численними новоришами-скоробагатьками. Загальної охорони тут же давно не було. Кожен дбав про безпеку власного житла, як уже міг. Путилінський особняк я відшукав у оточенні 2 десятків величезних, нещодавно побудованих будинків, оточених парканами з декоративної цегли і чавунного литва. Значна частина цих палаців стояла незаселеною. Я проїхав повз 3-поверховий, критий справжньою керамічною черепицею особняк, метрів так 20 на 20, відзначивши подумки і відеокамери на вході, і яскраве світло, що заливало всі під'їзди до садиби, і просторий будинок охорони біля воріт. Ага, поганенько. Звернувши до недобудованого котеджу, який стояв достатньо далеко від Путилінського дому, я вийшов з авто і крадькома рушив у глиб бетонних парканів, доки нарешті знайшов те, що хотів. Метрів за 200 від особняка, поза межами видимості всіх його відеокамер і можливих приладів нічного бачення, я виявив люк міської телефонної мережі. Це був ще один суттєвий успіх. Було б набагато гірше, якби телефонний кабель ішов повітрям. Я ж не самогубець, щоб висіти на стовпі під поглядами не тільки путилінських, але й сусідських охоронців. Та поки що Господь сприяв мені. Я повернувся до авто і відчинив багажника, в якому привіз складну закордонну апаратуру, запаковану в невеличкий компактний металевий контейнер. Свого часу я витратив на це добро $8000. Але справа була того варта. Я пропхався у люк, і не минуло й 20 хвилин, як підслуховуючий пристрій вже було замасковано серед кабелів і труб. Звільнивши один із кабелів від металевої оплітки, я, навіть не оголяючи дротів, приклав клеми тестера до першої ліпшої пари. За кілька секунд міні-комп'ютер, який мав автопідстройку до АТС, видав і номер телефону, і прізвище його власника. Не те. Я під'єднався до іншої пари, потім іще до однієї, ще. Нарешті знайшлася потрібна. Тепер апаратура автоматично запише на дискету всі розмови, які вестимуться з телефону Путиліна. Мені залишиться тільки знову приїхати сюди за кілька днів і зняти прослуховування. Фірмач, який продав мені це чудо техніки, запевняв, що навіть в СБУ така апаратура в лічених одиницях. Занадто дорого. Ну, звісно, у Путиліна є ще й мобільний телефон, але розмови з нього за певних мінімальних навичок може прослуховувати навіть школяр. І, знаючи про це, навряд чи Валерій Петрович буде вести з мобільника
будь-які більш-менш серйозні переговори. Закінчивши встановлення апаратури, я визирнув із колодязя. Вулиця й надалі була порожньою. Порядок. Залишалась іще одна справа. Я повернувся до авто, завів його, розвернувся і знову проїхав повз Путилінську садибу. Порівнявшись з воротами, я висунув руку у вікно і розвіяв жменю порошку з невеличкої капсули. Коли завтра вранці я приїду сюди, то вже не матиму потреби світитись попід самим будинком, щоб не прогавити олігарха. І в процесі зовнішнього спостереження мені вже не треба буде висіти в нього на хвості, викликаючи цим самим нездорову увагу з боку путилінських бодігардів. Виїжджаючи з садиби, машина Валерія Петровича прихопить на колеса трішки пилу, який містить радіоактивні ізотопи, і апаратура в моєму авто зможе відслідковувати всі його переміщення, залишаючись поза видимістю. Цікаво, що ви там собі надумали, Валерію Петровичу? Цілий день немилосердно пекло сонце. Я мотався за Путиліним по всьому місту, але нічого цікавого не виявив. Зранку Валерій Путилін був у своєму офісі, потім у мерії, а о 1-й годині поїхав до ресторану, який, судячи з цін, був розрахований на клієнтів рангу Арістотеля Онасіса чи Білла Гейтса. Я витратив $300 на обід тільки задля того, щоб добру годину дивитись, як об'єкт мого спостереження в компанії якогось товстуна поглинає черепаховий суп. Про що вони розмовляли, я не чув. Але, судячи з паперів, які час від часу виймав із дипломата співрозмовник Путиліна, мова в них йшла про бізнес. Попрощавшися з товстуном, олігарх знову поїхав до офісу. Його авто лишилось чекати біля вхідних дверей. Це означало, що Валерій Петрович повинен був скоро з'явитися. Вийшов він хвилин за 40, перевдягнений у смокінг. Я подивився на годинника, ще не було й 4-ї. Ранувато, як для вечірки. Лавіруючи між авто, Кадилак помчав до центру. І мені вартувало чималих зусиль не загубити його в суцільному потоці транспорту. Варто було б йому відірватись від мене на світлофорі, і мені тоді не допоміг би жоден проблисковий маячок. Судячи з усього, Путилін їхав до будинку уряду. Це кепсько. Якщо він там застрягне, я нічого не зможу вдіяти. Стояти там не можна. Це тобі не приватна крамничка, моментально заметуть. А як ще й знайдуть апаратуру? На щастя, Кадилак проминув Майдан Незалежності і звернув до Українського дому. Мабуть, там проходила якась презентація. Я припаркувався неподалік і, купивши 2 хот-доги, заходився жувати, запиваючи добряче присмачену гірчицею їжу теплою мінералкою з пляшки. Минула година, потім іще одна, а Путилін все не з'являвся. Із довгої шеренги розкішних автомобілів перед будівлею не від'їхала жодна. Я вже всоте пожалкував, що взяв на прокат темно-синю машину, в якій навіть на швидкості почуваєшся, як у духовці. Сонце, хоча й хилилося до обрію, все ще продовжувало поливати місто білим розпеченим світлом. Асфальт розм'якав,
не в силі витримувати жар, що його переповнював, і вихлюпував хвилі гарячого повітря просто мені в обличчя. Чорт забирай, що він там робить? 4 година вже минає. Я уявив, як Путилін поглинає охолоджене шампанське і зі злістю пожбурив порожню пляшку з-під мінералки на заднє сидіння. Нарешті у супроводі охоронців і референтів почали виходити бізнесмени. Під'їздили і від'їздили лімузини, метушились бодігарди, а поміж них снували репортери з фотоапаратами і відеокамерами. За всією цією метушнею я ледве не прогавив Путиліна, чиє авто нічим не відрізнялось на тлі інших розкішних транспортних засобів. Ніде не зупиняючись, Кадилак помчав за місто. Зрозумівши, що олігарх прямує додому, я знову вилаявся. Схоже, цей день я змарнував цілком даремно. Довівши об'єкта до садиби, я ще простежив, як за його авто зачинилися ворота, і, повагавшись, вирішив таки залишитись іще на годинку. Якщо до 10-ї він не виїде, повернуся на дачу. Я згадав про Якубовича, який вже добу сидів у підвалі, і мені зробилося трохи шкода його. Ну нічого, не помре. У всякому разі, йому там прохолодніше. Путиліна я так і не дочекався. Звісно, у нього також є родина, і відпочити олігархові, як і простим смертним, інколи теж потрібно. Я увімкнув запалення, і двигун завівся з півоберта. Механік у пункті прокату не обдурив. Це дійсно непогана машина. Дорогою я заскочив до продовольчої крамниці, купив хліба, ковбаси, консервів, поклав це все у машину і повернувся до телефону автомата, який висів у торгівельному залі. «Це я», – повідомив я Малюкові. «Як там справи? Як Андрій?» «У тебе як?» – запитав він у відповідь. «Куди ти зник?» «Все місто обшукали». «Навіщо?» «Ну, мені, знаєш, теж цікаво, як просувається розслідування. А ти як у воду впав? Звідки мені знати? Може, ти вже в Дніпрі плаваєш?» «Нічого зі мною не станеться», – заспокоїв я його. «Працюю потроху. Дещо вже є». «Поділишся?» «Не зараз. Днів за 2 все проясниться остаточно. Або ні. Та в будь-якому випадку я відзвітую». «Що з Андрієм?» «Погано. Тобто все по-старому. Покращень жодних, але й гірше, здається, не стає. Хоча, куди вже там гірше?» «Гроші є?» – запитав Малюк, змінюючи тему розмови, яка, видно, була йому не дуже приємною. «Поки ще є», – запевнив я його. «Знадобляться, я скажу». Повісивши слухавку, я повернувся до машини і виїхав на шосе. Машин на ньому було майже удвічі більше, ніж звичайно. А я пригадав, що сьогодні ж п'ятниця. Дачники і відпочиваючі прагнуть якомога швидше вирватися за місто, аби не згаяти навіть зайвої хвилини з коротких літніх вихідних. То тут, то там я зауважував навантажені на легенькі причепи і багажники, надувні човни, байдарки, мангали, чохли з наметами. Люди їхали на відпочинок. Люди. А я майже й забув, що існують звичайні собі люди, заклопотані побутом, майбутнім підвищенням цін, засмикані дружинами та дітьми, щасливі. Вже майже 11, а потік, що дихав бензиновим чадом,
дудонів і гарчав двигунами, все не вщухав. Я вже майже дістався повороту на дачне селище, коли помітив, що авто, які йшли попереду, сповільнюють свій рух. Метрів за 400 я побачив блималки патрульної машини, а на шляху кількох одягнених у люмінесцентні жилети даїшників. Цього ще не вистачало. Я хоч і змінив машину, а документи мої не викликали б підозри в найприскіпливішого експерта, все ж мені краще зайвий раз не зустрічатися з людьми у формі. Ну що ж, у такому потоці автомашин, може, й пронесе. Та все ж мене зупинили. Невисокий, з виразним черевцем старшина лінькувато махнув жезлом і неспішно підійшов до машини. «Старшина Семенюк», – відрекомендувався він, нахиливши до віконця кругле обличчя з вузькими щелинками оченят. «Попрошу ваші права». Я подав йому документи, угоду на оренду автомобіля, і поки він, присвічуючи собі жезлом, читав їх, намагався визначити, чи не на мене йдеться полювання. Взагалі-то не схоже. Звичайний пересувний пункт. Автоматників у бронежилетах, обов'язкових для такої ситуації, ніде не було видно. Подумки я вилаяв себе. А в цьому місті понад 3 мільйони мешканців, а таких постів сотні. Все, як завжди. Рутина. Он лейтенант біля патрульного «Жигульонка» стоїть, позіхає, на зірки дивиться. У тебе, Сергію Градов, манія переслідування. Можливо, тебе й шукають. Навіть напевно шукають, але не ці даїшники. Ці швидше заклопотані тим, як би здерти з водіїв десятку другу перед вихідними. «А можна подивитися на серійний номер машини?» – запитав старшина. «А вже ж», – погодився я, відчуваючи, як повертається напруга, що вже було відкотилася від серця. Все ж таки вони когось шукають. Може, викрадену машину? Я згадав, що не перевірив серійні номери там, у пункті прокату. А якщо вони дійсно перебиті? Такі фірми часто використовують автомобілі, м'яко кажучи, з темним минулим. Не вистачало ще загриміти у мавп'ятник через дурну випадковість. «Все гаразд», – старшина відійшов від капота. «А вогнегасник у вас у машині є?» Я з полегшенням зітхнув. Це все-таки звичайний пост. Вогнегасника в машині не було, тож довелося розлучитися з 20 гривнями, які пішли на користь лицарів нічних шляхів. Після цього старшина Семенюк остаточно втратив до мене інтерес, вихопивши чіпким професійним поглядом з потоку машин «Опель», у якого не горіла ліва фара. Я усміхнувся. Як не борються відповідні структури зі зловживаннями працівників ДАІ, і мічені купюри на хабарі дають, і приховане спостереження встановлюють, і з роботи виганяють, і укази-накази видають, а все дарма. Немов з гідрою б'ються. Вийшов наказ міністра, який забороняє зупиняти транспорт без порушення з його боку правил дорожнього руху. Так вони й не зупиняють. Зате якщо вже трапиться бідолага з якимись несправностями, тут вже з нього висмокчуть все, що можна. Залишок шляху я подолав без пригод і вже невдовзі заганяв машину на садибу.
Увімкнувши протиугонку, я зачинив дверцята і зайшов до хати. Було темно. Але я добре пам'ятав, що залишив світло у підвалі. Я клацнув вимикачем, та тоненька смужка світла у шпарині підлоги так і не з'явилася. Акуратно опустивши пакет на підлогу, я вийняв пістолета і, пригнувшись, почав обережно пробиратися у глиб будинку. Тиша. Ані скрипіння половиць, ні затамованого дихання того, хто міг би зачаїтись у темряві. Пересвідчившись, що у хаті крім мене нікого немає, я повернувся на кухню. З-під підлоги почулося шарудіння. Мабуть, Якубович почув мої кроки. Я відчинив ляду, з-під якої війнуло свіжим духом сечі. «А, ви тут?» – з видимим полегшенням видихнув я. «А я вже подумав, що ви втекли». «А куди я подінуся?» Лікар, крекчучи, виліз нагору і, мружачись від світла, з докором промовив. «Думав, ви вже не повернетеся. Що мені тоді робити?» «Підземний хід рити», – буркнув я. Через всі ці пригоди в мене зовсім зіпсувався настрій. «Лампочка перегоріла», – поскаржився лікар. «Спробуйте отак посидіти в темряві безвилазно. Я увесь просякнув смородом». «Заткніть пельку», – відмахнувся я від нього. «Не до вас зараз». «Погано?» Я промовчав і заходився викладати на стіл харчі. Якубович, міркуючи про щось своє, без жодного зацікавлення дивився, як з пакета з'являється шинка, копчена ковбаса, шпроти, пляшка мускатної. «Послухайте, Сергію», – він помовчав, потім вже більш рішуче продовжив. «Якщо я можу чимось допомогти, ви скажіть. Ми все-таки в одному човні, і інтереси у нас, хоч як це алогічно не звучить, спільні». «Спасибі, звичайно, за пропозицію про співпрацю, але зараз ви мало чим можете мені допомогти», – відповів я. Настав такий момент, коли все, що міг, я вже зробив. Ефективність від цього поки що нульова, але будемо сподіватися тільки поки що. Зараз мені зовсім ні за що зачепитися. Жодних кінців, жодної ниточки. Цілий день змарнував і не певен, що завтра попрацюю продуктивніше. Я посміхнувся і похитав головою. «Давайте краще повечеряємо». «Та мені помитися. Сморід, мабуть, від мене». «Та ні, здається, нічого. Але ви маєте рацію, обмитися було б непогано. Я про це увесь день мріяв, доки у тій душогубці парився». Я кивнув у бік вікна. Ми вийшли на двір і по черзі довго з насолодою хлюпалися крижаною водою зі свердловини. Нею не користувалися, мабуть, з бозна яких часів, і вода віддавала іржею, хоча купання не ставало від цього менш приємним. Освіжившись, ми повернулися до хати, і я заходився накривати на стіл. Тарілок у нас не було, тож ковбасу і хліб я виклав на розстелену газету. Тут же розташувалась банка шпротів та бляшанка відмінної полтавської тушонки. «Шкода, кип'ятильника немає», – зітхнув Сергій Сергійович. «Оце б кави випити». «Ну, у вас і запити», – розсміявся я. «Може, вам сюди ще й жінку привезти?» Після вмивання втома, яка висіла на руках важелезними ланцюгами, відступила. Настрій поліпшився.
І я вже був не проти поспілкуватися, тим більше, що досі порозмовляти з лікарем докладніше якось не виходило. Я видобув із пакета пластикові скляночки і скрутив кришку на пляшці. Кави в нас немає, а от 100 грамів запропонувати можу. Ми випили і заходилися мовчки закушувати. З'ївши свого бутерброда, я знову наповнив склянки. Як казали козаки-запорожці, між першою і другою куля не повинна пролетіти. «Я не п'ю такими дозами», – запротестував Якубович. «Я взагалі горілки давно не пив, швидко сп'янію». «Нічого, розслабтеся, вам звідси нікуди йти. А луганська горілка просто диво, чи не так?» Ми знову випили. Лікар жував, вперто дивлячись на стіл, і відповідав на мої запитання одноманітними вимученими фразами. Розмова відверто не клеїлася. Я бачив, що він хоче щось сказати, та не наважується. Цікаво, чи наважиться? І що такого він хоче мені розповісти? «Скажіть, а як ви познайомилися з Путиліним?» – запитав я. «Навряд чи ви могли зустрітися з ним на вечірці у спільних знайомих. Та й на колишнього алкоголіка він також не скидається». Лікар аж здригнувся при згадці про Путиліна. Він довго мовчав. Я навіть подумав, що моє запитання залишиться без відповіді. Та потім все-таки почув. «А ми не знайомилися. Пам'ятаєте, я розповідав про одну організацію?» «Звичайно», – кивнув я. «Коли вам вірите, саме вона й полює на мене, а Путилін якимось чином з нею зв'язаний. Взагалі-то, якщо чесно, я саме й хотів вас про неї розпитати. Не виключено, що це дуже важливо». І знову в очах Сергія Сергійовича я побачив нерішучість, вагання і страх. Так, він відверто боявся. Хотів про щось сказати і боявся. Зрештою, він наважився. Певно, розумів, що від того, чи зможу я викрутитися з неприємностей, які нагромадились навколо, залежало і його життя. «Добре», – тихо промовив лікар. «Слухайте, я розповів вам одну історію». Він єдиним духом вихилив у себе ще одну порцію горілки, закусив її крихтою хліба і заговорив. Колись, давно-давно, мене, тоді ще студента 5-го курсу медичного інституту, запросили до кабінету ректора. Його самого там не було, але мене зустрів чемний, інтелігентного вигляду чоловік, котрий, як тут же й з'ясувалося, репрезентував одну державну структуру, назва якої містилась у 3 тоді грізних літерах. КДБ. «Точно», – кивнув Якубович. «КДБ». Цей чоловік наговорив мені компліментів, сказав, що вони давно вже слідкують за моїми успіхами, і що моя остання робота – мій диплом, у якому розглядалася проблема лікування деяких захворювань методом безпосереднього впливу на підкіркові зони мозку людини. Бачите, такі захворювання, як алкоголізм, нікотинова і навіть якоюсь мірою наркотична залежність – це швидше відхилення у психіці, аніж… Можете опустити цю частину своєї розповіді. Я все одно мало чого в цьому розумію, перебив я його. Особливо їх цікавила та частина досліджень,
продовжував лікар, не звернувши уваги на мою репліку, в котрій розглядалася можливість гіпноімплантації зовнішньої інформації у підсвідомість людини і закріплення стереотипів поведінки об'єкта шляхом кореляції енергетично-хвильової діяльності центральної нервової системи. Коротше кажучи, я дав згоду працювати на них. І після закінчення навчання був прийнятий на наукову роботу до закритої лабораторії КДБ на посаду молодшого наукового співробітника. Він важко сперся на стіл, заплющив очі і глухо промовив. Все, що я розповідаю, було і залишається цілком таємною інформацією. Ви навіть не уявляєте, наскільки таємною. Але тепер вже все одно. Лікар помітно сп'янів. Язик у нього трохи заплітався, та свої думки він все ще висловлював достатньо зв'язно. У лабораторії досліджували не тільки можливість потаємного впливу на психіку окремої людини, але й проводили успішні експерименти з управління психікою натовпу. Був там іще один відділ, який займався паранормальними явищами типу НЛО, полтергейста тощо, але він був настільки засекречений, що решта співробітників навіть не знали кількості людей, котрі там працювали. Кажуть, що саме з цього відділу й розпочала свій розвиток наша лабораторія. Він був створений ще у 20-ті роки Глібом Бокієм, курувався самим Дзержинським, а очолювався професором Баранченком. Ці люди – легенди в нашому середовищі. Саме там і проводились перші дослідження передачі думок на відстані та використання гіпнозу в практичних цілях. Але головним у роботі відділу було вивчення основ давніх магій. Так, були часи. Якщо у 20-х роках в лабораторії працювало близько 20 людей, то у 80-ті – 150. Ну, а далі? А що далі? Далі була перебудова. Поступово роботи згорталися, співробітників звільняли. Сволота, раптом заволав Якубович. Раніше від нас можна було піти тільки вперед ногами. Це вам не нікчемні Калугіни та Гордієвські з їхніми секретами, які вже за рік-два нікому не будуть потрібні. Тут такі таємниці, що... А за Горбачова таких спеціалістів втратили. Стасевич он вже у Штатах влаштувався. Дослідження продовжує. Для ЦРУ. Лікар підвівся, нахилився до мене через стіл, наблизив розпашіле від гніву обличчя і жарко видихнув. Такі перспективи відкривалися. Ми вже стояли на порозі відкриття, яке внесло б кардинальні зміни у соціальну генезу, у масову свідомість. Це була б революція. Ти думаєш, на першотравневих демонстраціях з радісними усмішками тільки через любов до рідної партії? Може й так, але мені відомо, що іще за 3 дні до свята починали працювати потужні випромінювачі, розташовані навколо Москви та інших великих міст країни. І невидимі хвилі несли в народ відчуття свята, веселої безтурботності і радість. Радість. Навколо столиць союзних республік теж працювали такі ретранслятори. Люди, котрі йдуть біля урядових трибун,
повинні бути під контролем. Якубович тяжко похитав головою і простогнав. Все псові під хвіст. Ще 2-3 роки і ми могли б оперативно контролювати цілі регіони в будь-якій точці країни. Ми могли б створювати полки, дивізії, та що там дивізії, армії відданих солдатів, які не знали б страху і жалю. А потім нас усіх розігнали, а обладнання, яке ще залишалося, розтягли по відомчих норах. Пам'ятаєш ГКЧП? Планувалося, що все буде тишком-нишком. Ніяких заворушень, ніяких мітингів і протестів. Та тільки технологією і апаратурою, що працювала за цією технологією, вже розпоряджалися люди, котрі розуміються на цьому, як... А нас вигнали, мов п'яниць з шинку. Побоялися залучати. Ненадійні, мовляв. От і вийшов у них пшик. Ну, а вже коли до влади прийшов Єльцин, він взагалі знищив усе до бісової матері. Досвідчений інтриган все життя при дворі, а втнув таку дурницю. П'яний був чи що? Та, мабуть, ні, бо тоді б не вивіз усю техніку з республік, які стали незалежними, значить, знав про її цінність. Але, можливо, тут попрацював хтось інший. Оті Калугіни та Гордієвські. Їх у нас вистачає. Отож, поки розібралися, що до чого, поки наказ грізний видали, щоб сейфи і обладнання не зачіпали, наша служба безпеки все ліквідувала. Аби до чужих рук нічого випадково не потрапило. Жаль. Він говорив, а мені робилося все страшніше. Ні, не те. Страх був присутній, але сильнішим все-таки було відчуття огиди. Неначе я ненароком вступив у напіврозкладену мішанину зі скалічених людських тіл. Господи, та ж у цій мішанині міг опинитись і я. Мені пригадалась антиутопія російського письменника Замятіна «Ми». Там змальовано суспільство тотального контролю, де вже й не люди, нумери ходять вулицями. Це вже й не суспільство за великим рахунком, а цивілізація роботів, в якій роботи контролюють і керують роботами. Але то ж книга, художній твір. А коли перед тобою постає примара такого суспільства, яка могла стати реальністю, тиждень пиячив безпробудно, тим часом бубонів Якубович. Щетиною увесь обріс, немов кабан. А потім прийшли люди звідти. Люди, яких надіслали ті, кого оборзілі перевертні, скимлячи з радощів, відсунули від влади, навіть не підозрюючи, що самі вони лише витратний матеріал, стрілочники, на яких можна і потрібно звалити наслідки соціально-економічної кризи, яка щодень ставала усе реальнішою і невблаганнішою. Кризи, якої ще не бачив світ. Вони розпочали перебудову, не підозрюючи, що їхнє життя – це лише компост для справжньої перебудови, котра вже не за горами. Комуністичні ідеї, лікар скривився, вони були гарними на перші роки після жовтня 17-го. Прекрасно надавалися для того, аби примусити народ безоплатно горбатитись, створюючи потужну імперію на страх ворогам.
не знаючи, що насправді вони працюють на створений революцією новий клас – неодворянство, новошляхту. Я так би його назвав. Він подивився мені в вічі плаваючим поглядом і криво посміхнувся. Думаєш, я п'яний і верзу дурниці? Ні. От давай подивимося, чим відрізнялося радянське суспільство від феодального. І там, на чолі державного апарату, стояв фактично, а в багатьох країнах і юридично, необмежений у своїй владі правитель. Цар, падишах, султан чи генсек – називай його як хочеш. Скажеш не так? Скажеш, Хрущова зняли з поста. Цілком демократично на засіданні. Який же він цар, так? Але Хрущов дозволив це зробити. Він ослаб, і придворна камарилля його зжерла, як зжерла свого часу Павла І чи Петра III. І Брежнєв фактично вже не був самостійним правителем, але тільки тому, що знаходився в залежності від придворних кланів. А скільки європейських королів були тільки маріонетками? Пригадай, Францію часів Рішельє. А чому не зняли Сталіна? Чому? І чи була його влада обмеженою? Формально так, тією ж Конституцією. А фактично? Пенсіонери, бідолашненькі й досі, зі сльозами на очах пригадують, як любий вождь ходив у казенному френчі і мешкав у казенній квартирі, не мав заощаджень у банках і власного авто. Але ж і Романови мешкали у казенному зимовому палаці. І навіщо Сталінові потрібні були грошові заощадження, коли в будь-яку мить до його послуг була країна? Він був володарем всієї країни. Не тільки шахт, копалень, колгоспів і банків, але й людей. Якби знадобилось, то увесь алмазний фонд йому принесли б на таці і не спитали б навіщо. Мільйони людей, які бачили його лише на фотографіях у газетах, життя свої віддавали за нього. Ось так. Якубович перевів подих, витер спітніле обличчя і тремтячими руками навіщось пересунув з місця на місце пляшку. Було помітно, що свою концепцію історії країни він довго і ретельно розробляв, плекав, милуючись нею і поліруючи до блиску в безперервних роздумах. І ось верховний падишах Сталін, як середньовічний східний сатрап, розпоряджався всіма багатствами країни, а частину їх давав, але за вірну службу, у вигляді дач, персональних авто, інших пільг, своїм шляхтичам-функціонерам, продовжував лікар. Зауважте, у східних сатрапіях падишах формально теж не був володарем земель і засобів виробництва. Вони вважалися власністю держави, а правитель лише розпоряджався ними. Хрущов, Брежнєв, Горбачов. А за них теж нічого не змінилося. Просто вся система опинилася в кризі. Влада падишаха деградувала, він вже не мав такої всеохопної могутності, як за часів Сталіна. Але система залишилася, шляхта залишилася, і перетворений на мовчазне бидло народ залишився теж. Тільки у нас годували його
трохи краще, аніж у східних сатрапіях, бо сита худоба не бунтує. Послухайте, вся біда цієї системи в тому, що вона не могла довго протистояти більш розвинутим економічно і соціально суспільствам. Не звертаючи уваги на мої спроби вставити хоч би слово, продовжував Якубович. Партія докерувалася до того, що країна проїла всі свої статки, накопичені за часи безкоштовної праці селян-кріпаків, мільйонів зеків і робітників, які заради мрії про світле майбуття горбатились за копійки. Але ж безкінечно народ задарма працювати не може. Казочка про прийдешнє багатство спрацьовує максимум 10-15 років. А потім враження від неї починає тьмяніти. Виграна ціною мільйонів життів війна трохи відсунула цей поріг, але лише трохи. А коли в казку перестають вірити, тоді або починають протестувати, або перетворюються на байдужих до всього хуторян, які клопочуться тільки про своє подвір'я. Протестувати у нас спробували в Новочеркаську і Теміртау. Результатом протесту були сотні трупів. Спробували страйкувати в Донецьку і Горлівці, при тому ж Хрущові. Результат – десятки зеків. І тоді народ просто зачинився по своїх хуторах, він втомився від казок, він розчарувався. Тепер, щоб утримувати його в покорі, став необхідним не тільки батіг, але й пряник у вигляді пенсій, квартир у хрущовках і товарів у кредит. Якубович тицнув у мене пальцем і запитав: «Ти у школі вчився?» «Вчився, звичайно ж. Знаєш, що за феодалізму у порівнянні з капіталізмом дуже низька продуктивність праці. Наша країна жила не за можливостями, поступово проїдаючи газові та нафтові долари, поки нарешті не настав момент, коли накопичений у 30-50 роки потенціал не було вичерпано остаточно. Перед верхівкою постало питання, як утримати владу над народом, котрий вже дуже скоро почне бунтувати перед прилавками, що поступово порожніють. Ось тоді і мали вийти на сцену ми, наші технології контролю психіки, наша апаратура. Лікар скриготнув зубами, непевним рухом схопив пляшку, розлив до решти залишок горілки, а спорожнілу посудину жбурнув у куток. Ці вилупки просто не зрозуміли того, що відбувається. Вони лише побачили, як все летить шкереберть, і вирішили рятуватися єдиним відомим їм способом – розділити державне майно між собою і спробувати залишитися господарями країни, тепер вже контролюючи економіку і фінанси. Щось подібне на реформу в Російській імперії 1861 року. Трагедія ж у тому, що роботи по справжній перебудові замикалися на Андропові. Він один був у курсі всього, тільки до нього тяглися всі нитки цієї операції. А він помер. Нагло. Стара партійна еліта розгубилася,
А поки налагоджувалися розірвані смертю координатора зв'язки, поки, коротше кажучи, час було втрачено. В Україні почався безлад, і перебудова, не до кінця спланована, вже була приречена на провал. Горбачовська ж перебудова – це вже зовсім інше. Це вже той самий перерозподіл власності. Він знову помовчав, качаючи між пальцями хлібну кульку. А потім тихо сказав: багато хто проклинає Горбачова, а мені його жаль. Він був наступником Андропова, тому саме йому передавалося б керування, але отримати його він так і не встиг. Юрій Володимирович підібрав його як наступника для своєї перебудови, та коли Михайло прийшов у Кремль, виявилося, що ніякої формули дії від попередника йому не дісталося. Звідси всі його метання із крайності в крайність. Він просто не знав, що робити, і був змушений плисти за течією. Якубович п'яно похитав головою і глухо пробурмотів: все життя на це поклав, а мене ніби використаний презерватив. Ніколи не прощу. Не вибачу ніколи. А в цьому чоловікові жила така ненависть, що навіть просто сидіти з ним за одним столом було моторошно, до крижаного ознобу. І говорив він про такі речі, що не втримувало і завмирало серце, зав'язнувши у м'ятній гіркоті страху і відрази. Послухайте, я затнувся. Моє внутрішнє «я» не бажало називати цю людину на ім'я й по батькові. Послухайте, не можна ж так із власним народом. Як же ви можете отак з нами? Народ! Скривив він вуста у презирливій посмішці. Народ! Послухайте, де ви бачите народ? Чи це той шахтар, що за Брежнєва заробляв по 600-800 карбованців, а мешкав у бараці, бо всі гроші пропивав? Це він народ. Це той народ, у якого найпрестижнішими професіями є ремесло бандита і повії? Ви цей народ захищаєте? Якубович тяжко задихав і стиснув кулаки, немов збирався битися. А демократія? Навіщо йому, цьому народові, демократія? Він же під цим словом розуміє свободу тягти все, що погано лежить, не більше. Він кричить, що його пограбували, що чиновники і директори розтягли заводи і фабрики. Кричить, не помічаючи, що різниця між жебраком-пролетарем і уперем-скоробагатьком полягає лише в тому, що перший не має змоги красти в таких розмірах, як другий. Але ж по суті, чим відрізняється слюсар Петренко, який виносить десяток гайок із заводу, від директора Степаненка, який вивозить ці гайки вантажівками з причепом? Лише масштабами. Але якщо по суті, обоє вони злочинці. Ні, Сергію Івановичу, люди, які виміряють життя за горілчано-ковбасною шкалою, не гідні демократії. Вона їм просто не потрібна. Вони мріють про гарного пана, який дасть і роботу, і їжу,
і дах над головою. Мріють про хазяїна, який їздитиме на них верхи, але й годуватиме. Нам не потрібне багатство, заради якого треба ризикувати. Ми потребуємо мінімуму, але мінімуму гарантованого. Не пригадую, хто з великих це сказав. Демократія потрібна особистостям, посередності потрібна рівність. Сперечатися з ним я не став. Навпроти мене сидів чоловік з палаючим поглядом, розпалений горілкою і власними словами, які йому самому здавалися очевидною й остаточною істиною. Такому нічого не доведеш. Такий просто не бажає, аби йому щось доводили. Деякий час у кімнаті стояла тиша. Спілкуватися з Якубовичем я більше не хотів. Не міг. А він? Що думав він в цей момент, я не знав. І не бажав знати. Я вже хотів було підвестися, вийти на свіже повітря і там спробувати вгамувати, вичавити із себе нудоту від цієї людини і розмови з нею. Аж тут лікар підвів голову і чомусь пошепки сказав: «Я забув. Забув, що хотів розповісти. Можливо, це тобі щось і дасть. Ми з Путиліним, а він і я...» Лікар мотнув головою, збираючи докупи думки, які ніяк не хотіли його слухатися, і розбігалися, немов горох по столі. Потер щоку і вже впевненіше продовжив. Він і я, ми обоє є членами масонської ложі лицарі Святого Храму. Мені здається, ні, я впевнений, що цей орден не просто забавка. Інакше чому мені наказали вступити до нього? Наказали люди, котрі відшукали мене після розвалу СРСР. Люди з КДБ. Я гадаю, що цей орден – частина створеної ними таємної організації. І саме для неї я готував, кодував солдатів. А навіщо їм такі складнощі? Я не знаю. Я лише науковець, дрібна ланка. Та й в ордені я знаходжуся на середньому рівні посвяти. Але мені здається, що навіть його керівники не підозрюють, для чого насправді потрібен орден. Їх використовують наосліп. Як на мене, це багаторівнева комбінація. Лицарів Святого Храму використовують для формування членів злочинних угруповань та зомбі, якихось нових силових структур. Зауважте, жодного співробітника МВС чи військовослужбовця в ордені немає. Напевно, для них створено окрему структуру. Лікар з жалем озирнувся на порожню пляшку, що лежала в кутку, і знизав плечима. Не знаю, наскільки це важливо. Важливо? Я ледве не задихнувся. Та це найважливіше з усього, що ви могли мені розповісти. Чому ж ви досі мовчали? Я хотів. Чесно кажучи, я і зараз не знаю, чи правильно вчинив, розповівши вам про це. Мабуть, ви маєте рацію. Ми в одному човні. Радий, що ви нарешті це зрозуміли. Не треба сердитися. Поставте себе на моє місце. Ви не знаєте цих людей.
А я знаю. І я боюся. Я дуже боюся, він схлипнув. Ну от, не вистачало мені тут ще п'яної істерики. Я підсунув до нього пляшку з мінералкою. Обливаючись, Якубович зробив кілька великих ковтків, потім поставив пляшку на стіл і повторив. Не треба на мене сердитись. Я не серджусь. Так що там далі? Пильно подивився я на нього. Лікар зустрівся з моїм поглядом і відвів очі. Нічого, любий мій. Все одно скажеш, можна не сумніватися. Скажеш усе, ідейний ти мій. Ідеї гарно іншим у голови вбивати. Гарно інших на смерть посилати заради ідей. Тих самих зомбі, наприклад. А от коли самому не за владу, не за гроші. За них багато хто ризикував власною шкурою. А от заради голої ідеї зась вам, лікарю. Та й немає у вас ніяких ідей, ніякісіньких, коли на те пішло. Так лише ненависть сама. Так що там з керівниками ордену? Якубович стенув плечима. Я їх не знаю. Ну, тобто знаю, звичайно, що очолює орден великий магістр Аватара, але справжнє його ім'я – таємниця. Так само, як таємницею є ім'я великого інквізитора ордену, правої руки магістра. На зборах ордену вони присутні лише в масках. Та й це буває нечасто, лише тоді, коли приймають посвяту нові лицарі. А де проходять збори? Нас повідомляють про це напередодні. І кожного разу місце змінюється. Всього їх є 8. Називають лише число і час. А як же мені їх вирахувати? Не знаю. Він помовчав, а потім зауважив. Знаєте, у мене таке враження, що великий інквізитор з тієї ж самої контори, що і я. Мабуть, він наглядає за орденом і за аватарою, яким уміло маніпулює, залишаючи тому ілюзію свободи дій. Цікаво. А чому ви думаєте, що інквізитор з КДБ? Бачите, лікар затнувся. Взагалі-то я не казав, що він з КДБ. Я мав на увазі, що він міг раніше працювати в нашій лабораторії, причому, напевно, у тому самому відділі, таємному, оскільки я його не знаю. Якби я з ним раніше зустрічався, а співробітників у нас було порівняно небагато, я б міг упізнати його по голосу. І ще. Великий інквізитор – чаклун. Чаклун? Я глибоко зітхнув і відвернувся. Нарешті. Нарешті я його знайшов. Це трапилось несподівано, немов між іншим, випадково. Що було б, коли б я не розпочав і не підтримав цієї розмови? Але ж кожному відомо, що у нашій роботі випадковостей практично не буває. Але що ж тепер робити? Думки розбігалися. На п'яну голову мислилося важко. Я вирішив, що краще дочекатися ранку. Лікаря цього разу заганяти у підвал я не став, просто прикував наручниками до ліжка, а сам влаштувався тут же біля нього, на крихітному дивані. Мені наснилося, ніби я стою на краю глибокого рівчака
і в обличчя дивиться, усміхаючись, тупе, байдуже рило кулемета. «Ім'ям Великої революції», читає вирока людина без обличчя. Усміхаються тупі, байдужі пики солдатів. «Ім'ям революції», заревів кулемет. Ні, це сонце зареготалось, затіпалось, зайшлося в істериці. Чорне сонце, сміючись, розгорнулося в цупке покривало і впало, обгортаючи мене і мій проклятий світ. Прокинувшись, я ще довго лежав, не в змозі одразу позбутися залишків нічного жаху. Настільки реальним він був. Можливо, моя втеча у справжній світ – це лише відстрочка, і мене ось-ось затягне назад, туди, де панує зло, випущене вчора з чорної душі Якубовича. Я здригнувся. Те, що я почув від лікаря, було неймовірним. Воно жахало, в це не хотілося вірити, і свідомість просто відмовлялася вірити. Та водночас вона вже знала. Все це правда. Я подивився на лікаря, який хропів у ліжку, обережно підвівся з дивана і, намагаючись не розбудити його, вийшов з хати. Нехай спить. Не сила було ані бачити його, ані розмовляти з ним. На дворі вже з усієї сили пекло сонце, і ранкова прохолода, яка ще півгодини тому могла зустріти мене на подвір'ї, тепер жалюгідним шматочком маргарину танула на величезній пательні українського літа. Нашвидкоруч вмившися нагрітою за ніч водою, що залишалась у відрі від наших вечірніх водних процедур, я замкнув хату і виїхав. Машина так і не встигла охолонути. В салоні запах теплої вологи змішувався з казенним запахом вінілу й гуми, від чого починала боліти голова. Я виїхав на трасу і протулив бічне скло, пускаючи до салону свіже повітря. Стало легше. Я навіть згадав, що не встиг поснідати. Нічого. Зараз це не найважливіше. Зараз важливий час, якого в мене ставало все менше і менше. Я просто фізично відчував, як світ навколо мене стискається, наближаючи небезпеку. Я їхав до садиби Путиліна. Треба було забрати апаратуру. Все одно, в умовах цейтноту тримати її там більше не було сенсу. Треба було прослухати записи, і якщо там не буде нічого цікавого, тримати Путиліна, тримати якомога щільніше і до кінця. Рано чи пізно, але він приведе мене до великого інквізитора. Тоді я встановлю, хто він такий, і передам його дані Малюкові. Ну, а той вже зуміє вибити з нього інформацію про людину, яка замовила Щербину. Зовні все це виглядало просто, але дуже великі були шанси на те, що Путилін приведе мене до інквізитора занадто пізно. Діставшися поселення, в якому мешкав олігарх, я залишив авто на одній із сусідніх вулиць і, прихопивши засмальцьовану брезентову торбу, в яких робітники зазвичай тримають інструменти, попрямував до люка. Відсунувши кришку, я кинув сумку униз і почав залазити сам, коли з будинку навпроти вийшов чоловік середніх років.
Я байдуже кивнув йому, сподіваючись, що мене сприймуть за монтера-телефоніста. Чоловік відповів іще більш байдужим кивком і заходився відчиняти ворота садиби. Дякувати Богу, здається, пронесло. Я доліз до кабелів, пересвідчився, що апаратура на місці і працює, від'єднав її і швидко спакував у сумку. А кабель трохи пошматував ножем, так, щоб було схоже, ніби над ним попрацювали щурі. Надрізи в оплетені, де я під'єднував клеми, були майже непомітними, та все ж охоронці могли увіпхати сюди свої перебиті носи. Не варто передчасно викликати різного роду хвилювання в мешканців цього славного селища. Тепер мені потрібен комп'ютер, щоб розшифрувати записи розмов. Із цим проблем бути не повинно. В Києві існує безліч фірм, в яких за пару доларів можна купити годинку-дві комп'ютерного часу. Діставшись до траси, я прилаштувався за великотонажним супермазом і поїхав у місто. Пересувний пост все ще стояв на тому самому місці, що й вчора. Змінився лише його склад. Коли маз почав гальмувати, притискаючись до краю дороги, я задоволено гмикнув. Правильно. Хто з даїшників не спокуситься можливістю гальмунути дальнобійника, щоб здерти з нього кілька гривень? На дрібноту, яка йде слідом, інспектори у таких випадках уваги не звертають. За півгодини я вже був на вулиці Сагайдачного, де в напівпідвальному приміщенні житлового будинку містився комп'ютерний зал, власником якого був мій давній приятель. Коли в мене виникала потреба, я завжди звертався до нього і отримував безкоштовну, а головне кваліфіковану допомогу, оскільки сам роботі з комп'ютером навчений не був. Олег, як і завжди, був на місці. У просторому, оснащеному кондиціонерами залі стояло 6 столів з комп'ютерами, але тільки за одним із них сиділа приваблива дівчина років 20 на вигляд. Схилившись над нею, Олег розпростер понад її плечима свої довгі руки і швидко стукотів по клавішах, одночасно щось пояснюючи дівчині в її рожеве вушко. Знаючи Олега, я не сумнівався, що незабаром ділова розмова обернеться спілкуванням на інші, набагато приємніші теми. Я посміхнувся і тихенько просвистів кілька нот з опери «Дон Жуан». Олег підвів голову і відповів мені усмішкою. «Не свисти, грошей не буде». «У мене їх і так немає». «У мене не буде», – уточнив він. Вибачившись перед дівчиною, він підійшов до мене. «Привіт. Давненько тебе не було. Ти як, у гості чи знов у справах?» Справи. Ну, звичайно ж, справи. Ага, це замість того, аби просто зайти, посидіти, потеревенити. Ну, у тебе і так немає дефіциту в спілкуванні, кивнув я у бік дівчини за столиком. Схоже, що ти найпопулярніший інструктор із комп'ютерів у студенток цього міста. Ну, треба ж комусь їх навчати, скромно погодився він. А ти куди зник? Робота. До речі, ледь не забув, тебе тут розшукували. Хто? Менти, притишивши голос, майже до шепоту відповів Олег. І не тільки менти. Одні за одними ходять, лякають. Що ти там накоїв? Я не відповів. Так, схоже, взялись вони за мене не на жарт. Всі мої зв'язки відпрацьовують. Слід бути уважним. А раптом на мене вже й розшук оголосили. Вони на таке здатні.
Мені потрібен твій комп'ютер. Нема проблем. Що потрібно зробити? Робитиму я. Ти лише підготуй машину до роботи. Я подав Олегові дискету. Тут записи телефонних розмов. Їх потрібно вивести на аудіорежим і по змозі переписати на касету. Попереджаю, це протизаконне, тому знати, що саме тут записано, не повинен ніхто. Ніхто. Я зрозумів. Зараз тільки запущу програму і слухай собі на здоров'я. Навушники дати? Не завадило б, відказав я серйозно, вдаючи, що не зауважив образи приятеля. Він підвів мене до одного з IBM-івських комп'ютерів, підключив магнітофона на запис і тільки но комп'ютер видав перші звуки, поставив його на паузу. Можеш починати. Ось ця клавіша запускає програму, а ця зупиняє. Знадобиться моя допомога, клич. Ну давай, працюй, дикун. Я посміхнувся. Як не намагався Олег свого часу навчити мене працювати з комп'ютером, у нього нічого не вийшло. Я виявився напрочуд нетямущим у роботі такого роду. Дзвінків було небагато. Напевно, більшу частину своїх розмов Путилін вів по мобільнику, але й ті, що були, жодної цінності для мене не становили. І тільки коли пішов запис останньої розмови, я зрозумів, що удача мені посміхнулася. «Так», – почув я голос Путиліна. «Це майстер Чен», – пролунав у слухавці хрипкуватий голос. «Слухаю», – вже тихіше повторив господар особняка. «У нас проблеми, майстре Ною. Позавчора зник Бахус». Я насторожився. Згадка про якогось Бахуса і про його зникнення могла нічого для мене не означати, а могла, за часом все збігалося. «Я не знаю, де він», – відповів Путилін, і особливого занепокоєння в його голосі я не почув. «Його викрали невідомі прямо з клініки. І ви останні з лицарів, хто з ним контактував», – вже різкіше сказав співрозмовник Путиліна. «Яке питання ви з ним вирішували?» Я телефонував йому 3 дні тому. Він дав мені 2 колоди для усунення проблеми детектива». «Ви використовували колоди? І розмовляли щодо них по телефону?» – скипів невідомий. «Ви з глузду з'їхали. Ви що, інструкцій не знаєте?» Та ж справа була дуже терміновою. «Проблему вирішено?» Путилін пом'явся і відповів. «Ні. Колоди згоріли даремно». «Так...» На тому кінці лінії помовчали, мабуть, про щось розмірковуючи. «А той, для кого вони призначалися, не міг вийти на Бахуса?» «Навряд чи». Поспішно, щось аж занадто поспішно відповів Путилін. «Він скоріше десь відсиджується, чекає, коли все минеться». «А коли ні?» Це запитання було поставлено таким тоном, що відразу ставало зрозуміло. Запевняння Путиліна його співрозмовника ані трохи не заспокоїли. «Його не видно ці 2 дні», – вперто твердив олігарх. «Голову даю на відсіч, сидить у якійсь дірі. Я такі сили залучив. Усі територіальні відділи міліції, патрулі, ДАІ, оперативники СБУ отримали орієнтовки під контроль, узяті всі його відомі зв'язки. Вже добу діє план перехоплення, а ще його шукають наші люди і хлопці з моєї служби безпеки».
Не божіться головою, тихо порадив Чен, коли олігарх вичерпався і замовк. Вона вам іще знадобиться. Отже так, завтра відбудуться збори керівництва ордену. Будьте готові звітувати про свої дії. У слухавці почувся якийсь здавлений звук. Ви мене слухаєте? Запитав Чен. Так, чую. Коли і де? Час звичайний для малого обряду. Місце проведення 4. Не спізнюйтеся. Майстре Ною. Обряд буде проводити сам великий магістр. Людина, яка телефонувала Путиліну, вже давно поклала слухавку, а він все ще тримав свою у руці, і крізь короткі тривожні гудки було чутно, як у ньому колотиться страх. Я відчував цей страх. Я відчував його полиновий дух навіть тут. Немов за лічені секунди він пустив метастази по всьому місту, оплівши його невидимими задушливими тенетами. Місто поки що цього не знало. Поки що. Я глибоко зітхнув і на хвилину заплющив очі, збираючись із думками. За великим рахунком, мені було наплювати і на Путиліна, і на Якубовича, і на Щербину з Малюком. А от на себе самого кільце стискалося. І часу в мене залишалося навіть менше, ніж я на те розраховував. Як швидко за допомогою продажного міліцейського начальства Путилін натрапить на мій слід? Як вберегтися від пазурів таємної організації, яка настільки могутня? А як Путилін, володар 4-го за чутками статку в Україні, немов школяр, який заліз у шкоду, виправдовувався перед представником ордену? В цьому було щось. За цим стояло зло. Одна лише думка, про яке перетворювала тіло на лантух, напханий ватою. Я зупинив комп'ютер, витяг дискету і важко підвівся. Олегу? Той залишив дівчину і підійшов до мене. Ти закінчив? Мабуть, у моїх очах було щось таке, що змусило його відвести погляд. Він нервово посміхнувся і пробурмотів. Схоже, ти дійсно вскочив у халепу. Добираючи слова, щоб не образити його, я сказав: зроби все так, як я тебе про це прошу. Це не гра в карти, це дуже, дуже серйозно і небезпечно. Якби я раніше знав, що на цій дискеті, я взагалі тут не з'явився б. Я фактично підставив тебе. Вибач. Та що ти? Не перебивай. Я взяв його за плече і, твердо карпуючи кожне слово, промовив. Тільки-но я звідси вийду, ти зателефонуєш за тими номерами, які тобі залишили менти і ті, другі. І тим і другим скажеш, що я був тут, поїхав 2 хвилини тому і що я маю наміри зникнути з міста. Якщо тебе запитають, а вони обов'язково запитають, що я тут робив, ти чесно їм відповіси, що я прослуховував дискету. Що на тій дискеті ти не знаєш, тому що я працював сам, брутально відмовившись від твоєї допомоги. Що я дуже наляканий і нікому не довіряю. В разі чого ця дівчина, я вказав очима на Олегову клієнтку, може дещо з цього підтвердити. Запам'ятав? Але жодних заперечень, приятелю. Від цього залежить, можливо, твоє життя. Тому постався до всього цього належним чином. Зрозумів? Він облизав губи і розгублено кивнув. Зрозумів.
Ще раз, вибач, що втягнув тебе в таку халепу. Ми, напевно, більше не побачимось, я дійсно збираюся поїхати назавжди, тож прощавай. Я простяг йому руку, але Олег, ніби не помічаючи її, швидко мене обійняв, поплескав по плечі й прошепотів. Коли що, ти мій телефон знаєш. Я зупинився біля телефону автомата і зателефонував безручкові. Не виключаючи, що і його телефон може прослуховуватись, я спершу вийшов на чергового по управлінню і попрохав його запросити Славка до пульта. «Я можу переключити вас на його телефон», – з подивом у голосі відповів мені черговий. «Ні, нехай він спуститься до вас». «Добре. Зараз дізнаюсь, чи він на місці». Чекати довелося хвилин із 10. Я вже почав побоюватись, що телефон з'їсть увесь час на моїй картці, коли нарешті у слухавці почувся знайомий голос. «Безручко, слухаю вас». «Славку, це я». «Сергію, чорт забирай, що ти?» «У мене обмаль часу, Славку». «Звідки ти телефонуєш?» «Це неважливо». «На тебе гін, Сергію, дуже якісний гін». «Знаю, тому й телефоную. Вони дуже оперативно взяли під контроль усі мої зв'язки. Напевно, і тебе ведуть. Думаю навіть, що тебе в першу чергу. Будь обережним». «Добре», – гмикнув він. Славко не став ні про що мене розпитувати. Він не став вдавати із себе героя, здатного рознести півміста. Славко, як і я, був професіоналом. Затинаючись від незручності, він сказав: «Я не можу нічого зробити, Сергію. Справді, зовсім нічого. Той, хто оголосив на тебе полювання, сидить занадто високо. Ось через це я тобі й телефоную. Наскільки високо, Слав?» Нам надійшов наказ із главку. Якщо врахувати, що інші служби теж подібні накази отримали, то можна 100% стверджувати, що за ниточки смикають із міністерства, не нижче. А як вони все це подали? Розшук особливо небезпечного рецидивіста. «Послухай». Мовчанка. Потім, не витримавши, Славко зірвався на крик. «Куди ти вскочив? Навіть заступникові міністра треба попрацювати, щоб влаштувати таку облаву». «Видно, гарно попрацювали», – мугикнув я. «Серього, зникай. Вони тебе дістануть, зникай». «Куди? Куди я зникну? Тепер у мене лише одна дорога, прямо і до кінця. А там, куди вже вивезе. Ти краще мені скажи, в орієнтовці які анкетні дані вказані? Та твої? Які ж іще?» Славко замовк, неначе спіткнувся, а потім тихо зойкнув. «Так ти...» «Тихо, тихо!» Я зиркнув на лічильник. Залишалося менше хвилини розмови. «В мене картка закінчується, Слав. Слухай, я тут все ж піднакопичив всякого такого матеріалу, це дуже круто. Тобі не по зубах. На кого мені виходити, коли що? Спробуй на Вакуленка чи на Яроша. Знаєш їх?» «Яроша знаю. Ну добре, я тобі ще зателефоную. Як там дружина?» «Спасибі, вже краще. Днями заберу додому». У Славка тяжко хворіла дружина. Рак грудей. Так, у кожного з нас свій хрест. У кожного свій. Я повернувся до авто. Наближався полудень. Навкруги снували перехожі, струменів безперервний потік автомашин, час від часу потрапляючи в запруди, які створював червоний сигнал світлофора. Будинки розмахували яскравими рекламними вивісками,
Але мені здавалося, що навколо мене нікого нема. Пустка. Я сам. І величезне місто, під яким у глибині зачаївся чорний спрут. Його поки що не видно. Можливо, його і не існує, а я просто собі параноїк, переслідуваний віртуальним жахом. Можливо, все це сон. А я – п'яниця, який хропе собі на м'якому дивані у власній вітальні. Господи, як мені хотілося, щоб усе так і було. Іноді, на якісь мікроскопічні долі секунди, мені так і здавалося. Тепер я маю вчепитися в Путиліна зубами і не відпускати ні за яких обставин. Сьогодні у нього незвичайна зустріч, і врешті-решт він має привести мене туди, де я зможу отримати відповіді хоча б на частину запитань, які постали переді мною. Під'їхавши до 10-поверхового будинку корпорації «Енергобіс», я запримітив на стоянці знайомий кадилак. Богу дякувати, не доведеться мені докладати неймовірних зусиль, аби довідатися, чи на місці пан Путилін. Умови для спостереження були майже ідеальними. Я залишив авто на платній парковці біля одного з численних офісів і, придбавши в кіоску свіжу команду, влаштувався на лавочці у сквері прямо навпроти Путилінської контори. Об'єкт спостереження з'явився тільки після 6-ї вечора. Я давно вже прочитав усю спортивну газету і години півтори героїчно боровся з дрімотою. Хотілося їсти, але поблизу ні магазину, ані якої-небудь забігайлівки не було. А відлучатись я не ризикнув. Побачивши, як кадилак підкотив до під'їзду «Енергобіса», я застрибнув у свою машину і рушив слідом за машиною Путиліна. Він їхав додому. Коли його авто звернуло з траси, я зупинив своє обіч дороги і став чекати. Но все одно він нікуди не подінеться. Виїзд з селища тільки один. Минула година, потім ще одна. Сонце поступово схилялося до обрію, пройшло ще трохи часу і запали сутінки. Чорт забирай, де ж він? І чи з'явиться він взагалі? Я вже пожалкував, що не супроводив олігарха до його помешкання. Раз по раз мої думки перестрибували на те, що розповів учора Якубович. Чим довше я над цим усім розмірковував, тим більш міцнішала моя впевненість у тому, що визріває щось грандіозно підле, що там мої проблеми, схоже, усі ми стоїмо на краю прірви, якщо вже не летимо у неї з наростаючою швидкістю вільного падіння. Я згадав про касету, що лежала у мене в кишені. Напередодні, зрозумівши, про що йдеться, я увімкнув диктофона. Звичайно, комусь все це могло здатися п'яною маячнею чи маренням божевільного. Комусь, та тільки не мені. Цікаво, а що як передати плівку в СБУ? Коли я казав Славкові про матеріали, які в мене накопичилися, я мав на увазі саме касету. Та ще дискети з офісу Якубовича. От тільки хто розпізнає у всьому цьому правду? А що є правда? Правда – це те, що я тут чекаю на людину, яка приведе мене до чаклуна, здатного знищити мене кількома фразами.
до чаклуна, котрий належить до організації, яка спроможна знищити не тільки мій народ, але й половину Європи. Правда у тому, що я до крижаного поту боюся зустрічі з тим чаклуном. Але й не зустрітися з ним боюся не менше. Мабуть, я задрімав, бо побачив місто, високі будівлі у диму пожеж і всіяну битим склом бруківку безлюдних після погрому вулиць. Репіння скалок скла під ногами – єдині звуки у цьому місті-привиді. На дорозі блимнуло світло. Повз мене проскочив темний «Опель» і загальмував на перехресті, пропускаючи машини, які рухалися головною. Вже коли він виїздив на трасу, світло автомобіля, який їхав назустріч, вихопило знайому постать за кермом. Та це ж він! Я похапцем увімкнув запалювання, машина зачмихала, немов протестувала проти того, що її будять так раптово. Гребонула колесами ґрунт і вилетіла на трасу, ризикуючи зіткнутися з КАМАЗом. Розлючено завиваючи, ваговоз промчав повз мене, та я навіть не звернув уваги на водія, що кричав мені щось у вікно. «Опель» був уже настільки далеко попереду, аж не було видно його габаритних вогнів. Стрілка спідометра жваво поповзла праворуч і невдовзі досягла позначки 180 км на годину. Лаючи себе, на чому світ стоїть, я вчепився в кермо, вдивляючись у темну масу міста, яка так швидко, майже блискавично насувалася на мене. Якщо Путилін раніше за мене в'їде туди, він загубиться в лабіринті вулиць, а я втрачу і без того примарний шанс вибратися з халепи, до якої вскочив. Я вмоляв свого драндулета наддати іще трохи. Я благав Путиліна не поспішати. Молив Бога затримати його хоч ненадовго. Адже поспішати Валерію Петровичу нікуди, він чудово знає місце, де йому треба бути. Знає час, до якого він мусить там з'явитися. Немає куди йому поспішати. Важко дихаючи, моя машина додала ще 10 км на годину. Тільки б не трапилось поста ДАІ попереду. Я вже проскочив перші вогні вуличних ліхтарів, коли нарешті знову побачив попереду «Опель». Слава Богу! Я скинув швидкість і, не випускаючи його з виду, поїхав слідом. Путилін дістався платної автостоянки, загнав на неї машину і, сторожко озираючись, пірнув у метро. Я зиркнув на годинника. 11. Куди ж це він? Адже невдовзі метро зачиниться. Навряд чи він встигне ним же дістатись назад. Людей було зовсім небагато, а Путилін так нервував, що довелося трішки відстати. Цікаво, кого він боїться? Хоча, якби я звик їздити у броньованому лімузині в супроводі півдесятка охоронців, то, опинившись у такій ситуації, я також нервувався б. Дочекавшись, поки об'єкт увійде до вагона, я вскочив до сусіднього за мить перед тим, як двері зачинилися. Чорт забирай. Він і тут крутить головою, мов пропелером. Так недовго й спалитися. Я відкинувся на шкіряному диванчику і зробив вигляд, ніби дрімаю. Їхали ми всього лише 2 зупинки. Поступово Путилін заспокоївся. У всякому разі, вийшовши на станції «Золоті ворота», він вже не сахався кожного зустрічного. Рушивши за ним, я зауважив, як з-за рогу виходять 2 чергових міліціонерів, що їх іще називають кротами. Дивно, чому іще до того, як тебе помітять менти, ти майже завжди з
певністю відчуваєш, що вони тебе зупинять. Може, це якесь шосте чуття, закріплене в нас на генетичному рівні? Вони були тупі й сумлінні, ці сержанти, а в їхньому черговому приміщенні вже, мабуть, висіла орієнтівка з моїми прикметами, а може й з фотографією. Чорт забирай. Я уповільнив ходу, цим самим даючи Путиліну змогу вийти назовні і загубитися. Але якраз з'ясуванням стосунків з кротами я не приверну його уваги. Сержанти поміж тим перезирнулися і рушили до мене. Пробачте, міліціонер був максимально чемним, але правицю все ж тримав на кобурі пістолета. Попрошу ваші документи. Другий стояв трохи позаду і ліворуч, досить грамотно підстраховуючи напарника і контролюючи кожен мій рух. Колись, іще перед тим, як мене витурили з органів, я загубив в лапках своє посвідчення. Так робив багато хто. Ось тепер воно і повинно нарешті мені прислужитися. Боковим зором спостерігаючи за Путиліним, який саме цієї миті відчиняв скляні двері на вихід, я розгорнув жовто-блакитну ксиву і тицнув її сержантові під самий ніс. Той кинув на документ швидкий професійний погляд, зафіксувавши і фото, і звання, і посаду, впевнився, що це не липа, і козирнув. Вибачте, пане майоре, діємо згідно з інструкцією і... «З дороги, ідіоти!» – гарикнув я. «Бо якщо загублю об'єкта, приб'ю!» Обличчя сержанта почало витягатися. Але ж не вислуховувати мені його ідіотських вибачень. Тому я скорчив страшне обличчя і просичав іще брутальніше. «Відійди! Не бачиш? Сімка працює!» Сержанти розгублено позадкували, а я майже бігом вискочив на вулицю, шукаючи напруженим поглядом постать Путиліна. Цікаво, чи скоро до кротів дійде, що прізвище майора, який так нахабно обійшовся з ними, збігається з прізвищем, вказаним в орієнтівці? А може, й взагалі не дійде? Авторитет все ще грізного 7-го управління, сімки, зіб'є з пантелику кого завгодно. Усупереч моїм припущенням, Валерій Петрович посунув не ліворуч Ярославовим валом, а в протилежний бік, на Софійську площу. А то мені вже подумалося, що олігарх забажав у таку пізню годину відвідати резиденцію пана Щербини. Не ризикнувши перейти площу навпростець, Путилін обійшов її по периметру, неначе ховаючись у тіні будинків, вийшов на Володимирську і попрямував у бік узвозу. Змушений триматися далеко позаду, оскільки, незважаючи на всі старання, мої кроки у нічній тиші були занадто лункими, я заледве не втратив олігарха з поля свого зору. Ось тільки щойно його постать бовваніла за 100 кроків попереду і раптом, мов у воду впала. Я було кинувся на протилежний бік вулиці, потім перебіг назад, але, на щастя, тієї миті зрозумів, що Путилін, не дійшовши до узвозу, звернув на майданчик перед історичним музеєм. Взагалі-то, робити йому там було нічого, там навіть заховатися ніде, але тут я почув стукіт підборів об дошки. Ну, звичайно ж. Путилін спускався сходами, які вели у діл до урочища Гончарі Кожум'яки. Ледве я доторкнувся до поруччя, як знизу долинули звуки голосів. На мить блимнуло і згасло світло. Я завмер.
розібрати, про що там внизу розмовляли, було неможливо. Та в цьому і не було великої потреби, бо я двічі-тричі вловив характерні звуки, які видає працююча рація. Все ясно. Попереду пост. І можна не сумніватися, що моя поява навряд чи викличе в людей, які зачаїлись під сходами, бажання дружньо поплескати мене по плечі й почастувати сигаретою. Я тихенько лайнувся. Доведеться мені бігти кругом через узвіз. Але й у цьому випадку не було жодних гарантій, що я не зустріну охорони й там. Здавалося, звуки моїх кроків чує усе місто. Несамовито колоталося серце. Я ледве не зламав ногу, зашкорбавшись на вибоїні і нарешті, задихаючись, вибіг до готелю «Андріївський». Крім 2 авто біля входу та кількох людей, які сиділи на літньому майданчику, розташованого неподалік кафе, більше нікого поблизу не було видно. З кафе долинала тиха, спокійна музика. Я неквапливо попрямував до входу в готель, краєм ока спостерігаючи, чи не рушить хто за мною. Ні, все спокійно. Ніхто не звернув на мене уваги. Прослизнувши повз вхід, я опинився в затінку будівлі, а вже звідти без проблем пробрався на задвірки готелю, за якими й починалося урочище. У порівнянні з чистим, оздобленим магазинами, музеями, кав'ярнями і театрами узвозом, воно справляло гнітюче враження навіть удень, а вночі сюди не поткнувся б навіть міліцейський патруль. Залишки напіврозібраних будинків, неначе сироти в кухні неласкавої мачухи, визирали з-за встановлених кілька років тому дерев'яних парканів, які вже майже повністю згнили, а то й просто стриміли з-між високих бур'янів, що їх щедро наплодила спаплюжена бульдозерами земля. То тут, то там траплялися завали з викорчуваних дерев, а схили давніх пагорбів, порослих густими кущами, нагадували мисливські угіддя де-небудь на Кавказі. І все це у центрі столичного міста. Я зупинився, намагаючись швидше втамувати лункі поштовхи серця і вловити хоч би якийсь рух чи звук на пустирі. Дивне відчуття. Дивне тому, що я так і не зміг визначити його причини і походження. Раптом заворушило волоссям на моїй голові. Неначе чиїсь кроки. Легкі, ледь чутні, нелюдські. Неначе чиєсь дихання. Холодне, примарне. Тиша. Лише далека музика та погамований відстанню жіночий сміх на літньому майданчику. А тут? Що ж це таке? Неначе наближається, перебираючи тонкими павучиними лапками, невідоме, безжальне, вороже і водночас абсолютно байдуже створіння. Чудовисько. Відчуття, котре, як і жах, чавить, зминає душу у липку безформну грудку. І при цьому воно цілком нове, незнане, незнайоме. Змусивши рухатися свинцем налиті ноги, я обережно, сантиметр за сантиметром, рушив у глиб бур'янів, до дзвону в голові прислухаючись у передчутті небезпеки, яка зачаїлася десь між істеричним риданням невидимих оку цвіркунів. Раптом усього лиш за кілька кроків вже призвичайні до темряви очі розрізнили розмиту людську постать, що ковзнула до обнесеного парканом
триповерхового будинку без даху. В паркані утворилася щелина, проковтнула цю тінь і стулилася знову. Почулося кілька нерозбірливих фраз, байдуже бурмотіння рації, а потім знову запала дзвінка літня тиша. Тримаючись на певній відстані, я обійшов паркан, доки не опинився з протилежного боку будинку і з чверть години простояв, прислухаючись до того, що відбувається за огорожею. Переконавшись, що у цьому місці нікого немає, я врешті наважився проникнути всередину. По-варварськи обійшовшися з береттою, я використав її замість важеля, відтиснувши 2 дошки, протиснувся у діру і опинився в щелині, яку утворювали паркан та стіна будинку. Хоч як я не намагався рухатися нечутно, та здавалося, що від рипіння уламків цегли під ногами здригається увесь будинок. Знявши пістолет із запобіжника, я повільно рушив вздовж стіни. Хвилина, друга. Здавалось, я пройшов чи не цілий кілометр вищербленої цегляної кладки. Раптом майже з-під ніг у мене почулися голоси. Лише тепер я помітив, що стою просто над невеличким, всього лиш у півметра завширшки віконцем до напівпідвального приміщення. Якби я дивився не на стіну, а на паркан, я давно вже зауважив би слабеньку пляму жовтуватого світла, яка вибивалася з віконця. Відступивши трохи назад, я акуратно опустився на землю і підповз до джерела світла. З кожним сантиметром, з кожною миттю в мені наростало те дивне відчуття, що я його відчув нещодавно на пустирі. Тільки тепер воно було набагато сильнішим, жорстокішим. Там, у підвалі, на мене чатувала ота павукоподібна істота. Вона вже бачила мене. Вона чигала на мене, і я відчував, як доторкаюся до липкого павутиння, розпущеного нею навкруги. Назад. Мені треба назад. Треба, але не можна. Зараз я вже не належав собі. Я вже не залежав ані від власної волі, ані від своєї цікавості. У мене вже не було й моєї індивідуальної долі, але я занадто пізно це зрозумів. Тут я був лише часткою життя, котре самим краєм своїм торкалося людського світу. І світові цьому, цій реальності, воно належало тільки частиною своєю, крихітною, не найголовнішою частиною. Я побачив унизу вузьку і довгу кімнату, яка здавалася маленькою через те, що до неї набилося понад 20 людей у плащах. Там панувало мінливе світло смолоскипів, яке перетворювало цих людей на потойбічних істот. Вони сиділи за довгим столом, грубо збитим із нестроганих дощок. Їхні обличчя, приховані широкими крисами старовинного покрою капелюхів, ефеси шпаг, що виблискували в напівтемряві, величезні рухливі тіні на стінах створювали фантасмагоричну декорацію якогось пекельного спектаклю, котрий, я був майже певен, ось-ось мав тут розпочатися. На початку столу, як мені здалося, підкреслено відокремлено, у 2 високих дерев'яних кріслах розмістилися 2 чоловіків, обличчя яких ховалися за чорними напівмасками.
Один із них щось енергійно говорив, ледве не кричав. Та до мене крізь подвійну раму не долинало ані слова. Він підвівся зі свого місця, роздратовано змахнув широким рукавом, нахилився і впритул подивився на одного з присутніх. Той теж встав. І я упізнав Путиліна. Вигляд у нього зараз був такий, наче Валерій Петрович ось-ось упаде, втративши свідомість. Путилін виправдовувався. Поступово суперечка між ними наростала. Атмосфера в кімнаті розпалювалася, і до мене почали пробиватися уривки слів. Та розібрати, про що йдеться, все ще було неможливо. Треба було ризикнути, бо ж, певно, розмова торкалася чогось важливого. Я дістав складеного ножа і заходився колупати у рамі щілину. Судячи з того, що скло було чистим, його нещодавно вставили, але рама залишалася старою. Трухлява деревина легко піддавалася гострому металові. Хвилин за 10 я проколупав досить пристойну діру. Хоча до другої рами не дістався, та вже вистачало й цього. Якщо прислухатись, то вже можна було розібрати, про що мовилося. У кімнаті на той час стало трохи спокійніше. Чоловік у масці знову сів на своє місце і розлючено говорив: «А майстер Ной дозволив йому зникнути». «Я не всемогутній», – примирливо заперечив Путилін. «У місті понад 3 мільйони мешканців. І знайти серед них одного, який до того ж знає, що його шукають і є професіоналом, це таки складніше, ніж у випадку з голкою в скирті сіна. Мої люди роблять все можливе, але потрібен час». «У нас немає часу», – холодно промовив чоловік у масці. «Де гарантія, що цей лягавий непричетний до зникнення майстра Бахуса? А коли це дійсно так, а я гадаю, що це саме так, і якщо цей пройда зможе розв'язати Бахусові язика, ви уявляєте, що тоді буде?» «У Бахуса було захисне блокування?» – запитав хтось з-поміж присутніх. «Ні, він же член ордену, лицар середнього рівня посвяти. А в нас блокуванню підлягають лише колоди та лицарі першого кола». «Він знає багато чого, великий магістре», – хрипко промовив інший чоловік у масці. Під складками його плаща ховалося огрядне жирне тіло. «Потрібно будь-що відшукати Бахуса. Інакше під загрозою опиниться уся конспіративна діяльність ордену». Голос цього чоловіка був мені знайомий. Я десь чув його. І до того ж зовсім недавно. «А, та це ж той, хто телефонував Путиліну. Лише тоді його звали майстер Чен». «Йому ніхто не повірить», – глухо заперечив Путилін. «Чоловік, на якого працює Градов, практично вже не має впливу в своїй організації. Незабаром кампанію з його усунення буде успішно завершено. І тоді в лягавого не залишиться ніякої, навіть такої слабенької, як зараз, опори. І тоді він перестане бути для нас загрозою». «Ні, покладатися на випадок тут не можна». Товстун помовчав і обвів присутніх довгим пильним поглядом, під яким ті мимоволі повтягували голови у плечі. Від цього чоловіка
струменіли просто неймовірні флюїди магнетизму і влади. Їх не могли стримати навіть стіни. Я, залишаючись поза його увагою, не відчуваючи на собі важкого погляду тьмяних очей, ледве стримував мимовільне тремтіння. Чи дозволить великий магістр включити ім'я нашого ворога до обряду? Це запитання було поставлено таким тоном, що одразу ставало зрозуміло. Дозвіл магістра Товстунові не дуже то й потрібен. Аватара, як мені здалося, здригнувся і судомно ковтнув неіснуючу слину. Запала мовчанка. Інквізитор не зводив з великого магістра свого важкого, вимогливого погляду, доки той врешті не сказав того, що й мав сказати. Що ж, хай буде так. Не знаю, що трапилося, що було в цих словах такого, що змусило моє тіло заціпеніти. Я лежав над вікном, не в змозі поворухнутися. Хотів утікати, але навіть пальцем поворухнути не міг. Руку підвести не міг, щоб спертися на неї. І я знав, що втікати немає сенсу. Павук накинув тенета. Великий магістр підвівся з крісла, яке двоє масонів одразу ж відсунули до дальньої стіни, витяг звідкись із-під столу невеликого, менше метра, дерев'яного різьбленого жезла і простягнув його Товстунові. Передаю жезл влади великого магістра великому інквізиторові Крону, як дійсний творець передає могутність свою тим, хто йде за ним. Нехай здійсниться обряд, адже на цьому світі ніщо не може бути вищим за помсту зрадникам і умиротворення ворогів наших. Нехай негідне помре. Нехай негідне стане жертвою зла, промовив великий інквізитор, приймаючи жезла до рук. Не повертаючись до присутніх спиною, Аватара позадкував і всівся у своє крісло, потонувши у тіні. Тепер його не було. Тепер вся влада була у Крона. Він підняв жезла влади над головою, постояв так, потім провів ним згори донизу і знову підняв. Повернувся назад, повторив ті самі рухи, потім ще і ще, на всі 4 боки світу. Ім'ям жезла влади, дарованого нам першим каменярем, я прошу і наказую силам інших світів, духам землі і води, вогню і повітря підкорятися мені, прокаркав великий інквізитор, і від цих його слів крижана лапа страху стисла моє серце. А може, це темрява, яка раптово згустилася над будинком, над містом, над самою ніччю? Темрява, у якій відчувався важкий, невблаганний рух, від якої хотілося вити, мов скаженому звірові. Обличчя чаклуна хитнулося і попливло убік. Це було вже й не людське обличчя. Я побачив моторошну маску, з-під якої ширилося безкінечне, божевільне зло. А потім це божевілля підхопило мене і розгонисто загойдало на брудно-жовтих нудотних хвилях. І вдіяти я вже нічого не міг. Я хотів відповзти від вікна,
та не міг опанувати паралізованим невидимою силою тілом. Я хотів закричати, але не міг згадати, як це робиться. Я просто дивився на Крона, вдивлявся в нього, але людини не бачив. На його місці стояло щось. На столі з'явилась воскова свічка, чаша з якимось порошком та кілька фотографій. Жезл повільно пройшовся над полум'ям свічки. Моє серце застукотіло часто-часто. Спершу я його чув, але потім низький стогін прокотився понад світом і згасив у ньому всі звуки. Стогін похоронного дзвону, який зрушив реальність з її підмурівка, що досі видавався таким непохитним, змусив її тремтіти і плавитися, розтоплюватися, спливаючи подібно свічці на столі. Я знав, що то за фото. Я здогадувався, що зараз повинно відбутися. Я відчував, що зараз відбудеться. Ні, це неможливо. Неможливо. Схилившись над столом, великий інквізитор забурмотів свою молитву. Коливався вогник свічки, коливалися чорні плащі, коливалися їхні тіні, важкі й неоковирні брили мороку. Я ніколи не вірив у такі нісенітниці. Ніколи не цікавився ані релігією, ні чаклуванням, зневажав знахарів та екстрасенсів, вважаючи їх шарлатанами. Ніколи я не стикався з ними впритул, ось так, як зараз. А тепер мішенню тієї неіснуючої сили був я сам. І я знав, що ця сила існує. Вона розривала, знищувала мою свідомість. Я знав, що в її бік не можна дивитися, але не міг відвести очей від диявольського обряду. Крізь уламки скаліченої свідомості до мене раптом долинули чиїсь чужі, далекі слова, які зараз не мали ані найменшого значення. Якщо не віриш у чаклунство, воно безсиле перед тобою. Але твоя невіра повинна бути справжньою, щирою. Вони були непотрібні, ці слова, тому що я вже вірив. Ти спізнився зі своєю порадою, знахарю. Тобі добре сидіти у своєму затишному будиночку і намагатися чистити людські душі від бруду, залишеного лапами сатани. А я зараз тут, і на моїй горлянці невблаганно стискаються саме ці лапи. Тіло здригалося від жаху, шкребло і дряпало землю, впивалося в неї, зливалося, просочувалось у неї кров'ю з-під зламаних нігтів. Розум волав йому «не вір», але тіло його вже не чуло. Меткі пальці ліпили фігурку із воску. Пальці сипали у полум'я свічки чорний порошок. Пальці торкалися розп'яття. Звичайні людські пальці. Пальці ліпили фігурку з воску, на яку вже чекало полум'я. Губи бурмотіли заклинання, а я чув, як до мене наближаються важкі кроки, що струшували землю. Це надходило зло. Тепер я був Щербиною. Я тепер знав, що він відчував,
чим жив ці безкінечні дні. Я плакав. Я лежав і слухав, як до мене наближаються кроки. А потім світ звузився. Він зробився маленьким і кволим, цей світ. Звузилося зло, яке розгорталося по кімнаті, там, піді мною. Розум, полонений сатанинським дійством, не відразу й зрозумів, що мої очі дивляться тепер на світ крізь проріз прицілу. Як опинилася берета у моїй руці? Хто вклав її туди? Та хіба так це тепер важливо? Я засміявся. Безгучно, дико й радісно. Тому що я зрозумів, зараз він здохне, мов собака. Страху вбити не можна, зло вбити не можна, а його можна. Зараз за мить 9-міліметрова куля зі сталевою серцевиною вліпиться у чорну маску і рознесе її на шматки. За мене, за Якубовича, за увесь світ, проти якого постав цей чоловік. Гуркіт пострілу розірвав темряву і обвалив її уламки мені на плечі. Пістолет відлетів убік. Я рвонувся, намагаючись підвестися. Та хіба можна легко позбутися добровільно взятого на себе гріха? Ось він, хрипко дихає мені у вухо і душить, душить, душить. Я простягнув руку за пістолетом, але чиїсь чіпкі пальці перехопили мій зап'ясток. Із останніх сил я рвонувся ще і ще. Хватка ослабла. Всю свою увагу нападник зосередив на моїх руках, а я вдарив головою. Удар вийшов настільки сильним, що супротивника відкинуло назад, і він відкотився, захлинаючись болем та криком. Із будинку вже давно долинали стривожені голоси. У вузьку щелину між стіною і парканом хтось важко ломився, поспішаючи на допомогу охоронцеві. Я підхопився і кинувся навтьоки. Одним рухом перескочив 2-метровий паркан, шубовснув із нього у темряву і щодуху помчав до сходів. Наздогнати мене зараз не міг би й чемпіон світу. Буквально у кілька стрибків я подолав пустир і стрибнув до перил. Та не встиг я зробити й кількох кроків, як згори почувся поквапливий стукіт підборів. Це спускалися ті, що охороняли вхід до урочища. Вони бігли швидко, поспішали. Дошки гриміли під їхніми ногами. Час від часу, перечепившись на виламаній сходинці, хтось із них розлючено лаявся. Я піднявся на 2 марші і причаївся в кутку невеликого майданчика, сподіваючись, що на тлі темного схилу й кущів мене буде важко помітити. Їх було 2. Першого я пропустив повз себе, а коли другий опинився поруч, сильним поштовхом відправив його за перила. Короткий скрик, удар об землю, тиша. Менш за все мене цікавило, наскільки вдало він приземлився, бо напарник цього охоронця вже розвертався, і місячне світло тьмяно відбивалося на дулові його пістолета. Ударом ноги я вибив зброю і опинився сам на сам із супротивником. Виявилось, що у нього чудова реакція, але нікудишні мізки. Замість того, щоб відскочити назад,
спробувати оцінити ситуацію і дочекатися підкріплення, цей герой вирішив покінчити зі мною самотужки, не зауваживши, що я стою вище за нього. А це давало мені перевагу, з якої я і скористався. У темряві він не міг бачити початок мого руху, а коли помітив ногу, яка стрімко наближалася до його обличчя, було вже пізно. Наступної миті мій черевик зіткнувся з його головою, і супротивник, проломивши перила, полетів униз. Знизу неголосно захлюпало плюм-плюм, і дві кулі вдарились у деревину сходів одним маршем нижче. Ще дві увігнались у темряву над моєю головою. Плювати. Уночі з такої відстані із пістолета з глушником не влучить навіть снайпер. Ще півхвилини, і я вже був майже на горі. На випадок, якщо й там причаїлася парочка охоронців, сходів за 10 від горішнього майданчика я зістрибнув на схил і, обдираючи долоні, видерся на край валу праворуч від сходів. Навкруги нікого не було. Щоправда, сходами швидко піднімалися мої переслідувачі, але вони вже не встигали. Я перебіг майданчик із залишками фундаментів Десятинної церкви і опинився на узвозі. Як я дістався до центру міста, як упіймав таксі, пам'ятав погано. Та години за півтори я вже був у дачному селищі. Залишивши таксі на одній з прилеглих вулиць, я непомітно прокрався до хати. Світло не горіло. Та це, коли врахувати, що було вже по 3-й ночі, мене й не здивувало. Я посмикав двері і зрозумів, що вони замкнені із середини. Довелося лізти крізь вікно. Лікар спав. Та щойно я увімкнув світло, він прокинувся. «Що? Котра година?» – спитав він, мружачись зі сну. «Що трапилося?» – знову спитав він, побачивши моє обличчя. Я мовчки підійшов до столу, схопив із нього пляшку із залишками горілки і єдиним рухом вилив ті краплі у себе, прямо з горличка. Постоявши мить, все так само мовчки поліз у стіл, де зберігався недоторканий запас. Пляшки в столі не виявилось. Чорт! Та я ж оце щойно вилив з неї останні краплі. Значить, лікар знайшов мою заначку і протягом дня прикінчив. Я зітхнув. Жаль. Випити ще хоча б трохи, щоб перестати тремтіти, бо всю дорогу мене трусило, немов у лихоманці. Щойно я збагнув, чого мені пощастило уникнути, як почали цокотіти зуби і дрібно тремтіти руки. І нічого з цим вдіяти я не міг. Що трапилося? Кілька годин тому я застрелив Крона. Кого? Великого інквізитора вашого. Якубович роззявив рота і кілька разів мовчки ковтнув повітря. Навіть у тьмяному світлі запелюженої лампочки було помітно, як зблідло його обличчя. Ти вбив великого інквізитора? Як? Та ти розумієш? Та чи ти розумієш, що ти зробив? Ми з тобою і до цього вже були мерцями, а тепер ми... Він затулив обличчя долонями і, розхитуючись, зашепотів. Була надія, крихітна. Якби ми зникли, не стали б їх турбувати, просто зникли без сліду. Можливо, про нас і забули б. А зараз із-під землі дістануть. Ідіот!
Він скочив на рівні і вп'явся мені в обличчя шаленим поглядом. «Ідіот, навіщо? Навіщо ти це зробив?» «Заткнись», – байдуже буркнув я. «Тебе не спитали». Присівши на стілець, я відкинувся на спинку і довго мовчав, намагаючись придумати, що ж робити далі. Нічого не виходило. Подумки я все ще був там, біля старого будинку. Я все ще чув моторошну молитву Крона, бачив у прицілі пістолета його палаючий погляд, маленьку воскову фігурку у полум'ї свічки. Мене нудило від запаху горілого м'яса. Я відчував жар, який відділяє плоть від кісток, і біль, біль, біль. Навіщо потрібне пекло? Кому воно потрібне, коли на цьому світі? Так, на цьому світі існує пекло, в якому володарює наш особистий диявол, величезна і захланна звірина, поряд з якою Вельзевул лише жалюгідний песик із сумними очима. Сьогодні я потрапив у пекло. І вже ніколи з нього не виберуся. З нього просто не існує виходу. Я посміхнувся. Не треба було стріляти у Крона. Це даремно і злочинно. Вперше в житті я вбив беззбройну людину. Це є кримінальним злочином. Та дарма. Все це дрібниці. Це людське. Всі ці закони встановлені людьми і для людей. Саме тому, що Крон людиною не був, злочин мій ставав ще жахливішим. Я намагався вбити сатану, не підозрюючи, що він безсмертний. Я вистрілив, і сатана Крона, розлетівшись брудними клаптями, перетворився на двох. Другим був мій сатана. Тепер я близнюк тих масонів. Я маю повне право брати участь в їхніх шабашах, бо в кожного з нас свій власний шлях до них. У кожного з нас своє чорне причастя. У кожного з нас свій час причащатися. Але фінал для всіх нас один. Один. Я заснув і не спав. Лежав із заплющеними очима, а навкруг мене реготалося безумство. Посиніле обличчя Якубовича всміхалося укрученому в його шию зашморгові, і довкола нього рваними стрибками кружляв великий магістр, розмахуючи жезлом влади. Тихо гудів набат церковного хору. «Господи, помилуй, Господи!» І квилив дзвін, скликаючи до заутрені, а обрій повільно розгорявся кривавою усмішкою зорі, грядущим чорним днем, що клубочився понівеченими людськими тілами та димом пожеж. Я стояв на краю довжелезного рову, до половини заваленого людськими трупами, подекуди загорненими в рогожі. Мій камуфляж промок від дрібної дощової завіси, а правиця звично покоїлась на пістолетній кобурі. Тиша. Звичайно, тиша, адже майбутнє безголосе, не народилися ще звуки. Тиша.
важка, як пістолет у мокрому шкіряному чохлі, як просякнутий темною вологою камуфляж. Але ж ні. У калюжі відбивається затягнута у портупеї шкіряна куртка. Чи, може, це плащ зі срібними блискавицями в петлицях? Не розібрати. Мінлива вода, мов криве дзеркало, перекручує, спотворює реальність. А взагалі, яка різниця? Минуле говорити не може. Чи ж хто зустрічав мерця, який розмовляє? На мішковину падають важкі грудки землі, ще і ще і ще, цілий обвал. Ну і нехай, нехай, так і треба. Тут лежать ті, що не сприйняли правил гри, хто не засвоїв, не зрозумів цього світу, божевільного світу з божевільними людьми. А я живий, тому що й сам божевільний. Земля у рівчаку ворухнулася. Ні, здалося. Я здригнувся і позадкував, побачивши руку, яка вивільнилася з-під землі. Жіночу руку з залишками манікюрного лаку на нігтях. Буржуйська рука. Чи ні? Мозок заблукав у часі. Що зараз? Минуле чи майбутнє? Хто лежить у рові і хто я? Чиїм життям живу? Чию кров п'ю? Плювати. І минуле, і майбутнє однаково мертві. Не оживити їх вже, не повернути. Рука ворухнулася. Я закричав, побачивши, як то тут, то там починають рухатися пухкі грудки землі. Я кричав, але ніхто мене не чув. Невже ніхто не бачить, як повсюди закостенілі пальці розривають цупку мішковину, як підіймаються застиглі повіки і у мертві невидющі очниці сиплеться земля? Мертві повстають. Ті, кого ми вбили. Вони йдуть по мене. Їхня наступна жертва – тільки я. Тому що тільки я їх бачу. Копачі могил продовжують ліниво колупати землю. Потріскує, повільно холонучи, двигун вантажівки. Показалося обличчя таке знайоме, таке рідне, бо я ж лише недавно в нього стріляв. Пістолет хлюпається в калюжу. Непотрібний шматок заліза. Вже непотрібний. Бо неможливо вбити двічі. Я впізнаю мерця і чую голос Славка Безручка. «Привіт, друзяко!» Я прокинувся. Нарешті я прокинувся. За вікном було ще темно, лише ледь-ледь пробивався світанок, і ніч похапливо збирала з неба залишки зірок. Невже я спав менше години? Цей сон? Навіть зараз я ще бачив Славкові очі. Страшні очі. Я опустив ноги на підлогу, підвівся, похитуючись, і поплентався в кухню. Вмитися прохолодною вже із запахом осені водою. У відрі плавала соломина.
яка бозна як туди потрапила. Я підхопив її долонею і роздушив у зубах, відчуваючи, як у роті розпливається знайомий з дитинства дух. У кімнаті щось забурмотів у вісні лікар. Звідси, крізь відчинені двері, навскоси було видно його бліде з чорним проваллям рота обличчя. Сьогодні, Сергію Сергійовичу, ви перестанете бути полоненим. Коли ви прокинетеся, мене вже тут не буде. Я не стану вас будити, бо страшуся не втриматися від спокуси вчепитися вам у горлянку і дивитися, як чорнітиме ваше обличчя і вилазитимуть на лоба очі. Я не візьму гріха на душу. Я навіть сумніваюся, чи стало б мені легше, якби я вас придушив. Адже ви ніхто. Ви лише бризки слини у пащі монстра, який зараз народжується. Монстра, ім'я якому зло. Я просто причиню за собою двері і залишу вас наодинці з цим монстром. Знайшовши свою схованку, я дістав з неї ТТ, 2 обойми до нього, запхав пістолета за пояс і поклав до кишені кілька купюр у гривнях і в доларах. От і все. У машині ще лежать касети з записами розмов Путиліна і нашої з лікарем, кілька дискет. Усе моє майно. Виходячи з хати, я швидше машинально, аніж за потребою, зиркнув у дзеркало. Тьмяний прямокутник без рами відобразив обличчя смертельно втомленої людини. Людини, яка вже втратила будь-яку надію. Вже відвівши погляда, я раптом усвідомив, що у моїй зовнішності щось змінилося. І те щось дуже важливе. Я повернувся і знову зазирнув у темний нурт, з якого на мене глянуло моє друге «я». Розуміння і жах повільно проступили на цьому обличчі. 32. Мені 32 роки. Але ця ніч зробила мене старшим на 15 літ. Я побачив нові зморшки, які з'явилися біля очей, і сиві маски, недбало вплетені у волосся. У 32 до мене прийшла старість. А попереду не було вже нічого, окрім смерті. Яку штуку втнув зі мною сатана? Я озирнувся в бік Якубовича. Підняв пістолета, звів курок і прицілився. 2 хвилини тому я ненавидів вас, лікарю, але вбивати не збирався. Зараз ненависть минула, а я збираюся стріляти. Я виявлю милосердя, лікарю, бо ви не знаєте, як це жити у світі, що ви його створювали. А я знаю. Я вже живу у ньому. Я сьогодні бачив зло, і в мене просто не стає мужності приректи вас на таке саме. Мій палець ліг на спусковий гачок, вибираючи вільний хід механізму. Лікар у вісні глибоко зітхнув, неначе й справді прощався з життям. І тут я побачив той перстень. Точнісінько такий самий, як і персні на пальцях людей з підвалу. Перстень ордену. Я вже не раз бачив його. Та тільки зараз пригадав, що зустрічав його набагато раніше. У кабінеті Щербини.
Людей на пероні було досить багато. Переважно місцеві пенсіонери, які везли на базар кошики з молоком та овочами. Ще було кілька чоловіків та жінок середнього віку, мабуть, працівників столичних підприємств. Серед них я нічим не вирізняюся. У натовпі на пероні і на привокзальній площі у Києві мене також буде складно вирізнити. Машину я залишив у дворі, вона мені більше не знадобиться. Збоку іще сонного села долинув гучний вибух, і на гострі верхівки сосон поповзло чорне пасмо диму. «Господи!» – скрикнула одна з пенсіонерок. «Здається, щось горить!» Люди загомоніли, декотрі з тих, що, певно, мешкали поруч з пожежею, поквапилися назад у селище. Я байдуже відвернувся, дивлячись, як з-за повороту з'являється електричка. Горів мій будинок. Перед тим, як піти, я трохи почаклував з невеличким саморобним пристроєм, і тепер вогонь жадібно пожирав облиту бензином дерев'яну будівлю, знищуючи всі сліди. Якубович, мабуть, так і не прокинувся. На мить почуття жалю торкнулося мого серця, і я щиро здивувався цьому. Ненавидіти мені вже не вдавалося. Двері електрички з шипінням зачинилися, і перон все швидше і швидше побіг назад. Отже, відступати мені нікуди. Бо виходить, що і сам я тепер справжнісінький злочинець. Я скоїв злочин, хоча сам так і не вважав. Ті, хто прийдуть на згарище, знайдуть там обгорілий труп, а машина, залишена поряд з будинком, укаже їм, що труп той я. Стара, зареєстрована на моє справжнє ім'я машина. Опізнати мене нікому і порівнювати нема з чим, бо навіть моя медична картка давно вже вилучена з поліклініки. А операм вигідно якомога швидше закрити справу. Чи ж потрібен їм іще один глухар? Таким чином, хоча б на деякий час я стану мертвим. Звісно, коли я з'явлюся в Малюченка, мене неодмінно засічуть. Та це вже не буде так важливо. Я отримаю свої гроші, і після того громадянин Градов зникне назавжди. Залишиться тільки ні в чому невинний турист Бойко, який бажає на певний час виїхати за межі батьківщини. На мить у мені прокинулося сумління. Воно щось несміливо забелькотіло про боягузливість і про почуття відповідальності перед рідним народом та рідною країною, але я швидко заткнув йому пельку. З вовками тільки так і треба. По-вовчому. Перевертнів на кшталт великого магістра не вмовиш. І сподіватись на їхнє милосердя немає найменших підстав. А народ? Ну що ж, він матиме те, на що заслуговує. Я, на щастя, не Христос, не мав в мене повноважень спокутувати гріх усього людства. Тут зі своїми б розібратися, а інші вже як-небудь самі, без моєї допомоги. Ні, звичайно, я передам касети з записами до СБУ чи до МВС. Дещо наговорив на плівку і я сам.
Ось нехай силовики займаються орденом і тими, хто за ним стоїть, розшукують свідків, якщо зможуть, і якщо схочуть. Та це вже їхні проблеми. Вийшовши з електрички, я щасливо оминув чергових міліціонерів, увіпхався до переповненого вагона ранкового метро, і підземка швидко помчала мене на Поділ. Телефонувати я, звісно, не став, просто пройшов до офісу Едема і зажадав зустрічі з Малюком. Починалася найнебезпечніша частина роботи. Якщо агент ордену встиг закріпитися в організації Щербини і навербувати собі прибічників, то за моє життя ніхто й ламаного шеляга не дасть. Час від часу я торкався до кишені, де у мене лежав пістолет. Але й наявність зброї, яка зазвичай додає впевненості, зараз не допомагала. 5 хвилин здалися вічністю. Нарешті з'явився один із офісних працівників і ввічливо запропонував мені пройти за ним. Пана Малюченка ще немає, але з ним зв'язалися, і хвилин за 15 він приїде. Повагавшись, я все ж погодився. Чекати на Малюка в його власному кабінеті куди безпечніше, аніж сидіти в холі чи вештатися вулицями. Та й залишати будівлю мені зараз вже не можна. Якщо мене засікли, то повернутися сюди мені вже не дадуть. Мене провели до того самого кабінету. Дорогою молодик поцікавився, чи не бажаю я кави з бутербродами. Вислухав мою чемну відмову і, впустивши мене до кабінету, пішов. Залишившися сам, я перевів подих, дістав із кишені пістолет і засунув його за пояс, прикривши зверху футболкою. Те, що на вході мене не обшукали, свідчило про отримані охороною інструкції щодо мене. Я обійшов довгий стіл, сів обличчям до дверей і почав чекати. За кілька хвилин двері відчинилися, і до кабінету майже бігом увірвався Малюк. Увірвався і завмер, настромившись поглядом на дуло пістолета. Що? Що це таке? Вибачте, прибрав я зброю, ви занадто швидко увійшли. Нерви, вони, знаєте, не залізні. Тут вам ніщо не загрожує. А я в цьому зовсім не певен. Чому у вас зброя? Як вас з нею сюди пустили? Запитав він і тут таки махнув рукою. Так я ж сам наказував не обшукувати вас. Він сів за стіл. Ну що? Які новини? Є щось? Є. Малюченко нетерплячим рухом вихопив із пачки Салем сигарету, похапливо припалив її й уривчасто кинув. Розповідайте. Незважаючи на його розслаблену позу, було помітно, що він дуже схвильований. «Попереджаю», – сказав я, – «те, що ви почуєте, вам не сподобається. Дуже не сподобається. Можливо, ви навіть вирішите, що я з'їхав з глузду. Скажу відверто, я сам далеко не впевнений,
що не збожеволів. З іншого боку, те, що трапилося з Андрієм, теж не вкладається у межі звичайної людської логіки. І ще, я клацнув пальцями, гроші. Я хочу негайно отримати обумовлену суму. Робота, що я її виконав, вартує навіть більше. Повірте мені. Наші погляди зустрілися. Кілька довгих секунд ми дивилися один одному у вічі. Малюкові, мабуть, не сподобалося те, що він побачив у моїх. Він відвів погляд і стенув плечима. Ну що ж, нічого не маю проти. Він підійшов до вмонтованого у стіну сейфа, дістав із нього 4 пачки доларових банкнот, кинув їх на стіл переді мною, подумав і додав іще 2. Візьміть, тут 60 тисяч. Це більше, ніж я обіцяв. Я подивився на гроші. Мої гроші. Я ніколи раніше навіть не бачив такої суми. А зараз це все належало мені. Раптово я відчув нудоту. Взяти гроші у цього чоловіка, який нічим не кращий за тих з підвалу, гроші зароблені на наркотиках і крові. Та все ж я взяв. Тому що я сам такий. Тому що ми всі такі. Тому що зараз святих немає. У кожного із нас свій час чорного причастя. У великого інквізитора Крона учора. На Чорній Месі у підвалі. А в Малюченка та Щербини вже давно, коли вони продали першу дозу смерті. Мій час чорного причастя настав там, на дачі, сьогодні вранці. А закінчувався тут, у цьому кабінеті. І вже пахло ладаном та корицею. І реготало. Реготало чорне ніщо, виповзаючи з вузьких брам наших душ. Відчинилися двері, і до кабінету увійшов Федін. За ним з'явився Кобуладзе у супроводі 2 могутніх охоронців. «Що вам тут потрібно?» – грубо запитав Малюк, навіть не намагаючись приховати своє роздратування від присутності в кабінеті сторонніх осіб. «А ти як думаєш?» – питанням на питання відповів Федін. «Андрія з нами зараз немає. Ти ведеш всі справи організації, але це ще не означає, що вона перетворилася на твою власність. Ми маємо право знати про все, що стосується справ фірми. Так само, як і ти». Я похитав головою. «Говоритиму тільки з Малюком. Я й так дуже ризикую своєю головою». В іншій ситуації, сказавши таке, я негайно позбувся б тієї самої голови. По-перше, Малюка так називати у вічі ніхто не смів. А по-друге,
Федін з Кобуладзе іще могли б стерпіти грубощі з боку Малюченка, але вже ніяк від якогось там вискочки детектива. «Ви дійсно знайшли у нашій фірмі зрадника?» – запитав мене Федін. «Можливо. А можливо і ні. Я скажу це лише дядька Лисого», – гортанно вигукнув Кобуладзе. «Ми повинні знати усе. Якщо серед нас є зрадник, ми хочемо бачити його очі. Ми хочемо розірвати його власними руками». «Вірно», – підтримав його Федін. «Андрій з хвилини на хвилину може померти, і я не хочу, щоб якась сволота прикінчила мене тільки тому». Я криво усміхнувся. Все правильно. Запахло смаленим. І вони намагаються захопити якомога вигідніші позиції. Боротьба за владу в раптово обезголовленій організації не припинялася ні на мить. І ось тепер, нарешті, суперники вибралися з-під килима. Маски скинуто. Супротивників розведено по кутках рингу. Кепсько лише те, що я залишився у центрі цього рингу. І битимуть найпершим мене. Не питаючи дозволу, Федін сів на вільний стілець. Кобуладзе наслідував його приклад. Охоронці залишилися стовбичити біля дверей. Не встигли Федін із Кобуладзе зручно вмоститися, як до кабінету увійшов іще один чоловік. Я ледве не присвиснув у голос. Це був Тихонов, депутат Верховної Ради. Схоже, всі павуки сповзаються у банку. Виходить, ось як. Було помітно, що для Малюченка цей бунт став повною несподіванкою. Ну що ж, у такому випадку він натиснув кнопку інтеркома і розпорядився. Охорону до мене. Майже одразу, а в кабінеті з'явилося 4 молодих хлопців. Це про всяк випадок, пояснив присутнім Малюк. Раптом і справді нам знадобиться допомога. Оце вже ні, запротестував Тихонов. Це твої горили, і захищатимуть вони тебе. Не хвилюйся, заспокоїв його Малюченко. Якщо зрадник я, вам не допоможе жодна охорона. Хоч би ти сюди цілу армію викликав. Давай почнемо, перебив його Малюк і повернувся до мене. Давай, розповідай. Швидко ж він взяв ситуацію в свої руки. Всі присутні втупилися в мене, готові ловити кожне слово. Атмосфера настільки згустилася, що вже ставало важко дихати. Цікаво, як вони все це проковтнуть? Спершу я повинен сказати, що, на мою думку, найближчим часом життю Андрія нічого не загрожує. Федін аж гикнув від несподіванки, а Малюк хрипко пробурмотів. Ну, ти не жартуй так.
Які тут жарти? Від самого початку я розмірковував над питанням, чому людина, яка вирішила прибрати Щербину, зупинилась на такому, відверто скажемо, ненадійному способі. Набагато простіше було б найняти гарних професіоналів, зараз цього добра хоч греблюгати, та й підготувати нещасний випадок на кшталт автокатастрофи чи влучного пострілу снайпера. Врешті-решт, справжнім спеціалістам не складно було б і висадити у повітря всю цю контору. Кілерів легко вирахувати, перебив мене Федін. Я тільки поморщився. Краєм ока я зауважив, як Кобуладзе, також кинувши на Федіна швидкий погляд, презирливо усміхнувся. Спочатку я підозрював Світлану, продовжив я, не відповідаючи на попереднє дурне зауваження. Надто вже по-жіночому все це виглядало. Не міг уявити мужчини, який біжить до ворожки, аби та допомогла прибрати конкурента або ворога. За цю версію говорило й те, що людина, котра організувала акцію, належить до найближчого оточення Щербини. Запитайте в будь-якого знахаря, і він вам скаже, що чаклунство такого рівня і подібного роду неможливе без використання матеріальних предметів, які досить тривалий час контактували з тілом жертви або із самих частинок тіла. Малюк мовчки кивнув. Та після деяких роздумів я відмовився і від версії причетності Світлани. Вбивши чоловіка, вона практично втратила б усі засоби до існування. Ваша організація не приватна крамничка, у спадок не передається, і до суду, в разі чого, ображена вдова подати не змогла б. Виключаються також і ревнощі, адже замах було ретельно підготовано, а вбивство з ревнощів у 9 випадках із 10 наслідок стану афекту. Я замовк. У горлі все пересохло. Я на превелику силу глитнув і подивився на малюка. Розповідати було навіть важче, ніж я собі уявляв. Майже фізично я відчував холод приставленого до потилиці дула пістолета. Поки що його немає, але один помилковий рух чи слово – і все. Випити б чогось міцного. Малюк подав знак, один з охоронців вийшов і за хвилину повернувся з пляшкою коньяку. 2 ковтками я вихилив повну чарку, ніби воду, налив другу, а зробив іще 1 ковток і продовжив свою розповідь. Таким чином, залишалася одна, і то найвірогідніша версія – боротьба за владу всередині організації. Але тоді виникає кілька моментів, які не вписуються у цей варіант. Розмірковуючи логічно, людина, яка б ризикнула усунути Андрія, мусила спочатку забезпечити собі можливість
захоплення влади, навіть силою, якщо в цьому виникне потреба. А вже після цього прибирати Щербину. І, скориставшися анархією, яка б після цього настала, швидко оформити своє лідерство. Але Щербина усе ще живий. Виходить, він комусь іще потрібен. Доки він перебуває у такому стані, організація номінально залишається під його керівництвом. Особливої уваги до себе з боку конкурентів і владних структур не привертає, що й дозволяє містерові Ікс діяти практично без перешкод. Але що ж тоді йому потрібно? Влада. Але влада політична. Я згадав, що за останній рік у кількох структурах, подібних до вашої, у різних містах нашої країни змінилися лідери. І щоразу це відбувалося тихо-мирно, навіть, можна сказати, по-родинному. У процесі розслідування я, сам того не бажаючи, вийшов на дуже дивну, глибоко законспіровану структуру масонського типу. Її основне завдання – поступове об'єднання під своїм контролем великого числа кримінальних угруповань. Це відбувається через укорінення в їх керівництві своїх людей. Часто орден просто вербує осіб, які стоять достатньо близько до верхівки, і затим приводить їх до влади. Цікаво іще те, що навіть лідери ордену не до кінця інформовані про дійсний стан речей. Зокрема, про те, що він сам є лише складовою частиною могутньої політичної організації, мета якої – встановлення диктатури, можливо, не тільки в Україні. Думаю, що члени п'ятої колони у лавах криміналітету також у це не посвячені. Їх просто використовують. Методика завоювання політичної влади настільки цинічна, наскільки й не нова. Створити в Україні хаос, усунути уряд, а потому дуже швидко той хаос приборкати, приписавши собі заслуги в успішній стабілізації становища. За допомогою спеціальних наркологічних кабінетів зомбуються представники найнижчих верств суспільства, пияки, наркомани, соціальні покидьки. Їхня роль дуже проста. У годину Ч вийти на вулиці і влаштувати масові заворушення. Під час погромів контрольований змовниками криміналітет, стріляниною, грабунками й організованим насильством, під час яких немовби випадково гинуть журналісти, правозахисники і представники конкуруючих політичних об'єднань, довершує загальну картину. Коли захоплення влади відбудеться, зомбі отримують новий наказ. І заворушення одномоментно припиняться. А винуватців, які тільки нагромили крамниці і квартири, візьмуть на гарячому, покірних немов овечок. З організованими бандами
можна буде покінчити пізніше. Існує й інший варіант. Ніякого захоплення влади у традиційному значенні цих слів не відбувається. Оскільки ті, хто смикає за ниточки цієї диявольської вистави, вже і так наділені якнайвищими повноваженнями. В такому випадку я вас усіх, панове, вітаю. Ви лише гарматне м'ясо, яке цілком закономірно буде знищене після того, як зомбі та бойовики зроблять свою справу. За умови реалізації такого варіанту диктатор оголосить своєю особливою заслугою ще й ліквідацію організованої злочинності. Саме тому, що цим ляльководам вкрай важливо, аби підготовка до перевороту проходила у строгій секретності, Андрій найближчим часом не помре. Адже доки він лишається живим, боротьби за владу не буде. Отже, виключається і зайвий ризик витоку інформації. Довго такий стан речей тривати не може. Тому, як я думаю, найближчим же часом мають відбутися дуже цікаві речі. На вашому місці, панове, я б уже пакував валізи. Я допив останні краплі коньяку і знову взявся за пляшку. «Досить пити!» – гарикнув Малюченко. Я стинув плечима. «А чому би ні?» Малюк промовчав. Я подивився на бліді обличчя людей, які сиділи навпроти мене. Ніхто з них не сміявся над моєю версією. Всі вони були налякані, дуже налякані. Один із членів вашої організації входить до ордену і готовий у найближчому майбутньому її очолити. Я, звичайно, можу назвати його ім'я. Та спершу мушу у вас запитати, чи потрібно це, враховуючи все, що я вам щойно розповів. Ми зіткнулися з силою, упоратися з якою ви не зможете. Я звертався до всіх, але дивився у цей момент тільки на Малюка. Жили на його шиї здулися, на чолі виступили краплі поту, виразно помітні на білій, наче папір шкірі. Хвилина, друга. Тиша ставала нестерпною. Я дивився у порожні очі Малюченка, очі позбавлені будь-якого виразу. Я знав, що зараз він ні про що не думає. Він зараз просто був не здатен мислити. Я чекав. Нарешті, неначе виринувши з важкого сну, він зітхнув і щосили стиснув кулаки. «Так», – хрипко промовив він, – «ви повинні назвати ім'я цієї людини». Ну, от і все. Я знав, що цим закінчиться. Що ці люди занадто самовпевнені, аби прислухатися до поради, яку я вклав у своє запитання. Я все так само почувався, немов поза реальністю. Все навколо
вже давно було сном. Однією зі сходинок реінкарнації. Дежавю, яке можна помацати. Раптово я відчув це на мить раніше за всіх інших. У кабінеті щось невловимо змінилося. Поки що я не міг зрозуміти, що саме, але відчуття небезпеки, яка насувається, було таким сильним, що в мене аж стерпли руки. Немов би ми всі разом зараз переносилися в інший світ, з іншими законами, з іншою енергетикою, від дії якої душа обвуглювалася, мов папір. Він не був ворожим, цей світ. Він просто був інакшим. Ось пролунало ледь-ледь чутне шелестіння свист. Федін із Тихоновим спантеличено перезирнулися, отже вони теж його почули. Малюк утиснувся в крісло і шалено розширеними очима дивився прямо перед собою, а в погляді його стояв безмежний жах. Раптом він дико скрикнув і відсахнувся, затуляючись від повітря, яке здійнялося перед його обличчям, і на його шиї з'явилися 2 крихітні ранки. На мить мені здалося, що над столом промайнула гнучка примарна тварюка. Я побачив, як втиснувся у стіну білий, наче крейда, Федін. Промайнуло обличчя Кобуладзе, вирячені очі Тихонова, у яких вже не було нічого людського. Бойовики біля дверей вихопили зброю і безладно заметушилися, не знаючи в кого стріляти. Крики, тупіт. У двері вломилося іще кілька бовдурів з пістолетами, які тільки посилили загальну паніку. Але Малюченко цього вже не бачив. Він був мертвий. Повільно я рушив до виходу, зовсім забувши про пістолет, який незручно випирав з-за пояса. Не знаю, як це мені вдалося. Цього не мусило статися. Але мені вдалося вивалитися з кабінету. Останнє, що я побачив там, було обличчя людини, єдиного чоловіка, який залишався спокійним, який невідомим мені чином викликав сюди моторошну подобу пекла. Цей чоловік був членом ордену. Він подав знак. Охоронці, які прийшли з Кобуладзе, підняли свої УЗІ і спрямували їх на Тихонова, Федіна та їхніх людей. Коли вдарили перші постріли, я вже був унизу. Я кидався містом, гнаний непереборним страхом. Здавалося, мене наздоганяє усе зло світу. Чаклуни, розмахуючи жаб'ячими лапами, хижо дивилися мені услід. З кожного підворіття в мене цілилися круглі чорні очі рушничних стволів. А дівчинка з нотною текою під пахвою, з якою ми щойно розминулися,
готувалася стрибнути мені на спину і з задоволеним гарчанням уп'ястися в шию. Я вмирав. Я став маніяком, який верещить, регоче і сахається від кожної тіні. І ніде не було порятунку. Всюди на мене чатувало зло. Я поступово танув, мов та воскова фігурка, яку підвісили над полум'ям свічки. Згорток у кишені важко бив по стегну. Гроші. Не пам'ятаю, як я опинився у брудній забігайлівці з наполовину спорожнілою пляшкою в руці. «Дивись, ото мужичка притисло!» – гучно гикнув якийсь напівп'яний ханига. Оченята на його щурячій мордочці недобро зблиснули. Я відвернувся і вийшов геть, відчуваючи, як ті очі загоряються жовтим світлом і починають пекти мені спину. Відпивши ще кілька ковтків, я нарешті відчув полиновий смак паскудної горілки. Реальність потроху поверталася. Поставивши пляшку на крайній стіл, я взяв із шинквасу холодного пиріжка і вийшов за двері. Місто поспішало у своїх справах. Воно не знало, що жити йому залишилось усього нічого. Воно не знало, що мені теж не жити, що попереду в мене неминучий кінець. Від кулі, від зашморгу, отрути чи примарної істоти, якої, крім мене, ніхто й не побачить. Я вийняв руку з кишені і подивився на мініатюрну касету. Викинути? Переді мною постало обличчя Якубовича, його очі, його рот із піною в куточках. Так, найкраще місце для неї на звалищі. Але я її не викинув. Сам не знаю, чому. Можливо, тому, що після Якубовича без будь-якого зв'язку я пригадав Славка Безручка. Пригадав його чорне причастя. Пригадав його дружину, який він на свою жебрацьку платню не міг навіть фруктів купити. Пригадав пещене таке нещасне обличчя Світлани Щербини. Пригадав чорні маски на обличчях у підвалі. Ноги самі понесли мене до управління внутрішніх справ. Я відчинив важкі двері, увійшов до фоє і одразу ж побачив Славка. Він усміхався. Усміхався, напевно, до мене, але посмішки цієї я не бачив. Я бачив лише чорну стрічку, яка оповила нижній кут фотографії і живі квіти під нею. Постовий міліціонер з сумнівом подивився на мене і поправив ремінь аксу, який висів у нього на плечі. «Як це трапилось?» – тихо запитав я,
соромлячись горілчаного смороду, який струменів від мене. Хулігани, так само тихо відповів він. Повертався з роботи у цивільному, потрапив у бійку. Він навіть пістолета не встиг дістати. Ось такі справи. А я не заплакав. Я взагалі нічого не відчув. Хоча майже напевно знав, що це саме я вбив Славка. Вбив своїм телефонним дзвінком. У мені все перегоріло. Воскова фігурка розтопилася, залишилася тільки обвуглена нитка. Так само спокійно я записався у журнал реєстрації на прийом до Ігоря Яроша. Тепер він полковник і зам. Я не буду з ним розмовляти. Я не скажу йому нічого, жодного слова. Я лише покладу перед ним на стіл касети і піду. Мені дозволили зателефонувати. Ярош був на місці і розпорядився пропустити мене. «Та ти п'яний?» – здивувався він замість привітання. Потім він побачив мої очі і затнувся. Хоча, звичайно, Славко. Він трохи помовчав і без особливої привітності запропонував: «Сідай». Я похитав головою, підійшов до столу і поклав на нього дискети та касети. «Сідай», – повторив він, не звернувши на касети жодної уваги. «Пом'янемо». Він дістав зі столу почату пляшку якогось бальзаму і налив 2 чарки. «Давай, за нього». Я знову похитав головою. «Не буду». «Чому?» «Просто не буду і все». Це тобі». Я підсунув до нього касети. Постався до цього серйозно. Можливо, Славко загинув саме через це. І обговорюю це тільки з тими, кому довіряєш цілком і повністю, навіть на горі. А ще краще – викинь. Я не зміг. Я трохи помовчав і знову повторив. Це дуже серйозно. Дуже. Коротко я виклав йому суть справи і побачив, як обличчям Яроша пробігла тінь. Покрутивши касету у руках, він поклав її до нагрудної кишені. «Добре. Я подивлюся, що можна зробити». «А ти як же?» Мені доведеться поїхати. Хоча, яке це має значення зараз? Ну, куди ж ти поїдеш? Хочеш я... Ні, зупинив я його. Не треба. Я зараз не можу більше нічого сказати. Знаю тільки, що ми навряд чи коли побачимося. Так що
Прощавай. Я підвівся, зробив кілька кроків до дверей і спинився від гучного Ярошевого скрику. Зачекай. Ну куди ти подінешся? Невже ти думаєш утекти? Він затнувся і вже тихіше запитав. Ну скажи хоч, де тебе шукати, коли що? Та яке це має значення? Поїду до Луганська чи до Харкова? Хто зна? Я кивнув йому і швидко вийшов. Зачиняючи двері кабінету, я побачив у їхній полірованій поверхні, як Ярош, тримаючи в одній руці дискети, другою швидко накручував телефонного диска. Мій потяг підходив до кінцевої станції. Сонце, немов потопаючий корабель, повільно хилилося за обрій, окреслений хвилястою лінією гір. Лунко й тривожно перестукувалися вагонні колеса, і в цьому стукоті розплавлений мозок вловлював зловісний моторошний ритм. Так-так-так, так-так-так, так-так-так. На столику дзвеніли порожні пляшки. Хропів на полиці мужик, з яким я пиячив увесь вчорашній вечір і половину сьогоднішнього дня. Так-так-так, так-так-так, так-так-так. Сіре небо, розкисла земля, в яку байдуже ляпотить дощ, їжачиться від холоду і тупо дивиться на остогидлий пейзаж. Напівзгнила деревина хат, голі крокви з клаптями старої чорної соломи, скособочені тини. Дощ на наших раменах, на спинах, обтягнених шкіряними куртками, які роблять нас схожими на ящурів, котрі щойно вилізли з первісного моря. Ми стоїмо перед високим ганком хати, у якій мусила б знаходитися сільрада. Її двері зачинено на великий іржавий замок. Тільки дощ і тиша. Як я не намагаюсь, довго не можу збагнути, що ж робить цю тишу такою неприродньою, загрозливою. І раптом розумію, вона мертва. Мертве село. Вбите ящурами, заморене голодом село. Пахощі кориці і ладану. В якому житті я вдихав ці пахощі? Чи у мене це тільки попереду? Пахощі заповзають всередину, і я відчуваю, як вони, неначе кислота, роз'їдають мої кістки, повзуть до серця, до серця. І мені стає невимовно боляче і страшно. Я кричу. Крик мій здіймається над мертвим селом, над цими полями, пробиває сіре небо і висне на чужих
байдужих зірках. Так. Так. Стукотить моє серце. Але ж у мене більше немає серця. Може, це серця тих людей, яких я скинув у чорну безодню небуття? І я лечу до цього стукоту. Він посилюється, заповнюючи собою весь світ. Увесь цей проклятий світ. Я знову кричу. Я бачу безликі фігури, які схиляються наді мною. Мої тазові кістки тріщать під натиском плоду, який нестримно рветься із мене назовні. Я хотів би зупинити його, та не можу. Хотів би увіпхнути його назад, але мої руки прив'язані до ліжка. Я корчуся в переймах, а зло вже народилося. Я відчуваю його дихання, кориця і ладан. Скоро, вже скоро воно заповнить увесь світ. Скоро воно пожере і мене, і сотні тисяч інших солдатів та генералів революції. І тоді, тільки тоді, ми почуємо, як це звучить по-справжньому. По кістках. По кістках. По кістках. Де взяти сили, щоб розплющити очі? І чий портрет я побачу на першій шпальті газети, яка розпласталася на столику переді мною? І яку газету я побачу? А може, я прийду до тями, прив'язаний до ліжка у палаті психушки? Стукіт росте, наростає. Це кінь блідий мчить по чорному небові, викрешуючи іскри зірок, які швидко згасають услід йому. По кістках. По кістках. По кістках. Холод вагонного скла. Минуле, яке раптово стало і теперішнім, чекає на мене за рогом найближчого майбутнього. Я зітхнув і розплющив очі. Сідало сонце. Автострадою наввипередки з потягом летів білий БМВ, за кермом якого сиділа приваблива чорнява дівчина. Попереду показалися будинки приміських селищ. Мій потяг підходив до кінцевої станції.